Частина 8. Коралі. Моя чаша – то надмір пиття. Вставай, чуєш, вставай, бігом прокидайся. Коли тебе так будять влітку 14-го, ти спочатку падаєш на підлогу, а потім розплющуєш очі. Що таке, в нору? Ні, дивись, дивись. Танька прямо в носа тицяє ноутбук. Марік відбили. Наші в Маріуполі сьогодні зайняли. Вам знайоме відчуття, коли спадає гора з плеч? Яке це щастя просто потягтися до хрускоту і розім'яти спину. Тань, це ж воно, так? Наші наступають? Наші наступають, наші наступають, наші. Як до стобіса гарно звучить. Ми припали до екрана, раз за разом переглядаючи сюжет, особливо той момент, де десяток сєпарів у спортивних штанях поклали носом у пилюку. Боженьку, це й тутешніх скоро запакують. Не може ж бути, щоб наші зупинилися в Маріуполі. Скоро місцеві генерали так само позуватимуть у кайданках, якби ж у березні так змогли. Тань, а поїхали до хлопців, до розвідки. Давай шашлик забабахаєм. Такий день. А давай. І з Танею мені не просто пощастило. Ми доповнили одна одну, як інь і янь, як сапка і буряк. Недарма кажуть, якщо в одному місці міліє, у іншому заливає. От те, що свого часу не додали мені, чудесним чином втілилося в Тетяні. Розкішні форми, декольте, у якому хотілося звити гніздо, абсолютна впевненість у собі та своєму праві. Те, що в розумних книжках називають сексапільністю, а моя баба називає ляцькими очима. І попри те вона була циніком. У принципі, не чекала від світу хорошого і з підозрою сприймала кожне слово, була прихильницею твердої руки і вірила, що найкраща політика в ставленні до місцевих – це політика батога і батога. Там, де я соромилася, пояснювала і відступала, їй вистачало 3 слів, щоб розставити крапки над «і». У перший же день вона скупо розповіла свою історію, щоб потім не виникало питань. Народилася в селі під Волновахою, рано вийшла заміж, відразу після школи. Трапився нормальний чоловік, який ставав ненормальним, коли вип'є. Одного разу кинувся її душити, уже вагітною. Танька вивернулася і приклала сковорідкою так, що ніс зайшов в обличчя. Після удару чоловік упав і не піднявся. Таню судили за вбивство, дали мінімум, відсиділа 4 роки. Вийшла, продала мамину хату і викупила доньку, яка на той час жила із свекрами. Спочатку дитина маму не впізнала, але поступово притерлися, переїхали в Донецьк і почали життя з чистого аркуша. Тетяну всі поважали. І трибунал нашого двору, і районна шпана, продавці, охорона на стоянці. До нас зачастили хлопці зі складу, а якось я на власні очі бачила, як Борисович підкрався ззаду і залоскотав її попід боки, одночасно піднімаючи над землею. Тут же отримав ліктем по чолу, а потім пакет пельменів із морозилки, щоб прикласти до гулі. За всі роки нашого знайомства нікому не спало на думку полоскотати мене. Так вийшло, що ми почали їздити з Тетяною. Звичайно, Ромчик був проти, але люби Боже правду. Дуже колоритні дачники ми з ним, примітні. Тому домовилися так. Наша дача у Курахівському напрямку і тільки там. На схід або південь я їхала сама, якщо недалеко, або з Танею. Тепер ми торгували овочами, і це було ідеальним прикриттям. Хлопці за копійки знайшли розбиту кенгурушку 1993 року народження. Ми її завантажували ящиками з цибулею, морквою, зеленню, сезонною ягодою, яку, до речі, вигідно купували в переляканих фермерів, і везли на Авдіївку, Харцизьк, Горлівку,
Макіївку і Ясинувату, залежно від легенди. У ящиках із овочами і під ними можна було сховати слона, але навіть коли приїжджали блокпости, нас не обшукували. Танчені леопардові лосіни, циганське золото на всіх пальцях, білі кучері з кокетливими атласними бантиком і той самий ляцький погляд подавали сигнал. Харе, свої, ваша плоть від плоті, несеться по бездоріжжю, не обіжайте дівочек. Ми набили руку, об'їжджаючи проблемні місця. На Фейсбуці була група, у якій у реальному часі публікували координати сєпарських блокпостів і точок. 278. Взорваний мост в Галіциновці. 271. Новый пост в Донецке, на повороте на Хорошево. На улице Приморская появился. 273. Донецк. Под электроопорой в кустах как минимум один гранатометчик. Інформація вірна на час назад. І так щогодини. Я сама, хоч як падала з ніг, заливала туди свіжі дані. Крім того, корисну інформацію давав Яндекс Пробки. На блокпостах, побудованих змійкою, гальмується рух, якщо оглядають кожну машину. Із простим навігатором і картою заторів ми успішно об'їжджали небезпеку. А якщо і потрапляли на обшук, не було в нас нічого страшного. Ну, продукти, ну, пиріжки, голубці. Мало з чим дівки на базар їдуть. Телефони були чистими, за цим я пильно стежила. Вхідні відразу видаляла, основні номери тримала в голові, а адресна книга заповнилася контактами типу 2 літри молока на вторник і капуста дяді Гріші. Фото і відео відразу зливала на домашній ноут, а якщо і лишався компромат на телефоні, то тільки в хитрій папочці, яку, не знаючи назви, можна виявити тільки апаратною діагностикою. Дяка комп'ютерному генію Дона. Ядро нашої волонтерської групи так і лишилося у Дніпрі. Щоправда, дівчата переїхали. Одного дня до них у інтернат навідалась делегація поважних чоловіків і запропонувала приміщення в центрі міста, у єврейському культурному центрі. Недовго думаючи, ми погодилися. І тепер Оксанка сиділа на телефоні і сортувала амуніцію під цікавими поглядами дітлахів із симпатичними руденькими пейсами. Люди, які забігали в гості по 100 разів на день, спершу дивувалися такому сусідству, а потім усі звикли. Часи такі. Крим і Рим перевернувся, все змішалося. Рабин служить у правому секторі, волонтери сплять на диванчиках у синагозі. Через день ми заїжджали у Дніпро, затарювалися повінця і швидко неслися на позиції, де викидали тюки і коробки з формою або ніжно передавали футляри з оптикою і поспішали додому, прикривши сидіння рядном і порожніми ящиками з-під бананів. Усе так добре йшло, і дуже-дуже прикро, що ми спалилися на дрібниці. Тань, ми заблукали, зупиняйся. Мовчи, ми не могли заблукати. Ми практично вдома. Це наш район. Зупиняйся. Уже 7 кілометрів ми їхали навмання. А 7 кілометрів – це багато в нашій ситуації. По ліву руку тяглася безкінечна посадка з рідким підліском. По праву молоді соняхи переходили в кукурудзу і жодної живої душі. Ні назустріч, ні за нами. Вечоріло. Якби я писала роман жахів, на цьому вечоріло в читача мала б заворушитися волосся. Ну або підібгатися пальці на ногах, як зараз підтискалися у мене. Тому що з кожним вечірнім променем сонця ми перетворювалися на мішень. А в темряві станемо легкою здобиччю, найнижчою ланкою харчового ланцюжка, приємним бонусом для кожного, хто має автомат і накине оком на нічию машинку, яку Бог послав у руки потребуючим. Я раз по раз перевантажувала навігатор і поглядала на телефон. Марно, покриття не було. На екрані блимала самотня точка посеред поля.
Він не бачив ні дороги, ні напрямку. Таня вкотре розклала карту, намагаючись визначити нашу локацію, але краєвид, який простягався перед нами, ніяк не співвідносився з позначками на папері. За розрахунками, ми повинні були проїхати Межове і вискочити на трасу за Макіївкою. І чого абсолютно точно не було на карті, так це кілометрів кукурудзи із бруківкою посередині. Ми їхали через поля широкою дворядною дорогою, якою тут не мало бути, і ця дорога була вимощена бруківкою. У першу мить, коли колеса замість ґрунтового шурхоту видали тверде брунь, ми загальмували так, що мало не вилетіли через лобове. Бруківка стара, стесана від часу, але на диво акуратна. Таку я бачила у Львові і ще в Києві, куди нас від школи возили на екскурсію. Не сучасна фабрична плитка, а вручну обтесане каміння, прилаштоване так, що у шпарину не проходило лезо. Ти знала, що тут таке є? Смієшся? Не чула навіть. Я не могла всидіти на місці, раз по раз обертаючись, а потім просто розвернулася задом наперед. Здавалося, що дорога розтане прямо за нами, що її поглине густий туман, який опустився не суцільною стіною, а тонкими горизонтальними пасмами. Вони розходилися в повітрі, як білок у молоці. Під такий туман добре мріяти про єдинорогів. Ми пливли в молочній тиші, як летючий голландець, і навіть якби я зовсім не мала художньої уяви, все одно сказала б, що це добром не закінчиться. Я думала про крайній клапан, на якому ми віддали хлопцям цигарки, відро домашньої ковбаси у смальці та ящик мінеральної води. І що нас там прийняли неуважно, навіть прагматично. «Ну що там у вас? Давайте!» Мені здалося, ніби на рукаві в одного бійця був шеврон із беркутом. І от тепер я думаю, а раптом не здалося. І що на виїзді лаявся місцевий таксист, якого далі не пустили, а нам дозволили проїхати, і навіть накидали приблизний маршрут. От тільки в реальності з'їзду вліво через 2 кілометри не було. «Стій! О, чорт, стій! Блін, пізно, нас засікли. Ну, молись тепер!» Бруківка зробила несподіваний поворот, і ми вилетіли, як Пилип із Конопель, на сєпарський блокпост. На кілька секунд спалахнула надія, що то наші. Але навіть у сутінках видно, що прапор має не 2, а 3 смужки. Приїхали. Спокійно, не панікуй. Автоматично скидаємо швидкість, вимикаємо фари і вмикаємо світло в салоні. Я тримаю паспорти на видноті, зручно розгорнувши свій на донецькій прописці. Говоритиме Танька. Я боюся. «Ребята, не стреляйте, мы заблудились. Ми товар отвозили на ринок і заблудились», – заголосила Тетяна, як тільки ми зупинилися перед саморобним шлагбаумом. На нас настовбурчилось відразу 3, ні, 4 стволи. Яке щастя, що не розстріляли на під'їзді. «Вийти із машини, руки за голову!» Колись давно, іще у травні, я запитала Борисовича, а що робити, якщо ми потрапимо у полон? Сама чи з кимось? Ну, хай буде сама. Якщо сама, тоді плач, реви з самого початку до сопель, до бульок із носа, щоб усе лице розпухло. Коли битимуть, спробуй відразу обмочитися і плач. Легко сказати, реви. Сльози не йшли, видно від переляку, тому що це не рядовий пост. На дорозі, якої не було, нас перестріло 4 чеченців. Допит вів Шаміль чи Джаміль я не розчула. Ламаною російською він питав, хто ми є і чому нас пропустили із українського боку, а нікого більше цією дорогою не пускають. Таня, від хвилювання плутаючи слова, пояснювала, що ми взагалі ні до чого, що ми з Донецька сьогодні відвезли овочі по 3 точках і заблукали, повертаючись назад. Ми не знаємо, чого нас пропустили,
Може, приколотися хотіли. Ми дорогу запитали і нам сказали «Їжджайте прямо». На підтвердження нашої легенди в нас була пачка накладних. Я ж параноїк, серйозно ставлюся до таких речей. І перед кожним рейсом роздруковую маршрутний лист і акти прийомки. З печатками, підписами, на бланках. Мені хлопці зробили штук 20 різних, переважно від супермаркетів АТБ. Що ще? Мобільні в нас чисті, планшетів ми не возимо. Нічого тактичного в машині немає. Є 2 брудні каструлі, але цьому є пояснення. Є ящики з-під огірків, пластикова тара від ягід. Га? Що? Задумалася і не почула, що мене запитують. Еще раз спрашиваю, куда вы повернули после Зуевки? Какой Зуевки? Мы не проезжали Зуевку. А вот она говорит, что проезжали, пальцем на Таню. Ну, не знаю, ей виднее, она за рулем. Мы в другую сторону должны были выехать, к Донецку. Я же говорю, мы заблудились, навигатор сломался. Дай сюда навигатор. Протягую, не вагаючись, там відключена функція запису, маршрут не відстежується. Вмикаємо, і Соломон Самсонович не підвів. От дідько. Срань господня, загундосив він голосом Озі Осборна. Святі кошаки, я не бачу супутника, ми поза грёбаною зоною. Что за нах? Простите, это случайно, там программа специально стоит. Он разными голосами разговаривает. Он сигнал потерял, давно уже, там что-то заклинило. Да? І Шаміль повільно витягнув ножа. Він взагалі все робив підкреслено повільно. І говорив, і рухався, ніби в запасі була ціла вічність. Ніж величезний, як мачете, і чечен одним рухом розтрощив нашого Соломона. А потім повернувся до Тані. Я сейчас этим ножом отрежу тебе правую грудь и буду играть ею в футбол по всему Донбасу. Поняла? У цьому місці я заревіла по-справжньому і кинулася Тані на шию, бо в неї настав стан, коли падає клямка, або, простіше кажучи, плювати, з якого боку тюбітейка. Ах ти ж скотина черножопая, піздуй в урюк, своїх баб резать. Це Танька. Не слушайте ее, она не хотела. Це я. Уб'ю, суку. Це бойовик. І тут задзвонив телефон. Від цього звуку завмерло все живе в радіусі 100 метрів і витріщилося на мене, бо напередодні я попросила Дона записати різкий і противний сигнал, щоб бадьорив і щоб ні в кого такого не було. Дон заржав, сказав «здєлаєм» і забрав телефон на півгодини. Як виявилося, апарат тепер підвивав голосом муедзина, що скликає на перший намаз о 5 ранку. Я, коли вперше почула, сіла, де стояла. Трубка надривалась голосом муедзина. «Ето що?» – питає дещо дезорієнтований «Їх там нет». Здається, він почав повторюватися. «Это мне, база звонит». «Ответь!» і показує ножем, щоб включила голосний зв'язок. Дзвонив Ромчик, якого я внесла в адресну книгу як база-пролетарка. «Алло, слушаю вас!» Крихітна півсекундна пауза. Якось до війни хлопці запитали, чому я не переходжу на російську, коли до мене звертаються на язики. І я жартома відповіла, що це для конспірації. Якщо мене викрадуть і триматимуть з ножем біля горла, я зможу попередити своїх, просто заговоривши російською. Невже не згадає? Згадав, розумничка наша. «Девочки, куда вы пропали? Почему не отчитались по точкам? Почему машина не на базе? Что с ягодой? Вы где?» «Шеф, нас тут задерж...» Удар по руці, і телефон полетів на землю. Бойовики залишили нас під деревом і пішли обшукувати машину. Тетяна сиділа мовчки, напружена, як струна. Я продовжувала рюмсати. Не кидати ж тепер, коли так добре розкочегарилися.
і ще невідомо, чи вдасться заревти знову. Для зручності поклала голову на коліна подрузі, і штанина в неї потемніла від сліз. Наскільки я бачила, ніс у мене розпух капітально, так, як треба. Пробач мені. За своїм хлипанням я ледве розчула. Ти мені? За що? Ми не виберемося звідси. Я наклейки в машині забула. Я раніше думала, що говорити помертвілими губами – це метафора. Насправді ні. Губи ворушаться, а ти їх не відчуваєш. Де? У козирку. Тиждень тому ми отримали вантаж у Дніпрі. Ящик національної символіки. Жовто-блакитні браслети, прапори, стрічки, червоно-чорні хустки, бафи, наліпки на машину. І рулон наклейок у формі сердечок із написом «Я допомагаю українській армії». Ми ще жартували. Це комплект для харакірі. Тетяна хотіла взяти кілька штук у Донецьк, щоб ліпити пенсіонерам на сумки в транспорті, але я категорично заборонила. Прапори ми роздали на позиціях, їх відривали з руками. Часто техніка йшла без розпізнавальних знаків, навіть на командирській машині прапора не було, і після кількох випадків, коли свої відкривали вогонь по своїх, хлопці благали «дайте прапор» або хоч що-небудь жовто-синє. Браслети та інші сувеніри теж розліталися на ура, а от наклейки довелося викинути. Ну не самогубці ж ми, справді. Хоча тепер я не впевнена. Я сіла прямо і витерла обличчя. Сльози моментально висохли. Не думала, що це буде так. Цікаво, скільки мільйонів людей сказали це перед смертю? Напевно, найпопулярніший фінальний акорд. Тань. Боже, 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 пробач мені. Таня. А. У мене граната в кофті. Я можу прямо зараз, ти розумієш? Тільки для нас, але з гарантією. Або кинути їм. Їх там всього 4. Але без гарантій. Якщо не долетить, тоді для нас усе буде дуже довго. Давай підгадаємо, коли вони докупи зійдуться. Ми замовкли, спостерігаючи за машиною. Справді, куди поспішати? Сєпари витягли коробки з салону, принесли домкрат, щоб зняти колеса, потім перейшли до багажника. Я вже забула, скільки в нас там мотлуху накопичилося. О, моя рожева косметичка знайшлася, а я шукала. І сапка. Бідна старенька кінгурушка світила розчахнутим кістяком, і було очевидно, що звідси вона не вийде. Раптом один із гоблінів піднявся з пляшкою моєї вишнівки в руках. Коли вродили перші вишні, мені захотілося зробити класичну наливку, але я спростила взяти з інтернету рецепт. Я набила ягоди у 2-літрову пластикову пляшку, засипала цукру, долила трохи води, але замість того, щоб лишити в тихому темному місці, обмотала фольгою для терморегуляції, потім скотчем для міцності і закріпила в нішу від запаски. Був розрахунок, що від постійного рівномірного руху в теплі вишня швидше і більш якісно забродить. По ідеї, пляшку треба було витягти через 3 дні, але я про неї забула. Скільки ж вона з нами їздила? Там же тепер не наливка, а ядерна бомба всередині. І зараз мавпа цю бомбу підірве. «Стій!» – скрикнула я, не думаючи про наслідки. «Стій, не чіпай! Вона зараз вибухне! Сейчас взорвется!» Раз – і всі лежать, крім нас із Танею. 2 – і ми під прицілами 4 автоматів падаємо на землю. 3 – та що ж мені так не щастить, га? Там віно! Оно испортилось, нельзя бутилку трогать, встигаю сказати, одночасно прикриваючись від черевика, який з усього розмаху цілить у живіт. Віно! Шаміль одним рухом піднімає мене на ноги і за барки тягне до багажника. «Откривай!» Господи, царице небесна, ну добре, добре. Ламаючи нігті, знімаю скотч і фольгу
і намагаюся повернути корок. Та кришка залипла намертво. Припеклася вона там, чи що? Я і так, і сяк. Мокрі від хвилювання руки проковзують на пластмасі. Пробую підважити зубами. Безнадійна справа. Аж Тетяна не витримала «дай-но я». Взяла і одним рухом скрутила в'язи моїй пляшці. І в ту ж секунду на волю вирвався потік червоної магми. Хто б знав, що у 2-літровій пляшці такий потенціал. Ми могли зняти десяток фільмів про різанину бензопилою, і ще б залишилося. В одну мить у густих кривавих патьоках машина, дерева, кукурудза, ми з ніг до голови, сєпари, хто не заховався, а ніхто не заховався, навпаки, ближче підійшли подивитися на безкоштовний цирк. Свідки великого наливкового вибуху завмерли, як вкопані, і мовчали. У повітрі витав соковитий вишневий дух. На траву падали останні краплі червоного дощу. То був ідеальний момент, щоб кинути гранату. Але я стояла й обтікала разом з усіма, у глибині душі сподіваючись, що це сон. А наступної секунди момент втратився, бо на блокпосту ми вже були не самі. За повороту, точно як ми перед тим, виїхали 2 військові вантажівки. Навколо нас стало велелюдно. Я так розумію, прибув командир бойовиків, які нас затримали. І навіть чечени не змогли сходу пояснити, а що тут відбувається. І хто зміг би? Я спостерігала відсторонено. Кажуть, це форма психологічного захисту, коли концентрація стресу на одиницю часу зашкалює, і ти раптом усвідомлюєш, що все на світі суєта-суєт, і перед лицем Всесвіту не має значення ні твоє мізерне життя, ні його тривалість, ні те, якими будуть твої останні думки. Лік мого існування пішов на секунди з тієї миті, коли я опустила руку в кишеню і відігнула металеві вусики. Кільце запалу лягло на великий палець, як обручка. «Ну що, чого чекаємо?» – підштовхував внутрішній голос. «Не бійся, боляче не буде». «Ага, багато ти розумієш. Ось хай начальник поближче підійде, може його теж накриє. А може, прилетить НЛО і забере нас із Тетяною на добре укріплену безпечну тарілочку. Я до останнього сподіватимусь на диво». Командир тим часом лаявся із місцевими бойовиками або просто розмовляв. У них не розбереш, дуже мова неблагозвучна. Хай там як, незабаром частина сєпарів почала виносити з вантажівки дерев'яні ящики, а решта переключилася на нас. Кілька чоловіків повитягали телефони, щоб зробити виграшне селфі на нашому фоні. Інші просто роздивлялися, як мавпочок у зоопарку. «Ну, давай же, давай!» – стукотіло у голові. «Лови момент!» «Привіт, дівчата!» «Якого дідька?» Переді мною у жовтій брезентовій горці, без шевронів, зі смужкою червоного скотчу на рукаві, брудний, зарослий, смердючий і постарілий, аж якийсь нижчий зростом, стояв командир гоблінів. Комар. «Шановний Всесвіте, у тебе погане почуття гумору. Не знав, що ви торгуєте огірками. Не знала, що ви говорите чеченською. Хан-ха, аварською. У мене мама з Дагестану». Ми замовкли. І це була одна з тих пауз, що тривають вічно. Я не уявляла, що сказати цьому чоловікові. Запитати, як справи? Прочитати молитву на вигнання духів? Плюнути в очі? Чому щоразу, коли я думаю про вас, то згадую вишні, а тепер ще вишневе варення? Це вино, і я думаю, що вам не потрібно думати про мене. Так, ви праві, але я не бачу підстав вас затримувати. Забирайтеся негайно, від вас забагато клопоту, і витягніть руку з кишені. З вашого дозволу я побуду з рукою в кишені. Таня,
Тетяні не треба повторювати двічі. Вона вмить заскочила в машину, навіть не глянувши на коробки, які лишилися при дорозі. Я схопила телефон і паспорти, які нам простягнув комар. Усе, ходу звідси. Я подумаю про це завтра, у понеділок, після Різдва. Напевно, богам теж сумно, і вони беруться жартувати. Хто я така, щоб не сміятися над їхніми жартами? Таня мовчала. Їхала, зціпивши зуби на одних габаритах, зосереджено вдивляючись у дорогу, і тільки смикалося праве плече, ніби весь час відганяло невидиму муху. Більше нас ніхто не зупиняв, і ми вискочили на трасу хвилин за 20. Перед поворотом, доки ніхто не бачив, ми пригальмували і викинули той самий рулончик із наліпками. Потім влилися у потік машин, пристроїлися за фурою, обігнали маршрутку. Звичайну цивільну маршрутку з брудними вікнами і вимпелом шахтаря на Лобовому, яка везла робочу зміну вечірнім рейсом. Тільки тут я відкинулася на сидіння і відчула, що в мене є спина. Подруга теж видихнула. «Як ти думаєш, у цьому є сенс? У тому, що ми робимо?» «Так. Не знаю. Скоріше за все, у цьому немає сенсу. Але ж ми не зупинимося?» «Я точно ні. Не всі шляхи ми вибираємо». «Деякі вибирають нас, так?» «Так, але, Тань, я одна, а в тебе донька. Тому подумай добре, чи воно тобі треба». Далі ми їхали в тиші. Я вже думала, подруга не відповість. Малу гвалтували на підвалі. По троє за раз. Я її у психіатрію поклала. У Вінниці. Ми там іще півроку пробудемо, як мінімум. У неї панічні атаки. Я не знала. Ніхто не знав. І не кажи нікому, добре? Слухай, давай поспіваємо. Ось цю. Зелене жито зелене. Ти що, у мене ні слуху, ні голосу? Пофіг. Хороші гості у мене. Частина 9. Сердолік. Любов і голубці. Колись у Донецьку в першій інфекційній була ворожка, яка працювала санітаркою, або скоріше санітарка, яка підробляла ворожбою. Тьотя Зіна належала до сердечного кола бабиних подруг і справно ходила на суботні посиденьки, де вони довго і зі смаком розбирали до полірованих кісток кожного жителя нашого району. Якось під настрій тітка поділилася секретом екстрасенсорного успіху – історії хвороби. Перед сеансом вона читає карточки пацієнтів, де вказується вік, сімейний стан, діагноз, і це в рази підвищує прицільність її передбачень. Так що, гадання не існує? Це все обман? Ну, як сказати, обман і не обман. Просто ти бачиш одне і говориш інше. Як це? Ну, найпростіше зі смертю. Тих, хто скоро помре, зразу видно. Ти ж їм цього не казатимеш. Або мертвяки на фото, подивись, портрети мертвих наче вицвітають. Тільки одні карточки світлом заливає. Вони світяться отут, біля голови, а другі чорніють. Видно, у тих і тих дороги різні, але в нашому світі їх уже нема. Або ось руки і ноги наче тлен роз'їдає, вони розчиняються, бачиш? Ні. Нічого, навчишся. Мертвих легко розрізнити, а от із живими важче. Буває, прийде до тебе зі своїми бідами, а ти точно знаєш, що там ніхто не винен. Сама людина винна, як постелила, так і спить тепер. Але хіба до мене йдуть, щоб це почути? От і видумую, що прийдеться. Жаль мені їх, особливо бабів. Нещасні всі.
Ломляться в закриті двері, а їм не треба туди. Прийде така «заміж хочу», і от щоб саме за цього чоловіка. А я гляну, ну не пара він тобі, не хоче тебе. Навіщо рватися туди, де тебе не хочуть? Не буде у вас добра, тільки плакатимеш за ним, бита ходитимеш, дітки хворі народяться. Та хіба вони чують? Ніколи не слухають. Скільки років відтоді минуло? 10? Зінаїди давно нема. Загинула в пожежі. У їхньому домі вигоріло кілька квартир. Чадним газом отруїлося 2 родини. Офіційна експертиза визначила причиною пожежі несправність котла, хоча в місті говорили, що то спалили відьму. Зараз її вже забули, а я досі не вірю ворожкам, шукаючи в кожному передбаченні приховану історію хвороби, і не довіряю фото. А фотографій у Донецьку тепер багато. Я ходжу на зупинку, щоб почитати свіжі оголошення. Кожен стовп на Панфілова заклеєний листівками про розшук, і дорогою додому ти їх минаєш, як лаву шпіцрутів, під пильним поглядом десятків очей. Старі й молоді, чоловіки і жінки. Одні листочки наклеєні поверх інших. У кожному «Помогите найти», «Вышел из дому, не вернулся». Ось цей дядько ніби знайомий. І дівчинку я бачила. Стоси оголошень щодня, деякі роздруковані на ксероксі, деякі писані від руки, деякі взагалі кольорові, наче афіші. Лики на стовпах біліють і розчиняються за день. І ще вранці видно обличчя, а на вечір від людини залишається контур і шапка волосся. Тьотя Зіна, я знаю, що це означає, але я вам не вірю. Місто повниться чутками про розстрільні списки, за якими виловлюють патріотів, але поклавши руку на серце, я сумніваюся в їхньому існуванні. Я так думаю, людей викрадають і вбивають не за списками, а від заздрощів, через криве слово. Хтось стає мимовільним свідком небажаних подій, у когось нова машина або привернув до себе увагу новий телефон. Бо ми з хлопцями виїжджаємо з Донецька двічі на тиждень, і я не бачу ніякої блокади, ніяких червоних чи білих фронтів. Українська влада пішла, російська не прийшла, а те, що утворилося в межичассі, не дотягує до статусу республіки, навіть кримінальної. А бандюкам навіщо списки? Міліція і до війни в нас не вирізнялася ефективністю, а зараз її не стало. Формально заяви про злочин тепер подають у Маріуполі, але який сенс? Ніхто нікого не шукає, ні офіційними каналами, ні через старі зв'язки. Та й зв'язки зламалися, бо той намул, який піднявся з дна, затопив і перекрив усі схеми. Крута, знайдена тачка – це тепер наша реальність. Знайшов машину в посадці, відмив від крові і катаюсь на радість мамі та сусідам. Буквально вчора подзвонила знайома з Київської страхової розвідати ситуацію і поплакати. У них у сірій зоні застрягло понад 100 автомобілів, які не можуть вивезти на вільну територію. І що робити? Нічого, приховайте. Хай постоять у гаражах, це скоро скінчиться. Ти думаєш, скоро? Не сумніваюсь. О, як би я хотіла не сумніватися. Тільки активи з пасивами не сходяться. У пасиві зараз ось ці стовпи з вельоном похоронних оголошень, дещо збентежені, але вперто крокуючи у світле майбутнє з Росією жителі, магазини, у яких почали приймати рублі, гарячий попіл спорожнілого міста і зв'язка ключів на столі від 13 квартир, де хазяї попросили поливати квіти до їхнього повернення. В активі моя віра у краще. Так довго тривати не може. Це ж несправедливо. Спорожніле місто – це не метафора. У мене взагалі туговато з метафорами. Як казала колись Галина Степанівна, наша вчителька української, тобі б не твори, а протоколи писати.
Спочатку з вулиць зникли діти й чоловіки. Замовкли і спорожніли майданчики. Заріс стадіон, на якому раніше щонеділі ганяли футболісти. Закрилися бари і кіоски. Найдовше тримався хлібний на розі, але настав день, коли замість хліба ми побачили залізні жалюзі. Зникли машини і навіть таксі не їздили в наш район. За бажання можна ходити прямо по проспекту, хоч задом, хоч із зав'язаними очима, але самотні перехожі тиснулися попід парканами, перебігаючи від тіні до тіні. У мене з'явився десяток нових обов'язків: наносити води з колонки, доки можна, і заповнити відра і каструлі про запас, обійти підопічні хати, включити світло, розсунути фіранки, протоптати стежку від хвіртки до порогу, щоб відчувалася жива присутність, погодувати котів. У нас тепер живе 7 котів і слинявий бульдог Бакс. Бакс боїться дверей, звуку води в унітазі, сміху та різких рухів. Від страху він неконтрольовано обсирається. Від того лякається ще більше. Носиться по квартирі, доки не впреться в мої ноги. Потім завалюється на бік і завмирає. Тому всі тепер ходять плавно і повільно, як під водою, а Таня кладе кришку від сковороди на спеціальну фетрову ганчірку для звукоізоляції. Тварин принесли сусіди, які виїжджали на кілька тижнів, і я не відмовила. Не запитуйте чому. До останнього моменту хотіла сказати ні, але чомусь відповіла так. Мені треба сходити до психолога, попрацювати над укріпленням особистого простору. На додачу до котів і пса, які хоча б тихі, маю гурток бабиних соратниць, яким би не завадило замовкнути. Баба Оля практично переїхала до коліжанки у приватний сектор. Їх там зібралося 4 могікан. Облаштували сховище в льосі і тепер просиджують днями, чекаючи бомбардувань, розписують пульку і лякають одна одну страшними історіями. Хтось по секрету доніс, що донецьким тепер не платитимуть українські пенсії, і скільки я не переконую, що такого не може бути, що їхня пенсія стоятиме вічно, як золотий пам'ятник Мао. Мене не чують і не сприймають. Паніка наростає. З нашим виробництвом так і не вирішилося. Закривати? Вивозити? Куди і як? Це ж не пара шкарпеток, щоб у наплічник кинув і пішов. Це ж важке обладнання. І дороге. Я за станки ще кредит не погасила. З другого боку, кому ми тут потрібні зі своїм склом? У місті зараз попит на фанеру, а не на вітражі. З третього боку, а за що людям жити? Старі запаси не бездонні. Ну, хай місяць ми протримаємося. А далі що? «Тікай звідси!» – криком кричала свідомість і підсвідомість. «Почекай іще!» – шепотіло за лівого плеча. Тим часом ми поділили цех на 2 частини. В одну знесли станки, тиглі та кульмани і замкнули. У другій хлопці обладнали СТО, де займалися всім підряд. Від перебивки номерів до капремонтів, не ставлячи запитань. Навіть коли до нас спочатку несміливо, а потім впевнено пішли машини з характерними бойовими травмами, навіть коли за запчастини платили ящиками віскі з аеропортового дюті-фрі, навіть коли роботу привозили вночі і забирали до світанку. Роман буквально злився з токарним станком. Точив хвости, глушники, кріплення, кронштейни, і все це йшло, як вода в пісок. Частково знайомим бійцям, частково людям, яких я ніколи не бачила і від яких приносили гроші на залізо, а потім навідувалися мовчазні кур'єри за пакунками. На перший та на другий погляд це все нагадувало броунівський рух. Кожен метушився, розриваючись між панікою і апатією, між надією та відчаєм, вперто тримаючись за звичні ритуали. Ось ти прийшов на роботу,
випив кави, покурив. Ось обідня перерва. Навіть після обстрілу, навіть коли загорівся сусідній склад, у нас була обідня перерва. Є стара японська приказка «Швидко – це повільно, але без зупинок». У мене не виходило повільно. У мене виходило на люту, коли заносить на поворотах і ззаду підгорає. Улюблена фраза липня 14-го. «Вибач, я поспішаю». Хотілося вірити, що ми наближаємося до фінішу, але іноді закрадалися сумніви. А що, як це біг по колу? Безглузда і виснажлива гонитва хом'ячка в колесі. А що, як це не на тижні, а на місяці? Або на роки? Тьху, вкусися за язик. Іноді Борисович вихоплював мене посеред дзвінків, відбирав телефон і саджав над мискою борщу, який я доїдала до останньої ложки під гіпнотичними поглядами старого самодура і Тетяни руки в боки. Ці двоє знайшли одне одного в кулінарному плані. У них вдавалися смачні борщі. Скрипіння старої гойдалки я почула здалеку. Ми так відвикли від звуків з майданчика, що я не відразу впізнала це протяжне стертя. Хто там вжикає, чи піти подивитися? На гойдалці примостилася жіноча фігура, і навіть здаля було видно, як їй тісно в дитячому сидінні. Вона буквально розтеклася боками над залізною рамою, яка нещадно разила тіло. Але жінка не зважала на незручну позу. Вона меланхолійно відштовхувалася від землі, злітала на метр, потім гальмувала ногою об паркан і знову впиралася підборами в землю. Бум, шкряп, вжик. Бум, шкряп, вжик. Здається, її не бентежило, що гойдалка розбудила весь район. «Чекайте, це ж Ліда, молочниця. Ми в неї молоко і сир беремо щосуботи». Ліда, яка відрізнялася від інших продавців, як чайка від голубів. Ліда, у якої завжди білосніжна скатертина, чистий фартух і одноразові рукавички. Вона розпродавала своє молоко за півгодини, тому що до її приходу збиралася черга постійних покупців. Кілограмові кульочки з сиром у неї були акуратно пронумеровані та підписані ініціалами клієнтів, а на кожній банці сметани вона викладала масляну троянду. Наш сир позначався як ОІ, себто Ольга Іванівна, хоча під грайливий настрій Ліда малювала трилисник, натякаючи на моє ельфійське походження. Ми довго просто віталися і перекидалися кількома словами про погоду, аж поки я не спізнилася на цілу годину, а Ліда мене дочекалася. Тоді я допомогла їй донести до машини порожню тару. Ми присіли з кавою і розговорилися. Виявляється, наша молочниця все життя провела в Донецьку і була далекою від села. Як може бути далеким від ферми хороший дипломований синхроніст-перекладач? Вона мала престижну професію, статусну квартиру і беззаперечний авторитет у перекладацькому середовищі. У плані кар'єри все було чітко, а от в особистому плані – складно. Якщо тим статусом позначати порожнє ліжко, вихідні перед телевізором і новий рік у компанії друзів, де всі парами, а ти одна. І не те, щоб їй чогось бракувало, просто не щастило. То жонаті траплялися, то любителі гостьових шлюбів, то прихильники чесних партнерських відносин, коли кожен платить за себе в ресторані і оплачує свою половину відпустки. Краще б я тоді кота завела. Або дитинку всиновила. Та що тепер? Із Петром у них закрутилося швидко, практично на моїх очах. Сьогодні познайомилися на семінарі, де вона працювала з кабінки, а Петя налаштовував техніку, тому що постійно зникав звук у навушниках, і їй доводилося перериватися і повторювати переклад. Завтра він уже чекав на неї під офісом із букетом. За 3 дні зробив пропозицію і повів
познайомитися з мамою, де сказав, що ніколи в житті не зустрічав такої дівчини. Мама була дуже привітною. Ти розумієш, я була як під гіпнозом. Настільки швидко все відбувалося. Ми відгуляли весілля. Петро сам усе оплатив, і гості переважно були з його боку. З моїх тільки хрещена приїхала з Харкова і колеги по роботі. Подруг запрошувала, але якось не склалося в них. Одна саме на морі була, друга ногу зламала. Як букет кидала, жодного знайомого обличчя. Всі чужі. Після тижневого медового місяця молоде подружжя переїхало до Петра, у село під Донецьком. Формально і хата, і садиба належали мамі. Та й жила вона разом із сином, але вважалося, що хазяїн у домі Петро. Дім був великим, двоповерховим, але потребував ремонту. Весільні гроші пішли на облаштування гніздечка, молодята підфарбували стелю, поклеїли шпалери, змінили вікна, а от на ванну і нові меблі уже не лишилося. Та нічого, Петро світився оптимізмом. Візьмемо маленький кредит, ми його легко погасимо. Вони взяли маленький кредит на кухню, потім іще один на меблі в спальню. Потім підвернулася нагода підкупити 20 соток городу під домом. Потім заплатили за проведення газу і свердловину, бо вода в сільському водогоні часто зникала і мала сильний металевий присмак. Потім захворіла мати, щось із тиском, і довелося пройти дороге обстеження в обласній лікарні. Через рік народився їхній старшенький, Богдан. Чудесне хлоп'я, веселе й допитливе, але біда. З непереносимістю глютену, тобто змалку на строгій дієті. Дитина потребувала пильної уваги, і Ліда так і не вийшла з декрету. Про переклади довелося забути, тим більше, що згодом знайшлося іще троє діток. Старші Оленка та Марія, менший Сергійчик. На сімейній нараді вирішили продати її дошлюбну квартиру. Виручених коштів вистачило, щоб закрити кредити і купити 4 породисті корови, десяток чорних в'єтнамських поросят і 2 сотні каченят. «Село завжди прогодує», – казав Петро. Біля сала і молока ще ніхто не пропав. Із кормами для худоби проблем не було. Город біля хати розрісся до цілого гектару, який засадили буряком і картоплею. Ні, не подумайте, Ліда не сама гарувала на тому городі. Час від часу їй наймали помічників, коли одного, а коли цілих 2. А от догляд за скотиною, дім, діти, господарство – це все було на її плечах. Каюсь, я піддалася цікавості та з'їздила в гості до фермерів. Хотілося подивитися, як поживає хата, яка поглинула і донецьку квартиру, і 10-річний труд цієї жінки. Ну і на карликових поросят глянути, не без цього. Як Ліда й казала, свекруха, себто мама, була дуже привітною. Вона ні на секунду не лишила нас удвох, довго і зі смаком переповідаючи історії з дитинства Петра. Ліда щосекунди вибачалася і виходила, потім знову поверталася, але так і не випила свою каву. Привезли пластикові бочки з помиями зі шкільної їдальні, де вони задешево купували відходи. Бочки треба було спорожнити, вимити і повернути чистими водієві. Потім прибігли старші зі школи, потім батько привів малого з садочка. Петро сів біля нас із мамою, підсунув до себе миску з виноградом і взявся чистити ягоди, пальцями знімаючи шкірку з кожної виноградини. «Ой!» – засміялася Лариса Вікторівна. «Петя все у нас чистить, узагалі шкурок не їсть. І огірки, і помідори, і перець, усе-усе». Потім я зазбиралася додому, а Ліда поспішила на вечірню дійку. Кожна корова в неї давала по 20 літрів за раз, тричі на день. У коморі відстоювалося свіже молоко, тут же дозрівала сметана, тут же крутився сепаратор і стікав свіжий сир. «Лідо, послухай»,
Ти не ображайся, але я запитаю. Ось це все майно, кому воно належить за документами? Чесно? Матері. Її дім, землю оформили теж на неї. Петро сказав, що воно і так все наше буде, а поки хай мама потішиться. Вони при совку дуже бідно жили, то мати заслужила трохи нерухомості. Але як? Послухай, а як захищені твої інтереси, інтереси дітей? І тут Ліда глянула так, що я зрозуміла. Напевно, ми не будемо подругами. Але я глибоко поважатиму цю жінку. Нічого, от побачиш, я їх усіх тут переживу. І стару Каргу, і Петра. Більше я в село не їздила, але з Лідою ми спілкувалися. Свекруха далі хворіла. Петро працював на фірмі, корови множилися, город колосився, сім'я прибувала. Після Сергійка народився Коля. Останнім часом ми не бачилися. Ліда не виїжджала на базар уже з півроку, а в мене руки не доходили подзвонити або провідати. І от тепер, серед ночі, я знаходжу її на нашому дворі, а двір, між іншим, прострілюється. Господи, що ти тут робиш? Де діти? Тобі погано? Скрип припинився, і на мене подивилися два ока. Якби я була поетом, то сказала б, що це очі відчаю. Але в нашому більш приземленому світі це були очі загнаної собаки, у якої не лишилося сліз і яка просто міркувала, як зручніше накинути на гойдалку петлю. Мене вигнали з дому. Ти розумієш, мені ж нічого не сказали. А сама я навіть подумати не могла. Усе як завжди. Петро поїхав на роботу, я поралася, мати прилягли. І тут раптом чоловік повертається перед обідом, у неурочний час. Щось із матір'ю говорить і вдвох виходять із двору. Від мене тільки відмахнулися. Потім. Ну потім то й потім. Усяке буває. Не було довгенько, години 3 і заходять. Відкликають мене в залу, і мати каже: Так і так, доню, але я продала хату і хазяйство. Ти маєш зрозуміти, що коли в місто зайдуть бандерівці, вони всіх нас повирізують. От по телевізору такі страхи показують. Коротше, їдемо ми, доню, у Росію, за Урал. Там у мене рідня живе. Запрошують до себе. Ми це хто? Петро. Скажи щось, Петро. А Петро мовчав. Постояв трохи, щось буркнув під ніс. Самі розбирайтесь. Та втік на кухню. Ларисо Вікторівно, я не поїду в Росію і дітей не відпущу. І тут вона так скрушно зітхає. Ну що ж, мовляв, дивіться самі, я молитимуся за вас. Уявляєш, вона так і сказала, що молитиметься. І пішли з сином речі пакувати. А я лишилася з малими, і нам треба завтра переселитися кудись, а я нічого не можу придумати. У мене голова порожня, як барабан. Я все щипала себе, думала, що сон. А тоді сусіди в Донецьк їхали машиною. Я попросилася, щоб мене підвезли. Чогось придумала, до тебе зайду, поговоримо. У мене ж ні подруг нема, нікого. Прийшла, а у вас не світиться. Я тоді присіла собі, гойдаюся. Ти вибач, я правда не знаю, чого я тут і що від тебе хочу. Не зважай, я піду. Сиди, куди тобі йти? Тільки до людей, у біді завжди до людей треба йти. І не дивися так на цю перекладину. Пообіцяй, що не будеш на неї дивитися. Сказати чому? Чому? Бо якщо ти щось собі зробиш, твоя душа навіки застряне в цьому місці. Ти будеш невидима для всіх, а сама все бачитимеш. Тільки заговорити не зможеш. Ні заговорити, ні відійти вбік. І цілу вічність до кінця світу ти ліпатимешся на цій гойдалці. Уже й гойдалки не буде, і Донецька. І взагалі все залється світовим океаном, а ти так і стирчатимеш у цій щілині, як собака на цепу. Хочеш такого? Ні.
Тоді амінь, сестра. Ходімо повечеряємо і подумаємо, як вибратися з цієї сраки, урвавши хоч шматочок. Гімна? Некультурна ти істота, Лідо. Треба казати не гімна, а життєвого досвіду. Давай, піднімайся, а то скрипиш, як немазаний віз. У мене там Наполеон у холодильнику був. Побігли скоріше, бо з'їдять. Ми зайшли тихо, щоб нікого не розбудити, і відразу прошмигнули до холодильника. Перше, що я зробила, це дістала відро свіжих домашніх яєць. Нам пощастило, ми купували яйця за півціни, хоча Таня бурчала, що за такі гроші дешевше курей завести. «Бери», – поставила перед Лідою, – «бери по одному і з усіх сил розчавлюй, щоб відразу в місиво». «Навіщо?» «Лідусю, так треба. І в кожне яйце вкладай стільки злості, скільки зможеш. От прямо думай, що ти не яйце чавиш, а очі. Постарайся». Ліда важко сіла на табуретку і завмерла. Потім повільно простягла руку, взяла одне яйце і довго тримала, роздумуючи. І раптом бризнуло на всі боки, рикошетом на шафі й баняки. І ще раз, знову і знову. Вона не зупинялася, тиснула з усіх сил, розривала нігтями жовток, розмазувала до ліктів. Яйця вибухали в руках, шкарлупа розліталася, як паперова. Жінка добивала залишки ногами, без жалю витоптуючи зародки курячого життя. Вона підвивала, сміялася, а під кінець ревла, як поранена ведмедиця, страшна у своїй незграбній повноті, у своєму відчаї. Я мовчала, мріючи злитися зі стіною, ні порохом, ні диханням не видаючи своєї присутності. Нема дурних відволікати жінку, коли жінка вбиває. Вона вклякла на підлозі в жовтій масі. Перебирала обома руками, запускаючи глибоко, гріла долоні, як мисливець гріє їх у нутрощах вовка. Зрештою підвелася і, здається, тільки зараз мене помітила. «Дякую». «Нема за що. Іди, вимийся, сьогодні є вода. Я тобі штани поклала, футболку і рушник. Змий усе, а цей одяг ми викинемо. Біжи, я приберу». Попереду було багато роботи, але то не страшно, з цим ми впораємося. Головне, що сьогодні вона не накине петлю на шию, а вийде з ванни і завалиться спати. А завтра буде новий день. Треба знайти місце, де вони зможуть відсидітися. Такі удари збивають із ніг, але коли ти мама 5, то ти піднімешся. Буде боляче, і не одна подушка відсиріє від сліз, але діти стануть її опорою. Вони виживуть усі разом, підтримуючи одне одного, і вивчаться, і позаводять сім'ї, і народять онуків. От тільки рішення доведеться ухвалити мені, тому що вона не зможе. Вона сьогодні сама як дитина. Куди за руку поведеш, туди і піде. Тому я потяглася до телефону прямо посеред кухні, сидячи в яєчних калюжах, які підсихали на очах і які потім зубами не віддереш. «Борисович, добрий вечір, не розбудила? Ви мені будете дуже потрібні вранці, годині о 5. Ви і ще 3-4 хлопців, із толкових. І вантажівка. Тут така справа». Ми прибули до їхньої хати на світанку. Як я й думала, з вечора після ванни Ліда впала на гостьовий диван і заснула, як убита. Жодна пружина не скрипнула. І всі 7 котів вляглися довкола неї, так, що я вперше за довгий час спокійно виспалася, не спихаючи з грудей волохаті тільця. Вранці виникла спокуса не будити гостю, зробити неприємну роботу своїми силами, але я відкинула цю думку. Те, що зараз відбудеться за цією брамою, залишиться в її пам'яті назавжди. Це буде гірка пам'ять, яка отруюватиме наступні роки і довго дійматиме фантомними болями, але це її чаша,
яку доведеться випити до дна. А може і ні, зараз побачимо. Я іноді помиляюся в людях. Ліда відкрила двері своїм ключем. Її ніхто не зустрів, усередині всі спали. Ми ж лишилися чекати біля машини. Жінки не було довго, більше як годину, хоча вікна у двох кімнатах засвітилися і почався рух. Коли виходять. Першою Ліда з немовлям на руках, потім Петро з рюкзаком і меншим хлопчиком, далі троє старших, у кожного сумка. Богданчик тягне валізу на коліщатках і колеса буксують у траві. Останньою з хати вислизнула Лариса Вікторівна, але так і лишилася стояти на ганку, кутаючись у червоний махровий халат. Ліда сіла біля водія, не повертаючи голови до чоловіка. Діти розмістилися на дерев'яних лавках у кузові. Петро завагався, не знаючи, куди ж прилаштувати малого, і зрештою передав у кабіну. «Ну все, можемо їхати». «Лідо, ти жартуєш?» «Тобто?» – дивиться на мене здивовано. «Добре, спишемо на тимчасовий стрес. Ти залишаєш дім, у якому прожила скільки? 10 років? 12. 12 років із 5 дітьми на руках і з ручною кладдю? Пішли, будемо виносити речі. Ти переселяєшся з комфортом». «Мені нічого не треба, головне я забрала». «Може, і не треба на даний момент, але повір мені, ліжко чи телевізор іще нікому не завадили. Так, Петро?» Петро явно не чекав такого повороту. Я почала звикати до його манери говорити, не відкриваючи рота, тому не слухала, що він там відповів. На чоловіка, який щойно своїми руками виставив із дому 5 дітей, можна особливо не зважати. Тим більше, за моєю спиною стояли 4 молодих здорових хлопців і агресивно налаштований Борисович, який уже пропонував спалити тут усе до дідькової мами. Я чекала, що Вікторівна кинеться нам навперейми, але вона тільки тісніше вчепилася в поле халата і відступила, підібгавши губи. Моя баба називала такий рот курячою жопкою, і за потреби я могла скривитися не гірше. У будинку я відправила хлопців збиратися. На мою думку, переселенцям знадобиться посуд, постільна білизна, пральна машина, холодильник, дитяче ліжечко і ванна, іграшки, 2 дитячі і 3 дорослі велосипеди, ноутбук, мультиварка і десятки інших предметів, що траплялися нам на очі та перекочовували в коробки й мішки, які ми завбачливо принесли з собою. Ми поспішали з усіх сил, щоб не затягувати болісний для Ліди процес. Тим більше у машині почали пхінькати діти, а в хліві ревли недоїні корови, і ще невідомо, від якого звуку вона страждала більше. Коли вантажівка заповнилася, я повернулася до дітей і жінки, яка тихо плакала, спостерігаючи за крахом свого життєвого проекту. «Ти думаєш, я дурочка, так? Ти думаєш, я не знала, із ким живу?» «Знала, звичайно. Як можна не знати?» «Знала. Я все про нього знала, із перших місяців, але ти не розумієш». «Діти?» «Діти, але не в тому сенсі. Я з ним була не для дітей, а ради дітей, щоб вони народилися. Вони такі в мене хороші, я ж кожного хотіла, я ж кожного так чекала і так любила. І люблю. І з ким би я народила, мені ж 30 стукнуло, коли ми познайомилися. Він думає, що виграв, що у плюсах лишився. Господи, та хай забирають своє барахло, свої стіни, тільки б мене з дітьми випустили. Якби він їх не віддав, я б нікуди не ділася, я б за ними поїхала, хоч до кацапів, хоч на край світу». «Не треба на край світу. Я тут вночі посиділа, ми вам, здається, квартиру на перший час знайшли. У Кременчуці. Зараз приїдемо, покажу». «Кременчуці? Чому?» «А чому ні? Прекрасне місто. От побачиш, тобі сподобається. Там парк класний, річка.
І роботи повно. Яка ще річка? Дніпро. Чим не річка? Купатися будете. Чекай, я нічого не... Але за які гроші? У мене нічого немає. Кілька тисяч на карті. І тут у вікно всунувся любитель театральних ефектів Борисович, який підслуховував за дверима. Ось, протягує конверт. Тримай. Тут твоя рідня з тобою поділилася виручкою від продажу фазенди. На перший час точно вистачить. Але як? Ніколи в житті вони грошей не віддадуть. Бо ти не вмієш із ними говорити. До кожної людини можна достукатися, якщо добряче стукнути. Поїхали звідси. І ми поїхали. У гаражі було тихо, але я точно знала, що Роман там. Просто в інших місцях, де він міг бути, я вже подивилася. «Ромчику, чуєш мене? Відкривай, я заходжу». Зайти було складно, тому що двері причинилися сантиметрів на 20, не більше. Я протиснулася, вкотре дякуючи долі за відсутність габаритів, і застала нашого генія із залізякою в руках. Він знехотя кивнув мені, розглядаючи пластину наскрізь прошиту кулями. «Привіт! Дивися, знаєш, що це?» «Із бронежилета?» «Ага. А знаєш, чим я її пробив?» «Виделкою?» «Майже. Ось це Макаров із 20 метрів, а ось це з 10. Бачиш? Тут твій кулак пролізе». «Кулак не пролізе, хіба на 2 пальці. Давай ти ще впритул стрільнеш, а потім віддаси мені. Я зроблю з неї основу для лампи». «Якщо я впритул стрільну, ти з неї зробиш абажур для лампи». «Слухай, а де взяв?» «А це броніки такі в наших. Я у хлопців позичив для відстрілу. Їх видають як 3-го класу, а по факту навіть не перший. Нульовий. Типу психологічний захист. Так іще ось, глянь». Роман перевернув пластину і з силою грюкнув об станок. Від удару на столі лишилися десятки дрібних уламків, як від скла. «Вона кришиться. І це разом із кулею в тіло влітає. Тобто ти на собі носиш заряд осколків. Рикошет іде в усі боки». «Пацанам сказав?» «Сказав, а толку? Крапля в морі». Ми помовчали. «Ти щось хотіла?» «Ага. Переночувати в тебе на дивані. Якщо можна, я подрімаю, бо в мене дурдом». Роман коротко засміявся, підкурюючи. «Я в курсі. Чекав, що раніше прибіжиш. Ми з пацанами навіть спорили, скільки ти витримаєш. Якщо що, я в тебе вірив, поставив на 5 днів. Ти мені 3 пива програла». «Ідіть в дупу. Я з вівторка не сплю. У малого зуби ріжуться. Я тут ляжу, добре?» «Та лягай уже». Я б заснула навіть на підлозі, аби було тихо і за стіною ніхто не плакав. Не можна сказати, що я не співчувала Ліді з її бідами, але думка про те, що одного дня всі гості з'їдуть, забравши з собою котів і Бакса, і я залишуся вдома сама і ходитиму з кімнати в кімнату, або ляжу з книжкою на підлозі, або візьму маленьку порцелянову чашку, обсмажу каву на спеціальній натертій часником пательні, заварю 1 порцію, додаючи в турочку карамелі, і все це мовчки, не сказавши за день жодного слова. Картина омріяної самоти манила, як святий Грааль Пілігрима, і надавала крила. Я не можу зробити так, щоб у житті цієї родини все стало як було, але можу допомогти їм із облаштуванням майбутнього. Мій відчайдушний крик про допомогу на Фейсбуці підтримали сотні людей, і в масі співчутливих і просто цікавих коментарів знайшлися зерна конструктиву. Ліді запропонували кілька варіантів житла. Ми відхилили далекі депресивні села та пропозиції «заїжджай і живи без документів». І зрештою зупинилися на будиночку, який я вподобала з самого початку. У подруги померла мама,
І це дуже прикро, звичайно. Але подруга подруги погодилася віддати мамину хату із садом за півціни, якщо ми до кінця тижня оплатимо готівкою, і чекає нас для оформлення документів. Залишилася, по суті, дрібниця – перевезти весь скарб, включно з дітьми, ліжками і велосипедами, у Кременчук. І від самої думки про переїзд у мене смикалося око. Але й тягти далі не можна. Завтра починаємо пакувати речі. А поки що, дай Боже здоров'я Романові та його дивану. Я висплюся в майстерні, і мене тут ніхто не знайде до самого ранку. Спочатку мені наснилася ріка. Чорна і глибока, не схожа на наші потічки, із чорним сосновим лісом на обох берегах. Рікою сплавлялися плоти, ціла флотилія, і на кожному стояли люди. Вони проминали мене як порожнє місце, не повертаючи голови, зосереджені на чомусь важливому попереду, що магнітом тягнуло до себе. А потім я билася з драконом. Великий і неповороткий, він заступив півнеба, і я атакувала його коротким мечем, розуміючи, що ми в патовій ситуації. Він мене не зловить, але і я не проштрикну залізне черево. Ми стикалися і з гуркотом відскакували один від одного, і я відчайдушно намагалася втримати в голові дві думки. Перша – для вбивства дракона потрібні двоє, одному не впоратися. І друга – чим же його протравити? Має бути каталізатор хімічної корозії. Соляна кислота. Здогадалася за секунду до пробудження. Я залю його соляною кислотою. Ромчику! Тсс! Ти чого кричиш? Підвівся Роман на підлозі. Ми його протравимо. Кого? Дракона. Ой, чекай, приверзлося. Вибач, я тебе розбудила. Але що це? Хоча дракон лишився у вісні, металевий ляскіт нікуди не подівся, а навпаки наростав. Від цього звуку завібрували стіни гаража, як від землетрусу. Здавалося, хтось прив'язав до ланця сотню металевих щитів і тягнеться по асфальту, висікаючи іскри. Побігли подивимося. Ми вискочили з майстерні, в чому були. Добре, що я була у джинсах та кофті. І я швидко покотила коляску до проспекту, звідки лунала какофонія. Ми розуміли, що йде колона важкої техніки, можливо, навіть танки, і це могло означати тільки одне – наші зайшли в місто. Нарешті наступ, нарешті закінчиться затяжний кошмар. Аж не вірилося, що прорив відбувся в повній секретності, ніхто ніде не прохопився. І ще вчора стискалося кільце довкола Слов'янська, позавчора ми були у розвідників під Краматорськом. І от уже вони тут, у місті. Господи, у мене зараз серце розірветься. Давай передихнемо, я не можу так бігти. Або ні, не зупиняйся, поїхали. Я не можу це пропустити. Я ж до кінця життя пам'ятатиму. Ромчику, яке це щастя? Я не плачу, дай я тебе обійму. Боже мій, дочекалися. Ну чому ти стоїш? Давай швидше. Ми вилетіли на проспект, як двоє божевільних, і я впала на коліна у спориш на узбіччі, відхекуючись. Ось їдуть, їдуть. Подивися, як вони їдуть, ведмежата, красунчики. Подивися, скільки їх, там же ціла армія. Подивися, командирська машина з прапором. Сюди, скоріше, ми тут. Дорогі наші, як же я чекала. Скільки щастя. Божечку, як же перенести це і не вмерти від щастя прямо тут, на цьому асфальті? Слава Укра! Важка рука заткнула рота, і я захлинулася криком. Вони тут, зовсім поряд, перша і друга машина, і нарешті я бачу те, що Роман побачив здалеку. Прапор. Піратський прапор із синім хрестом на червоному полі. Там люди на броні, вони махають нам руками у відповідь, і я з усіх сил відштовхуюсь, щоб піднятися, щоб не стояти перед ним на колінах.
Я згинаюся навпіл від різкого болю. Блискавкою прошиває шлунок, груди, вибухає десь за грудиною, і мене вивертає жовчу ромкові під ноги. Яка ж вона противна, ця кислота, подумала я і вперше в житті зомліла від горя. 7 липня 2014 року. Як виглядає місто в окупації? Ви не повірите, але ніяк. Тобто так само, як і на волі. Їздять маршрутки, ходять люди, працюють магазини, пожвавлення у годину пік, базар у суботу. Просто ти вивалюєшся з липневого автобуса, де з тебе зійшло 7 потів, а на виході стикаєшся із солдатами. Вони чемно пропускають пасажирів, а потім утрамбовуються в салон, допомагаючи собі прикладами. Ти звикаєш ходити з опущеною головою, щоб бачити асфальт під ногами, або навпаки, задираєш підборіддя догори і дивишся на дахи, тому що посередині, між небом і землею, ти весь час чіпляєшся поглядом за автомати. Ти бачиш підняті запобіжники і завмираєш, коли вони недбало розвертаються, прокреслюючи лінію вогню тобі через груди, і не можеш не дивуватися, чому всі спокійні, чому ніхто не падає, прикриваючи голову руками, чому не сахається вбік, як вони можуть проходити через зелені скупчення, розсуваючи їх мало не плечима, не стишуючи ходи і не припиняючи розмов. Вони їх що, не помічають? Ну чо ти дергаешься? Они нас не трогают, и мы их не трогаем. Нас не касается. Поняла? Потрібно пристосуватися до життя в нових умовах, але для початку я ніяк не могла визначитися, чи хочу жити. 100 разів повторюю, що моя цінність як людини і як особистості не залежить від зовнішніх обставин, що найголовніше всередині, попри думку інших, що ось ця гостра туга, діра в грудях, ось це відчуття покинутої дитини – це все наслідок моїх комплексів і невиправданих сподівань, а значить, виключно моя проблема. Якщо світ раптом не відповідає твоїм уявленням, то змінюй уявлення, а не світ. Ніхто не подзвонив, ні бійці, хоч я й не сподівалася, ну, може трішки, у глибині глибин. Хотілося б 2 слова почути, що ми вас не покинемо. Але мовчала моя велика Україна, ніби прислухаючись до себе. Як воно – жити без руки? Чи я знову обманююсь, і не рукою ми були, і навіть не пальцем, а апендицитом? Гангреною, гнилою плоттю, без якої всім стане легше? Може, праві ті, хто кричить, що тут нема кого захищати? І чи вартує ця сіра земля, щедро переорана і засіяна кістками і залізом? Чи вартує вона крові, яка пролється на її захист? Може, треба тікати звідси, як із холерного бараку? І дурний той, хто засидівся. Я бачу радість моїх земляків. Я бачу мародерські прапорці на кожному кроці. Я чую, що вони республіка. Якщо вони молода республіка, то хто тоді я? І що роблю серед республіканців? Бігти звідси, не озираючись, і не шукати праведників у содомських степах, бо тут кожен сам за себе, і ніхто за нас. Зазираю в завтра, тьма і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, тільки чорна водь і чорна пуща. Він усе знав про Донецьк, цей ломом обперезаний поет із кочегарки, цей пророк, який не боявся нікого з них і який усіх переміг, але толку з цієї перемоги, коли Василь Стус мертвий, а вони живі, і діти їхні живі, і внуки заполонили всі вулиці. І що б він мені сказав, по правді кажучи, а я йому, якби мала таку можливість, я б йому сказала: відповзай, відповзай, здавайся, живи нормальним життям, виховуй сина, виїжджай на дачу, лови карасиків, пересидь,
Збережи генофонд, якось воно буде. Або ні. Засуньте в дупу свою хату з краю. Якби я побачила Стуса, я б йому сказала: убивай, вирви очі, викуси кадик, умри в бою, умри так, щоб вони тебе розтерзали 20 на одного, але до скону віку стялися б у ліжко від самої згадки про тебе, щоб нікому, ні одній скотині не повернувся язик назвати тебе самогубцем. Стій прямо і смійся, смійся їм в очі, навіть якщо довкола тебе немає України, навіть якщо там пустка і лід, навіть якщо там тьма єгипетська, у тобі самому України стане з головою, бо Україна – це ти. Я вам відповзу, сучі діти, я вам так відповзу, що ви своїм недоколиханим правнукам закажете до мене сікатись. Частина 10. Окалина. Ми обрубаємо кінці. Лідо, вилазь. Ти не повіриш, але в мене 2 новини. Ліда засовалася на підлозі, намагаючись виповзти з-під дивана. Поряд із нею стирчали 4 дитячі ноги і 1 хвіст. Зараз, секунду, у нас Бакс застряг, не хоче виходити. І я його чудово розумію. Діти, біжіть на кухню, я вам персиків принесла. Діти гайнули з кімнати, а ми з подругою присіли на диванчику. Під нами зачаївся пес, категорично відмовляючись полишити зону комфорту. Лідусю, ми не вийдемо машиною. Із речами точно ні. Ну або стрясуть із нас стільки, що дешевше те барахло просто викинути. Що ж тепер? Прямо зараз пакуватися і везти на пошту. У мене там директор відділення знайомий. Сказав по секрету, що сьогодні останній день працюють. Коротше, треба зараз відправити, а самі потім потягом чи автобусом доберемося, як вийде. Добре, давай. Я щоразу дивуюся, як швидко і покірно мене слухаються дорослі люди, і з яким полегшенням перекладають на мене відповідальність за ухвалене рішення. Але я поміркую над цим феноменом завтра, а поки що жінка кинулася збирати найменших, а ми з бабою, Танею і дітьми збираємо коробки. Не знаю, скільки одиниць багажу в нас приймуть, у яких умовах його вестимуть і що Ліда робитиме, якщо відправлене майно не доїде. З іншого боку, може не доїхати сама Ліда, і про це теж краще не думати. Ми впоралися за годину. Хтось чужий подумав би, що нас пограбували зі зламом, і Борисович аж крякнув, заглядаючи в розгромлену хату через гори одягу, розпарованих шкарпеток і пошматованих ящиків. Але я не дозволила йому роззирнутися. «Бігом, бігом! Закидайте в машину, поїхали! У нас ні секунди часу!» Те, що ми побачили в перевізника, не піддається осмисленню. Склад штурмував тисячний натовп. Черга починалася метрів за 300 до входу. Кого тут тільки не було. Пенсіонери з тюками і оберемками, дядьки з дитячими візочками і колесами від машин. Он заплакана жінка трамбує у будівельні мішки норкові шуби, а її супутник перетягує пакети коричневим скотчем. Ось несуть оргтехніку і величезний 1,5-метровий телевізор. На узбіччі валяються в'язанки книг і подушки. Хтось викинув антикварний торшер. Дівчина заламує руки над палетою дитячих комбінезонів. «Пожалуйста, пропустите. Я же все деньги сюда вложила. Тут кредиты. Куда же я без них? Пожалуйста!» «Вова!» – заверещала я, угледівши за рогом того самого знайомого директора. Вова присів із цигаркою, вочевидь, мріючи провалитися крізь землю, але я не здавалася. Вова винен мені, як земля колгоспу, а саме $500 іще з довоєнних часів, і мить розплати настала.
Я тебя очень хорошо вижу и понимаю. Но и ты пойми, вот она, мать 5 детей. Вовчик, у нее 5, и у них никого нет на той стороне. Они должны уехать с вещами. Дети не могут спать на земле. Как? Ты мне скажи, как? У меня фура загруженная стоит полдня и выехать не может. Как я ее поведу, если водителя нет? Мне самому за руль садиться? Там все простреливается, слышишь? У меня крайняя машина пришла на дисках с простреленным кузовом. Давай без паніки, Борисович. Борисович кивнув. Я дам тобі Борисовича, він вас виведе, а ти за це наші коробки підбереш. Добре. Не знаю, чому більше здивувався чоловік, чи моєму переходу на українську, чи своїй українській відповіді, але несподівано для мене і навіть для себе кивнув. Ми від'їхали за 3 квартали і дочекалися фури. Спільними зусиллями утрамбували майно переселенців, причому частина пішла в кабіну, прямо на коліна директору, так що вовці лишився мінімальний простір для дихання і ще 20 сантиметрів, щоб ворушити рукою. Кілька чужих ящиків викинули прямо в канаву, і за це мені досі невимовно соромно. Борисович стрибнув за кермо, поправив на животі барсетку з грошима і погнав без зайвих слів. За кілька годин у новинах повідомили, що бойовики захопили склад крупного перевізника в Донецьку, а о 9 ранку наша посилка трекнулася в Дніпрі. І тоді ж Борисович вийшов на зв'язок. «Борисович, знаєте що? Вертайтеся додому, Таня плаче». «Точно плаче?» – замуркотіло у слухавці. «Ви старий, драний, безсовісний кіт, але вона плакала». «Це добре, це дуже, дуже добре. Передай, хай плаче далі, я ввечері буду. Тільки десь цього дятла здам, увесь рейс мені пересрав». «У сенсі?» «У прямому, не питай». «Марійко, ти все зрозуміла? Повтори». «Та зрозуміла вона, все ясно». «Ні, давай іще раз. Якщо загубишся, який у мами номер телефону?» 0, 5, 0, 4, 4, 3, 0, 7, 0, 8. «Так, Оленко, тепер ти». «Та знаю я, знаю», – мала закочує очі. «Ні, не знаєш. Що ти повинна зараз робити?» «Тримати вас за руку і нікуди не відпускати». «Молодець, Богдан?» «Оур». «Ліда?» «Не переживай, ми з малим вчепилися в тебе зубами. Я тобі зараз цей хлястик відірву. Ти тільки не панікуй, бо ти панікуєш більше за мене». «Тому що в тебе 5 дітей завжди було, а я вас щойно всиновила». Я в 100-й, ні, в 1000-й раз пошкодувала, що ми не взяли з собою чоловіків. Тому що зараз нам доведеться битися. Ми збиралися на платформі, чекаючи на потяг. Ззаду напирали нові пасажири, а спереду стояла нерушима стіна. Там попереду хрипіли, верещали, вили. Хтось падав під ноги, у когось тріщали ребра. І нас із дітьми втискало, вкручувало в місиво людських тіл, без жодної можливості вибратися звідтам. Яке це диво, що нам вдалося переправити речі окремо, і ми їдемо з маленьким рюкзаком. Тому що люди, які прийшли сюди з валізами і сумками, опинилися перед вибором – або негайно їх покинути, або загинути в тисняві під вагою власного багажу. Ні про які квитки не було й мови. Ніхто не знав, коли нарешті прибуде потяг і куди він нас довезе. Ми підхопили малюків на руки, з останніх сил впираючись ногами і спиною, щоб виграти для них життєві міліметри. Мене садонули під боки, і хоча рюкзак пом'якшив удар, на секунду здалося, що хребет зламано, і я розсиплюся прямо тут. Біля мене притерся хлопчик із кліткою у руках.
У клітці був чи то щур, чи то хом'як, і пацан намагався його прикрити собою, але не втримав. Коли клітка впала під ноги і затріщала, хлопчик пірнув за нею. Я не побачила за спинами, що з ним сталося далі. Тиск з усіх боків посилився, коли нарешті прибув потяг. Оскаженілий натовп сахнувся назад, подалі від колії. Ми якимось дивом просочилися на метр уперед і вигулькнули майже біля дверей. Зі сходів звісився провідник, і я, не роздумуючи, з усіх сил штовхнула Ліду йому в обійми. «Помогите! Здесь дети!» За Лідою скочили Бодя з дівчатами і останніми втягли мене з Сергійчиком. За ноги, за поли вже чіплялися інші пасажири, і якби не провідник, я б не втрималася на підніжці і полетіла з дитиною вниз. За мить ми бігли темним коридором, займаючи лавку біля вікна. Руки і плечі в мене наливалися саднами, по потилиці текла кров, бо хтось рвонув за косу, видираючи волосся з м'ясом. Діти вже не плакали, а тихо підвивали від страху, як кошенята. Я поспіхом обмацувала ручки і ніжки, найбільше боячись натрапити на провал зламаної кістки. «Лізь на другу полицю! Швидше!» На другій полиці був шанс врятуватися, тому що знизу все прибували пасажири. Я з другої перебралася на третю і вклала біля себе обох дівчаток, так-сяк, підмостивши їм під спину кофту з наплічника. Принаймні на нас ніхто не впаде. І ще сюди доходило повітря зі щілини. Вікна у всьому вагоні були забрані фанерою, і тільки вгорі відкривалися на пару сантиметрів, запускаючи з надвору хвилі чаду, спеки і концентрованого вокзального смороду. Все тіло тут же вкрилося пилом і липким потом. Піт збирався в калюжі під ногами і животом, і кожен рух супроводжувався чавканням пластику, який прилипав до мокрої шкіри. Потяг стояв довго, понад 4 години, хоча двері замкнули майже відразу, відсікаючи хіба 10-ту частину спраглого натовпу. У щілину у вікні я бачила, як перон знову заповнюється людьми, і людська маса хвилями колишиться зі сторони в сторону. Хтось вилазив на дах вагона, і я чула, як бамкають кроки над головою. Кілька разів штурмували наше вікно, але тут уже навалилися чоловіки зсередини, не даючи опустити скло. У вагоні, попри критичну тисняву, було тихо, дорослі мовчали. Немає мови про те, щоб вийти в туалет чи пройтися по коридору. Дуже швидко ми почали економити воду, передаючи по кілька ковтків для дітей і тварин, ну і злити на лице, коли хтось умліває. Майже під кожною лавкою сиділи коти і собаки, і їхнє виття, сплітаючись із дитячим плачем, було чи не єдиним подразником, який розбавив гнітючу мовчанку. І ще час від часу на нижній полиці хрестилася жінка. Нарешті рушили. Ні до, ні після я так не їздила. Ми то ледве повзли зі швидкістю п'яної черепахи, то раптом зривалися в шаленому галопі так, що розмірене колісне тук-тук перетворювалося на надсадне безперервне тра-та-та, а потім різко гальмували, збиваючи до крові лікті й коліна, з єдиною думкою тільки б не впасти на дітей. Ніяких проміжних зупинок, ніхто не перевіряв квитки чи документи. Ба більше, я уявлення не мала, куди нас везуть. З однаковою ймовірністю це міг бути і Харків, і Сімферополь. Судячи із сонця, ми все-таки прямували на захід, хоча кілька разів потяг зупинявся, смикався і здавав задом, так що я взагалі втратила орієнтацію. Ми всі були у великій братській могилі на колесах. У разі обстрілу ніхто звідси не вибереться, а пожежа бодай в одному вагоні означатиме смерть для всіх. Матір Божа, Матір Божа, Матір Божа, безперестанку повторювала тітка внизу, і щоб хоч якось перебити те монотонне шепотіння, я розвернулася головою до дівчат
і почала їм розповідати казку за мотивами манга. Жила-була дівчинка Юдзуко, миле і прекрасне створіння, яка мала тільки одну особливість. Вона завжди говорила те, що думала, і через це постійно потрапляла в халепу. І от одного разу Юдзуку, моя дитяча любов, переходила від пригоди до пригоди, і скоро я зауважила, що нашу казочку слухають не тільки дівчата, а й сусідня полиця, і та, що навпроти, і навіть знизу попросили читати голосніше. І Цукі-сан, я б з радістю вийшла за вас заміж і розділила б із вами почесний титул володарки цього прекрасного замку і безкраїх рисових плантацій, які простягаються аж до сходу сонця, і цих казкових корів, які рогами підпирають небо, а ратицями щоранку пробуджують тисячі джерел син-дзю. Але я не можу збагнути, як ви з голим задом утікали від однієї єдиної бджоли. «Приехали! Пассажиры! Виходим організовано! Не толпимся! Приехали!» Отут усі одночасно заплакали. Заголосили, заговорили, почали штовхатися і закурили прямо у вагоні. Я спустила дівчат на землю, потім скочила сама. І мене легко вловив якийсь дядько, обдавши запахом ядерного поту, тютюну і перегару. «Молодець, мала!» Яка радість! Ми у Дніпрі. Здається, я сплю навпаки. Іноді сниться, що ти голою ходиш на вулиці й усі на тебе звертають увагу. А зараз у мене відчуття, ніби роздяглися всі інші, і хочеться в кожного тицнути пальцем. Бідні діти тільки встигали крутити головами. Дивіться, дивіться, прапор. А от іще, український. А он вишиванка. А от тризуб на будинку, величезний. Від жовто-блакитної та червоно-чорної символіки мерехтіло в очах. Наші кольори були скрізь. На парканах, на стовпах, машинах. На вокзалі і довкола нього купчилися і проходжувалися десятки військових. І це були українські солдати. І я бачила, що Ліда плаче, розмазуючи вагонний бруд по обличчю. Господи, вибралися, але куди далі? Куди нам іти з дітьми? Чого голосиш? Усе добре. Куди ти хочеш піти в першу чергу? В туалет і Макдональдс. Ну, вперед. І ми пішли в туалет і Макдональдс. А потім примчали мої дівчата, і все стало на свої місця. От запитайте мене, скільки разів у житті я була щасливою? І я почну відлік із того моменту, коли ми з Лідою ревли на прощання одна в одної на плечі, а поряд стояв проплачений бусик до Кременчука, і водій заливав 6-літрову бутиль омивача в дорогу. Ну давай уже, давай, рушайте, діти спати хочуть, хай лягають на сидіннях. А може, усе-таки з нами? Поїхали, обживемося. Корову заведемо. Хай і корову. Я боюся за тебе. Мені здається, тобі не треба в Донецьк повертатися. Та ні одній нормальній людині не треба в Донецьк повертатися. Але де тих нормальних взяти? Вони з нами, психами, не вживаються. Пообіцяй, що приїдеш до мене. Обіцяю. Максимально твердо пообіцяла я, так само твердо знаючи, що збрехала. І ще побачимось. Частина 11. Золото. Не закопали, а посіяли. Їж, доця, їж, лагідно промовляв старий солдат, підштовхуючи до мене миску. Їж, бо тобі треба. Ну, те, що треба, я чую все життя, але така конституція. Скільки не старайся, моє треба так і лишиться на рівні нульового розміру. І хоча я справді голодна, коли ж ми снідали,
але не настільки, щоб давитися салатом мівіна із тушонкою. У тарілці бульйон мівіни вступив у хімічну реакцію із жирами, які виконували роль яловичини першого сорту, і поверхня страви вкрилася твердою сірою плівкою. «Дядь Коль, я не можу це їсти. Я його боюся». Бійці стримано засміялися. «А до нас по темному заїхати не боялися?» «Так уже вийшло, форс-мажор». «Ну то їж, мажорка». Не питайте, чому я опинилася сама в цьому секторі і де поділася група, яка мене мала зустріти. Якщо колись у когось і дійдуть руки до хроніки війни, то перші три сувої спокійно можна називати – хаос, анархія та відвага. Все змішалося у нашому салаті, де свої, де чужі – неясно. І якщо воювати за принципом кіношних командос, тобто спочатку стріляти, а потім ставити питання, то всі давно б одне одного перекришили. Ось ми сидимо з хлопцями на покинутих дачах, вечеряємо, коли за кущами йдуть двоє з трубою. І вірогідність того, що вони наші, на цьому хуторі складає 50/50. Тобто або так, або ні. Їм навперейми метнулися тіні. Короткий діалог і розійшлися в різні боки. Фух, такі свої. Я 8 годин прочекала на розбомбленій заправці. Мене мали підібрати розвідники, яким я привезла біноклі та приціл. Група не вийшла в домовлене місце, і я зрештою розвернулася на базу. Добре, що дорогою трапилася таблетка дяді Колі із піжонським написом «Батяри на борту». Ми з львівськими батярами вже перетиналися, тому я не злякалася, коли бійці зі свистом і гиканням перекрили мені проїзд. «Ти що, здуріла? Куди прешся? Там арта працює, бій іде. Ану назад». «Та я на базу». «Нема вже бази, завертай». Зараз ми вечеряємо на терасі розкішного котеджу. Масивний дубовий стіл завалено залишками риби, яку наглушили в тутешньому озері, шкірками від кавуна і спитими чайними пакетиками. Дядя Коля змітає то все на підлогу, розчищаючи місце для наших тарілок. Світла нема, газу також, і хлопці прилаштували звичайний туристичний пальник у центрі розкішної барбекюшниці. Видно, що колишні власники любили дерево та залізо. У промені ліхтарика я бачу виноградне плетиво паркану, майстерну ковку перил на другому поверсі і дороге різьблення альтанки. «А які тут люстри! Ти таких у житті не бачила. Пішли покажу, як у палаці». «Ну, пішли». Заходимо в будинок через чорний хід. На першому поверсі величезна вітальня. Зараз вікна закладено мішками з піском до самої стелі, а італійські дивани та комоди звалено барикадою в дальньому кутку. «Дивись, який туалет! Справжній трон!» Унітаз справді зроблено у вигляді сфінкса із масивними золотими колонами ніжок. Води в туалеті давно нема, і сидіння монументального трону вкрилося чорним нальотом, про походження якого краще не думати. Піднімаємося на другий поверх, роздивляємося мармур, підлоги і дитячу кімнату, оформлену в стилі Формули-1. Червоно-чорно-біла клітинка стін, колиска боліт, на стінах постери відомих гонщиків із автографами. І так, люстри. І в дитячій, і в хазяйській спальні масивні триярусні люстри. Тільки в дітей авангардна конструкція зі скла і хрому, а в батьків каскад кришталевих підвісок. Розстріляні підвіски кришаться та скриплять під ногами. І я підняла одну, яка дивом ціліла. Гарна, правда? По-багатому. От чого їм не вистачало, не знаєш? Так, гарна. Бронза з патиною, пресована яшма і червоний кришталь. Моя робота. Ми закінчили це замовлення перед самою війною.
Кожна люстра в одному екземплярі за моїми авторськими ескізами. Треба глянути у вітальні, там має бути квітковий вінок на 9 ріжків. Тепер я пригадала клієнта. Це був власник автосалону, уже немолодий заклопотаний чоловік, який запекло торгувався. Ні, не за гроші, а за строки. Усе потрібно на вчора, бо дружина народжує і він готує їй сюрприз до виписки з пологового. Точно, у них же хлопчик планувався, первісток. Вони лікувалися від безпліддя 12 років. Слухай, а ти не знаєш, що з господарями сталося? Нє, не знаю. Сєпари якісь. Слухай, ми тебе покладемо на горищі, добре? Там у нас ничка, матрас за коменом. Саме безпечне місце. Підеш? Бо внизу все прострілюється. Добре, дякую. Я посоромилася запитати, де в них туалет, і вирішила потерпіти до ранку. За коменом було тихо, цегла глушила звуки бою, і я майже не дослухалася до автоматних черг, які спалахували тут і там по всьому селі. У разі чого мене тут не знайдуть. Принаймні, я на це сподіваюся. Не щулася, як задрімала, стискаючи в руці кришталеву крапельку. І яким же неприємним було пробудження. Мене буквально висмикнули зі сну за ногу. Я розплющила очі і побачила над матрацом дві постаті. Високий худий солдат стояв віддалік, а менший з усіх сил тряс мене за щиколотку. «Та що ж ви робите? Ай, зараз встаю!» Я потерла повіки, розправляючи лінзи, і піднялася на ноги. Дивовижно, але біля мене вже нікого не було. А куди ви втекли так швидко?» «Ну, добре, спускаюся вниз. І в будинку, і на подвір'ї тихо. Тільки боєць з автоматом куняє на стільці при вході. Ти куди?» «Я не знаю, мене ваші розбудили. Що трапилося?» «Хто наші? Тут нікого нема, всі на позиції, молодих підміняють». «Як це?» «Ну, двоє ваших. Один високий такий, другий менший. Мало не за ногу сюди стягнув». Пацан підскочив, і навіть у темряві я побачила, як збіліло обличчя. «Ти це, вчора у нас тут двоє загинули. Вітька і батя. Батя десь такий був мені по плече, а Вітька довгий, тобто високий, не довгий. Він завжди виправляв, коли його довгим називали. Високий». «Ясно. Знаєш що? Давай у друге місце перейдемо. Є куди?» «Так, у сусідів. Там гараж із ямою». Пішли в яму. Боєць кивнув. Ні йому, ні мені не хотілося говорити. Ми по-тихому перебралися у сусідній гараж і просиділи там до ранку. А вранці, коли розвиднілося, хлопці провели мене на трасу. Біноклі я залишила їм. «Я їх нюхом чую. У мене 20 років стажу. Чуйка знаєш яка? От у маршрутку загляну і вже бачу, кого треба трясти. Знаєш, скількох я снайперів піймав?» «Тю, снайпера і я вам упіймаю, їх же зразу видно». «Що видно? Ану спорим. Давай, покажи, хто з наших снайпер. Хлопці, не підказувати». Хлопці відклали ложки, легко відгукуючись на нехитру розвагу. За спинами танцювали хімерні тіні, і ми, як метелики, сповзлися до єдиної світлої плями, гріючи руки до окопної свічі. Намет притулився на закинутій фермі, і це було найбезпечніше місце в околиці. Чагарі по периметру заплелися нитками розтяжок. На вулиці чергували вартові, змінюючись через кожні 2 години. І ті, хто повернувся з виходу, падали на спальники, не роздягаючись, і засинали з півоберта, не випускаючи з рук автоматів. «Ну добре, дайте гляну». 2 близнюків у тільняшках, білоголові соняшники із синіми очима. Точно ні. Занадто живі, непосидючі, ходять один за одним, як хвіст за собакою.
Скалозуби і сміхуни. Вони або загинуть разом, або виживуть удвох, на радість мамці і одружаться в один день на таких самих двійнятах, щоб уже ні в чому не відрізнятися брат від брата. Мовчазний хлопчина з підкачаними руками, сухі м'язи, які наростають під землею, з молотком і відбійником, з відрами вугілля і вагонетками. Зразу видно із шахтарських. Йому на горі незатишно з неприкритою спиною, тому навіть гадати нічого – механік або водій. Колишній учитель із тих, що не бувають колишніми, математик або географ, а ще турист-ентузіаст. Усе життя витягував проблемних підлітків із проблемних сімей, лікував, відмивав, травив воші, відбирав клей, учив битися, завалити ведмедя і розпалити вогнище одним сірником. Пішов на війну своїм ходом, попри воєнкомат, просто одного дня з'явився на позиції і троє вовченят разом із учителем. У цих єдиних є розгрузки і нормальні берці, і гострі, як бритва, стилети на грудях, невеликі, але замашні, відточені та зважені по руці так, щоб виймалися одним рухом. Диверсійна група. Хто ж іще? Сапер. Ким він був до війни? IT або ремонт комп'ютерів. Сидяча робота, Майнкрафт і танчики для душі. Двоє дітей, щоліта море і риболовля на дачі. Він міг бути снайпером, але я бачу професійний лазерман на поясі. Ми купували ці мультитули, і я в курсі, для кого вони призначені. Крім того, я абсолютно точно знаю, хто в них снайпер. Я його вирізнила з самого початку, за характерним поглядом, яким він змалював і мене, і Романа. Так дивляться тільки профі, одночасно і на тебе, і на горизонт за спиною, вираховуючи можливі ворожі засідки і обираючи місце для своєї позиції. І вік відповідний, бо не буває кращих стрілків, ніж пенсіонери трошки за 60. Тому я мовчки підняла кружку і відсалютувала флегматичному дядькові, а він у відповідь чокнувся стопочкою, виточеною з гільзи. Не здивуюся, якщо сам точив на дозвіллі. «Нє, так нечесно. Ти знала, да?» «Ну ти даєш», – коментує Ромчик. «Знайшов із ким зв'язуватися, з відьмою». «Що, правда?» «А що, не бачиш? Ми, коли до вас не приїжджаємо, тут усе стихає, як на курорті. Тільки їдемо, знову обстріли, і так кругом, на всіх позиціях». «І правда, клас. Так давай ви в нас поживете. Нам би, знаєте, як така жіночка тут підійшла? Тиха і небоязка, і щоб їсти вміла варить». «От молодці, без мене женили, тобто заміж видали. А приз мій питаю де? За вгадування». Ротний на секунду розгубився. «О, хочеш, я тобі гранат насиплю?» «Ні, дякую». «Тоді штани. Ми тебе нагородимо музейними штаньми. Все одно ні на кого не налазять». «Що за штани?» Пацани за столом вже підвивали від реготу. І ось під барабанний дріб мені урочисто виносять ватяні штани жовто-поносного кольору, з високою талією і застіпкою на 4 гудзики. Трухлява вата рипить від старості, а на причинному місці красується штамп 1937. Це що, їхній рік народження? Ти глянь, як на тебе шиті. Нам коли видали, ми думали на дитину яку, чи що. У нас таких бійців зроду не було, ні за зростом, ні по талії. Я вже приміряла обновку, і тому не зразу вловила зміст сказаного. А коли дійшло, завмерла однією ногою у ватнику. «У смислі видали? Навіщо?» «А це нам форму таку виписали. По документах проходять як формені штани. Прийміть і розпишіться». «Ну добре, розмір. А сезон? Вони ж зимові». «А скільки там того літа?
Не вспієш оглянуться, як зима. У нас тепер шрот матеріально ответственний за них. Розписався за всю роту. Другі бика возитимуть, а ти в мене зі штанами їздити будеш, чув? Стоп! Не пресуй малого. Напишеш рапорт, що згоріли. У всіх? Ну, буває. А скажіть, це вже до мене. Волонтьори, а можна у вас форму попросити? А ще краще горку, хоч для цих трьох. А то вони вчора 2 кілометри повзли, всі лікті драні. Взагалі-то можна. У нас можна попросити і форму, і взуття, і 1000 інших предметів, від касок і згущеного молока до машин і боєкомплекту. Не знаю точно, скільки людей для нас купували і вишукували товари, закриваючи всі мислимі замовлення. Тільки зі мною напряму листувалися більше як 3 сотні людей, не рахуючи донорів, які переказували гроші на оголошені потреби. За пару місяців ми домоглися того, на що в мирний час можна покласти роки. Ми здобули репутацію. Якби я дізналася, що комусь до рук прилипає хоч крихта солдатських грошей, я б відгризла руки, але ні в кого навіть думки не було відщепнути собі від зібраних фондів. Ми стояли, як маніяки піротехніки біля гігантського Мартена, засипаючи в топку все більше і більше палива. Броніки? Туди. Маскувальні сітки? Плетемо. Шини, ножі і медицина? Все туди. Продукти? Веземо. Треба вода, дошки, скоби. Треба землерийна техніка, кабелі, генератори. Подавай, не гальмуй. Ми не задумувалися, що це робота тилових служб, що ні одна армія світу не воюватиме без забезпечення, відмахуючись від градів штанами 1937 року випуску. Ми знали, що ворог скрізь, що нікому не можна вірити, тільки ось цим хлопцям, які передрімують пару годин, встануть, закинуться холодними макаронами і водою, порозпихають ріжки і гранати прямо в кишені і підуть у рейд у розтоптаних кросівках. Тільки собі, бо себе я знаю, тільки своїм очам і рукам, тільки тому, що можна привезти і віддати особисто, тільки ось цьому непередаваному відчуттю потуги, коли твої сили вже закінчуються, ти падаєш, і раптом тебе підхоплюють, дають хвилину перепочити і вливають ресурс, який ти мусиш передати далі. Якщо це не вітчизняна війна, то я навіть не знаю. Давай так. Їдемо тільки по плану, туди й назад. Нікуди не звертаємо, ніде не зупиняємося. Ночуємо на базі. Або що? Або я футбол хочу подивитися, ясно? Маю право раз за півроку? Мені дівчата ляща копченого підігнали і пива. Ну, коли дівчата? Добре, командуй. Робимо, як ти скажеш. Роман скоса глянув, чи не жартую, але я була серйозна. Та й завдання у нас коротке – завести артилеристам планшети і ремнабори, тобто прогулятися по тилах. Але хлопцям піцу купимо. Ми навіть гарячою довеземо. Скільки тут? В італійській піцерії, єдиному пристойному закладі на все місто, нема де яблуку впасти. Усі столики зайняті і в приміщенні, і на вулиці. Що це в них? А, футбол. Люди розслабляються. Ну, добре, нам на виніс 3 піци, будь ласка. Засікаю на спідометрі. Їхати недалеко. Порожня дорога, кожна ямка знайома. Нас уже чекають, і загалом усе складається оптимістично. Я навіть не забула ключові моменти програми, на які треба звернути увагу спеців. У планшетах 3 типи карт. Від старих штабних до сучасних, і окремо алгоритми для кожного виду зброї. Починаю перераховувати всі функції і замовкаю, зауваживши скептичні посмішки. Ай, нехай самі розберуться, якщо такі розумні. Переключаюся на солдатів.
У мене прокидається фотограф, і я роблю кілька виразних світлин на конкурс каналу Discovery, тобто на заставку у Фейсбуці. Фоткаю руки, тому що все інше фотографувати не можна. А руки в них такі, як треба для драматичної фотографії, із чорнотою під нігтями, збитими кісточками, опіками і капітальними мозолями. Прошу хлопців узяти щось брутальне, типу гільзи, а вони притягли молоток і саморобну гирю. Кажу, це для звітів, а Ромко регоче, не вірте їй. То вона вам спеціальні рукавички привезе корейські для пом'якшення шкіри. Будете як батюшки, із маленькими долонями. Га-га-га, дуже смішно. Хлопці закопалися в сосновому ліску. Карликові сосни чесно віддали життя, закриваючи потребу в бліндажному дереві, і свіжий запах смоли перебиває запах заліза. Ноги по кісточки провалюються в пісок, і якщо заплющити очі, здається, що ти на морі. Як же давно я не ходила в ліс, і як погано, що ми з бабою так і не побачили моря. Допиваємо з бійцями каву. Піца розійшлася на ура. І тут до нас із Ромком підходить комірник, спокійний і розсудливий чолов'яга, від якого я за вечір не почула і 10 слів. Він сам ніколи нічого не просить, але мені подобається, як він організовує логістику. У нього і продуктів розумний запас, і льох викопали замість холодильника, і люди сплять не на землі, а на дерев'яних лежаках. Єдиний підрозділ, де не беруть тушняк на складі, а спеціально ганяють у Харків за нормальною тушонкою. «Дівчата, у мене просьба до вас, якщо можна». Ромчик проковтнув дівчат і кивнув. «Тут таке діло, я у відпустку їду. Ви не могли б мої речі на нову пошту закинути? Я ось коробочку спакував і осьо адресу написав, куди відправити, бо я своїм ходом добиратимусь, мені не з руки». «Та без проблем, давайте, завтра відправлю». Нашвидку прощаємось і від'їжджаємо. До ляща і футболу лишилося півгодини. От тільки за пару кілометрів напарник пригальмовує. «Слухай, тобі теж муляє?» «Є таке. Давай розкриємо акуратно». «Сиди, я сама метнусь, зараз принесу». Приношу ящик із багажника, розрізаємо шари скотчу, ліземо всередину. Здається, усе нормально. Зміна форми, старі берці, якісь светри, футболка, вафлі, цукерки. Куди це він вафлі пересилає? У Пирятин? У Пирятині що, вафлі закінчилися? Так, далі. Знову штани, новенькі кросовки, тепловізор. Блін, сука. Ну що, повертай. Назад нас пропускають без паролю і перевірки документів. Видно, щось таке було на лиці, що черговий на клапані просто відійшов убік. Роман лишається в машині. Я йду в намет до ротного. Чемно питаю дозволу війти, так само чемно виставляю на стіл коробку і пояснюю ситуацію. 3 бійців, які тут курили, піднімаються і зникають за дверима. Ми лишаємося з командиром сам на сам. «Кави?» «Ні, дякую. Ви розберетеся?» «Ми розберемося». «А що з ним буде?» «Що заслужив? Це наша справа. Забудь». Я простягаю руку і виходжу. Він абсолютно правий. Цей сивий пацан, який потиснув мені на прощання не долоню, а лікоть, так як ми ручкаємося між своїми. Це виключно їхня справа, і нема чого чужим заглядати на кухню сімейного правосуддя. Ромчик мовчав, і я їхала тихо, віддаючи належне його глибоким внутрішнім переживанням, але зрештою не витримала. «Ну що, ти бачив? Бачив? Що вони з ним зробили?» «Боже, я думав, щось у лісі здохло, і ти ніколи не запитаєш». «Бачив». «І що?» «Не скажу».
Ну і носися зі своїм секретом. Я потім у Борисовича випитаю. Ти йому 100% розкажеш. Добре, куди зараз? На футбол? Уже другий тайм почався. Та щось перехотілося. І тут я вдарила по гальмах. Ми різко зупинилися на порожній дорозі і завмерли, задираючи голови в небо, як діти, які вперше побачили салют. Ліворуч від нас працювали гради. Шеренги червоних і жовтих комет описували яскраву дугу над головою і зникали за горизонтом. Ми опинилися під гігантською світловою аркою, і це була найкрасивіша ілюмінація в моєму житті. Погнали звідси! Вдавлюю педаль у підлогу, і ми долітаємо до міста за рекордних 13 хвилин. Паркуємося біля тієї самої піцерії, де так і не звільнився столик. Так само падають із ніг офіціанти, так само компанія в кутку підносить тости за іменинника, так само закохані окупували червоні диванчики в малому залі. Ловлю за полу офіціантку. Скажіть, да. А ви якось відчуваєте, що біля вас війна? Та нет, как-то не особо. Тоді 3 піци з собою, будь ласка. Більше за все не люблю нічні дзвінки. І ненавиджу, коли серед ночі дзвонить Оксана, ридає в слухавку і не може зв'язати 2 слів. У нас, ой, мамочка, у нас. Що? Ти тільки не хвилюйся, все добре. Та говори. У нас радіо, подзвонило радіо і... Я тебе приб'ю, яке радіо? Я не запам'ятала. Русскоє, чи шансон, чи якесь таке. І... Вони хочуть купити нам, тобто не нам, а тобі. Тобто не тобі, а щоб ти бійцям відвезла. Дихай глибше. У тебе остання спроба, і я відключаюсь. 30 тепловізорів. І це не жарт. Одна радіостанція за свої кошти придбала партію нічників і тепловізорів та розподілила між волонтерськими фондами. Не знаю, якими критеріями вони керувалися, але частина скарбів дісталася нам. Точніше, як влучно зауважила Оксана, персонально мені. Вірніше, не мені, а моєму герою у Фейсбуці. Ну і як ми їм тепер доведемо, що я – це я? На диво вони знали, що за моїм профілем ховається жінка, просто, здається, трошки інакше мене уявляли. Ми зустрілися в Кукурудзі під Дніпром. Мені зручніше підскочити польовими дорогами, а їм звернути кілометр із траси, щоб не світитися на блокпостах. Від радіостанції прибуло 2 джипи із купою люду. Від нас були ми з Опельком. Добре подумавши, я нікого не взяла з собою, навіть напарника. Для конспірації щільно підв'язала голову хусткою і начепила чорні черепахові окуляри. Перед виїздом глянула в дзеркало і окуляри все-таки зняла. Ніяковіючи, молоді люди з радіо попросили мене прямо зараз набрати кілька слів у Фейсбук-профілі, суто для авторизації. Та без проблем, сказала я, і написала «Путін хуйло». До речі, той пост отримав понад 3000 лайків. Але остаточно їх добила, коли загнала машину задом у кукурудзу і пірнула під днище відкривати тайник. Не могла ж я цінний вантаж тримати на виду. 30 заповітних коробочок акуратно лягли у сховку, і тільки кукурудза бачила, де я їх розмістила. «Послухайте, а з вами можна якось напряму контактувати?» «Пишіть у приватні повідомлення. Я обов'язково відповім, якщо буде можливість. Щодо звітності, я не викладатиму публічно ні даних, ні фотографій, але вам надішлю фото по кожному доставленому приладу. Ви зробили велике діло. Це наша спільна справа. А це правда, що ви в Донецьку живете?» «Правда». «А як ви виїжджаєте? Нам потрібно одну людину вивезти, але вона не може звичайним шляхом.
Вона в розстрільних списках. Я набрала повітря, готуючись поговорити про розстрільні списки та інші міські легенди, і тут же видихнула. Ні, не варто. Якщо я чесно скажу, що в більшості випадків просто виїжджаю рейсовим автобусом до Дніпра, а не галопую нічним вершником через мінні поля, то ще теплаки заберуть від розчарування. Хай зв'яжеться зі мною, щось придумаємо. Дякую, удачі вам. Хороші хлопці, душевні. Один мене перехрестив у спину. Ну а те, що працюють на російській радіостанції, я б не працювала. Але я давно не міряю людей по собі, приблизно з того часу, як перестала їм довіряти. Тому що ми зараз зробимо? Правильно, одноразовий телефон зі зламаною сімкою полетів у кущі. Зрештою, мені завжди можна написати. Що ще? До машини ніхто не підходив, я простежила. Але все одно заїду до Ромчика, хай подивиться, чи нічого до дна не приліпилося. Маячок може бути в самому тепловізорі, але тут не гріх і Дона розбудити. Якщо він скаже, що все чисто, я повірю в дива. Усе гаразд, можеш забирати. Техніка чиста. Точно? Точно-приточно? Відповіді не дочекалася, та Дон і не став би відповідати. Усі думки зайняті розподілом приладів. Ось ці підуть в аеропорт. І ще 2 сюди ж. Ні, 5. Із бійцями з аеропорту ми познайомилися на початку липня. Ну, тобто як познайомилися? Вони мене впіймали в ангарі, куди я прийшла, відчайдушно сподіваючись, що хлопці не стрілятимуть без попередження. Ми далеко не зразу зрозуміли, що бойові дії в аеропорту надовго. Ніхто не думав, що це триватиме тижні. Звичайно, ми постійно прислухалися до стрілянини, але не неслися туди ні з продуктами, ні з водою. «Та ну нафіг», – казала Таня, – «там такі коні, вони тебе з'їдять разом із каструлею. Дуже їм треба наші голубці». Це правда. Голубці їм не потрібні. Їм потрібна інформація. Неможливо воювати в місті, не маючи очей і вух серед місцевих. В ідеальному світі я б об'їхала з тилу, зв'язалася з командуванням, запропонувала свої послуги. Але в наших реаліях дешевше і простіше дати оголошення у газету. Я така-то, зливаю дані про ополченців Украм, проживаю за адресою. Тому одного ранку я взула пластикові капці, загорнулася в ситцевий халат, натягнула панамку на брови і злилася з асфальтом. Я зараз мала вигляд типової пенсіонерки, як крем де ла крем пенсійного племені. Єдиною особливою прикметою була сапка в руках. У другу руку годилося б узяти кравчучку, але я не вмію з ними нормально ходити. Всі ноги в синцях. У такому вигляді я могла проникнути куди завгодно. На мене ніхто не звертав уваги, ні сєпарські патрулі, які прочісували околиці, ні торговки біля хлібного. Тому я спокійно проминула гаражі і пірнула у дірку в паркані, який прилягав до автостанції за аеропортом. Іти до самого аеропорту я побоялася і вмостилася на лавку в колишньому залі чекання. Була думка населити хустку на сапку і помахати нею з вікна як прапором, але я відкинула ідею. І ще застрелять сапконостя ненароком. Чекала я недовго, хвилин 20, коли це заходять 3 бійців. «Добрий день!» «Чого сидім? Кого ждем?» «Добрий. Мені потрібен ваш командир». «Жіночко, і більше нічого?» «Ти диви!» Півгодини пішло на те, щоб викликати командира, бо бійці всерйоз намірялися повернути мене в діру, з якої я з'явилася. Але зрештою дочекалися офіцера, якому просто набридло слухати шум в ефірі. Я знаю, яке враження справляю і на перший, і на другий погляд. Що за хрінь?
це нормальна реакція. Інша справа, що в мирному житті я б не подумала нав'язуватися і зникла б з очей, а тут навіть не подумала відступити. Видно, так зійшлися зірки. Я була голодна, зла і втомлена до неможливості. Мене не хвилювало, який вигляд я маю і що про мене подумають солдати. Головне – справа. Тому я перескочила через ритуали знайомства, налагодження контактів і відразу перейшла до суті. Хрінь так хрінь. Ми можемо допомагати вам з оптикою, медициною, засобами зв'язку, амуніцією, забезпечити ремонт техніки в розумних межах і повідомляти про переміщення живої сили і техніки противника у прилеглих районах. Та ти що? У яких же районах? Секунду. Планшет із картою в мене примотаний до живота. Ну, справді, не в руках же його нести. В руках у мене сапка. Я затисла її між ногами і розстебнула гудзики. Бійці витріщилися так, ніби живота в житті не бачили. Що ви робите? Припиніть негайно. Тобто, планшет дістаю. Дивіться сюди. Ми ось тут. Ось ці і ці вулиці ми можемо контролювати постійно. Ось цей квадрат глухий. Там нема проїзду для важкої техніки. Ось тут і з боку кладовища ви самі все бачите. Тут і тут у вас хороший огляд із вишки. А це двори на Спартаку. Тут орки техніку загнали, я позначила координати по кожному. На вчорашній день у них було 3 БМП, 2 БРДМ і 1 танк. Походу, там же вони ховають свою мобільну нону. Командир закурив, розглядаючи мене з цікавістю ентомолога. Давай присядемо, і ти мені ще раз повториш, але по порядку. Перше. Хто ви такі? Люди ми, українці. Я думаю, вам потрібна наша інформація. Беріть, користуйтеся, перевіряйте, робіть, що хочете. Я вам лишу цей планшет, усе одно для вас принесла. Ось зарядка. Там же мій контактний номер і позивний. Ви можете пробити зі свого боку. Крім того, у нас є невелика СТО і майстерня. Якщо треба по ремонту чи залізу, звертайтесь. Слухай, ти звідки? І не втирай, що місцева. Тут ніхто так не говорить. Я мовчки витягла паспорт і показала прописку. Тоді ретельно застебнулася, знову натягнула панамку і згорбилася. Коли я так опускаю плечі та згинаю ноги в колінах, на базарі до мене звертається бабушка. Дякую за розмову. Чекатиму на дзвінок. Вони не подзвонили. Але десь за тиждень біля мене пригальмувало таксі з великим пластиковим літачком на даху. Я перелякалася, тому що незнайома машина не несе нічого хорошого. Якщо в тебе швидка реакція, можна рвонути від дороги і втекти, але з високим ризиком схопити кулю в спину. «Привіт, не впізнаєш?» «Нєт, ізвінітє». «А чого ти сьогодні без сапки?» Приглядаюся, не може бути. Як ви тут опинилися? Ти ще спитай, як ми тебе знайшли. Сідай, поїхали, покажеш вашу майстерню. Ось так ми й почали працювати. Спеці налагодили контакт із Ромчиком і Борисовичем, іноді передаючи через мене списки потреб на вчора. Я не заперечувала проти такого посередництва, розуміючи, що в нашому світі чоловік у 10 випадках із 10 обере для взаємодії чоловіка. Жінкам у цій негласній ієрархії відводилося місце на кухні, і кого насправді хвилює, що метеостанції, розгрузки і турнікети знаходжу і купую саме я, тримаючи в голові і постачальників, і деталі кожного замовлення. Головне, що Роман вийде до них, поважно витре руки, переговорить, вип'ють по пиву. Війна – це закритий чоловічий клуб, тільки жінкам чомусь рикошетом прилітає. А примітний Ланос із літачком я потім зустрічала в різних районах Донецька.
Не здивуюся, якщо хлопці справді таксували. Я б на їхньому місці так і робила. У цьому селі ми були на початку травня. Саме цвіли сади, і вулиці тонули в білому мареві. Фруктові пелюстки висіли в повітрі, як туман, а перед кожним парканом красувалися фантастичні клумби. Тут між господинями велася затята тюльпанова боротьба. І вдруге ми заїхали вже в липні, коли цвіт зав'язався тугенькими яблучками. Заїхати ми заїхали, але проїхали недалеко. Єдину вулицю перегородила підбита водонапірна вежа, що впала впоперек шляху, як гігантський шлагбаум. Об'їзду як такого не було. Село кишкою тягнулося вздовж дороги. І спитати ні в кого жодної живої душі. «Чекай, я зараз когось знайду». «Навіть не рипайся, ти що, не бачиш?» «Що?» «Глянь на городи». Городи стояли незасаджені. Зорана ріля заросла лободою і щирицею. Подекуди бур'ян піднімався вище пояса. Городи були покинутими, а значить, тут немає людей. «О, Господи, тікаймо звідси, розвертайся!» Роман акуратно вирулив, намагаючись не зачепити узбіччя, і ми вилетіли з цього хутора, як корок із пляшки, не оглядаючись. Але куди ж далі? На порожній дорозі ми одні, хоч пісню співай. Кину піль наліво – посадка, кину піль направо – кукурудза. Коли це назустріч несеться запорошений мікроавтобус, вправно об'їжджаючи ями. Наближається до нас і раптом гальмує, вікно до вікна. Опускається скло, і ми бачимо міцного сивого чолов'ягу в чорному із великим золотим хрестом на грудях. «Отче, поскажите, мы так выйдем на Красногоровку?» «Конечно же нет, сын мой», – забасило у відповідь. «А за мною, чада!» І ми рушили слідом. Так вперше в житті я побачила живого капелана. Як не дивно, ми відстали від нього і заїхали в містечко з півгодинним інтервалом. Містечко так само збезлюдніло, як і багато інших поселень, що ми сьогодні об'їхали. Так само світили магазини вибитими вікнами, так само літали порожні целофанові пакети, чіпляючись за ялинки, і валялося неприбране сміття. Новенькі сміттєві баки давно переповнилися, і кожен поворот відкривав стихійне звалище. Але в центрі, тобто біля пам'ятника Леніну, несподівано знайшлася оаза життя. Тут стояв уже знайомий нам бусік, а біля нього вишикувалася черга людей 100, не менше. Стояли дисципліновано, ніхто не штовхався, не бився. Люди швидко отримували гуманітарний набір і миттєво зникали в сусідніх дворах. Капелан видавав по 2 буханки хліба в руки і пакет із бакалією. «Ромчик, дивись!» – штовхаю напарника під лікоть, але він реагує. «Твою ж мать, мать! Ти чого?» «Ти глянь на дорогу, ну все, приїхали, у нас тільки одна запаска». Я придивилася і похолола. Уся дорога рясно засіяна уламками від снарядів. Проїжджа частина вкрита килимом заліза. Дрібні шматки, менші від нігтя і крупні, як долоня, прямі та покручені, не давали нам жодного шансу виїхати звідси з цілими колесами. Кожен уламок мав гострі, як лезо краї, що легко прошиють автомобільну гуму. «Слухай, а як же він?» – киваю на капелана. «А я знаю». «Добре, почекай секунду, я швидко». Обережно вибираюся з машини, пильнуючи, щоб не наступити на залізяку, що проткне підошву до кістки. Стаю в кінець черги. На мене косяться, але мовчать. «Внємлю, доч моя». «Рятуйте мене, ну яка я доч?» Він заледве старший за мене, тільки з мішками під очима. «Благословіть, отче».
благословіть на продовження дороги, і якщо можна, щоб ми цілими доїхали. Він поклав руку на голову і простягнув хрест для поцілунку. Я тицнула носом у хрест, потім поклонилася і побігла до машини. Чи слід було перехреститися? Та нехай уже. Ми вибралися з Красногорівки, не пробивши жодного колеса. Частина 12. Слюда. Практика підводного дихання. Ба, ти серйозно? Ну це ж на голову не налазить. От скажи, я тебе що, багато прошу? Я тобі хоч слово сказала за всі ті твої викрутаси? Я тобі хоч чимось дорікнула? Ну, дорікни, якщо хочеш, але я все одно не поїду. Я тобі що, виїзна аптека чи ветеринар? Баба відвернулася до вікна. Ми сварилися годину. Це була перша сварка за багато років, і я до неї не готова. Іванівна всього-навсього хотіла, щоб я метнулася у село, якесь чи то засипне, чи то насипне, одну з тих точок у степовому бездоріжжі, куди можна потрапити тільки конем, і тільки по сухому. Там жила її подруга з доісторичних часів, яку я в очі не бачила, і якій терміново знадобився цілий список ліків від колін і голови, а також БАДи впереміжку з гомеопатією, копійчаний фуросемід і каптопрес. Але це ще не все. Жіночка з розсипного попросила купити для неї каченят. Небагато, штук 100. І моя ба примудрилася їх дістати. От ви знали, що в Донецьку продають каченят? І я не знала, доки не відчинилися двері і ошалілий таксист не заніс 3 ящики, заповнені жовтими грудочками. Каченята пищали, баба сопіла. Таня реготала вголос. Ну добре, давай заспокоїмося. Я з'їжджу, тільки домовимося, що це вперше і востаннє. Наступного разу я дам тобі машину і рулюй сама, куди захочеш. Є якісь інструкції? Які інструкції? Діловито перепитала баба, у якої миттю висохли сльози на щоці. Ну, як з ними поводитися? Чим годувати, поїти? Нічого не треба. Там Петровна сама розбереться. Дивись тільки, щоб вони не перегрілися і не змерзли. Кондиціонер не включай і вікна теж не відкривай. Прекрасно. Це практично джекпот. От так і вийшло, що вечір я зустріла на польових дорогах Жданівки, Хрестівки, Петропавлівки і Степового. Їхати трасою не можна, бо в районі Шахтарська рух перекритий. Крім того, виявилося, що або розсипних на карті 2, або одне село розчахнуто залізницею надвоє, а до кожної частини веде своя під'їзна дорога. І цілком прогнозовано, у районі не працював ні мобільний зв'язок, ні навігатор. Я заглядала до каченят через кожних 10 кілометрів. Вони підозріло затихли і поклали голови одне на одного. Поняття не маю, чи це нормально для качок? Може, вони заслабли? Хочуть пити? А як їх напоїти? Поливати з пляшки не можна, напевно. Зробити мисочку і поставити на підлогу, щоб самі напилися? Але ж тоді доведеться випустити птахів із ящиків. Я не уявляю, як по газельці ходитиме сотня каченят. І Ромко, думаю, буде не в захваті. Я сумнівалася, чи правильно їду, але спитати не було в кого. Чим ближче до пункту призначення, тим менше людей траплялося на вулиці, а за останню годину я взагалі нікого не зустріла. Села як вимерли. Жодної зустрічної машини, жодної собаки чи курки на узбіччі, жодного світлого вікна. І це було дивно, бо тут не велося бойових дій. Це був глибокий тил і для наших, і для сепаратистів. Фактично, ці селяни взагалі нікому не здалися. Вони тут жили завжди і житимуть іще 1000 років.
незалежно від влади. Звідси однаково далеко, що до Києва, що до Москви. Тут у людей городи по гектару, вони досі садять картоплю під плуг, а вечорами дивляться єдиний доступний телеканал. І копанки. То тут, то там у полі виднілися курники. Якщо підійти ближче, можна знайти під навісом ляду і нехитру лебідку. Відро, лопата і відбійник – основні знаряддя праці місцевих хлопів. Що накопав, те й твоє. Все по-чесному. Кажуть, на багатих жилах заробляли до 1000 гривень на день. Але якщо не пощастить, і ти залишився під завалом, ніхто не кинеться тебе відкопувати. У кращому випадку занесуть удові кілька тисяч на похорон, у гіршому і більш вирогідному прикидають твою ляду землею так, що і сліду не лишиться. Але це вже не смішно. Де мені шукати ту Петровну? Хоч би кого розпитати. Якщо я правильно зорієнтувалася, то ми з качатами заїхали в потрібне село. Тільки нас ніхто не зустрів. «Женщина, подождите, пожалуйста, можна спросить?» Жінка біля колодязя завмерла і знехотя повернулася у мій бік. Я вискочила з машини і побігла до неї, щоб тільки не прогавити єдину живу душу за останніх 40 кілометрів. «Скажите, это же розсипное? Как мне... Ой, мама!» У неї щось із обличчям. Абсолютно білі безкровні губи, жодного натяку на рум'янець. Суцільне біле полотно, на якому чорніли бездонні очі. Зіниці розширені, як у наркомана, але жінка не схожа на наркоманку. Звичайна сільська молодиця з товстими литками у трикотажному запраному халаті. На грудях блищить хрестик на ланцюжку. Мертві. Хто мертві? Мертві. Вона глянула на мене так, ніби щойно помітила, і раптом вхопила за плече. Здалося, що в тіло впилися залізні лищата, такими сильними були ті пальці. Якби вона взялася за шию, я б у житті не вирвалася. «Пустіть! Що ви робите? Пустіть негайно!» Я пручалася з усіх сил. Мені вдалося вдарити її по коліну, і лищата на мить ослабли. Одним стрибком я відскочила до дороги і рвонула до машини, але щось змусило озирнутися. Жінка так і стояла, тримаючи руку поперед себе, і тільки нижня щелепа тремтіла. Таке враження, ніби раптом зробилося дуже холодно, і вона намагається щось сказати, але губи не слухаються, і крізь щеплені зуби прориваються глухі стогони. Що це, епілепсія? Я розгубилася. Напевно, треба її посадити на землю, а ще краще покласти і почекати, доки мене напад. Тихо, шш, усе добре. Я обхопила жінку за талію і почала гладити по спині. Ось давай зараз сядемо, все добре, не бійся. Вона припинила труситися так само раптово, як і почала, повернулася до мене і сказала спокійним та буденним голосом, без жодного сліду істерики. З неба люди падали. У мене на сараї. І на городі лежить. Голі, всі голі. І ноги кругом. І затремтіла знову. Що ж робити? Вона під кайфом. Іншого пояснення немає. Де ж вона в цій глушині таблетки знайшла? Щось синтетичне, он які галюцинації. Але дихає рівно, координація рухів є. Лишити її тут? Хоч би машина не збила, раптом крім мене сюди ще хтось заїде. Спробую заманити у двір. Може, послухається, бо силою я її не зрушу. Сонечко, золоце, ти тільки не плач. Це сон, страшний сон. Зараз усе пройде. А ми підемо додому, ляжемо в ліжечко, укриємося ковдрою. Пішли зі мною, пішли. Зараз дістанемо водички. Зараз я накапаю корвалольчику, зроблю чайку. Давай, моя хороша. Іще трошки.
Пішли зі мною. Так приговорюючи, я перевела свою несподівану супутницю через дорогу і прочинила браму. Хоч би собаки у дворі не було, бо від собаки я не втечу. Жіночка йшла як сновида, навалюючись на мене всією вагою, але все ж таки просувалася вперед. І раптом її тіло скрутила судома. Я відчула, що задерев'янів кожен м'яз. Вона здійняла руку вперед і вгору, тицяючи на дерево, і я мимохідь провела поглядом у вказаному напрямку. Прямо перед нами, на даху цегляного сараю, висіла дівчинка. Ноги і нижня частина тіла провалилися в діру, і гострі уламки шиферу розсікли її навпіл. Верхня частина тулуба від грудей і вище звісилася по стіні, і довге біле волосся запеклося від крові. Там, де мало починатися плече, стирчала синя кістка, але руки не було. Я зробила крок назад, і ще один, і нарешті побачила собаку. Великий кудлатий пес сидів над людською ногою у кросівку. Хотілося б сказати, що в цій ситуації я проявила витримку і відреагувала адекватно. Але правда в тому, що мене знудило. Рот заповнився солодкою слиною, ноги ослабли і затремтіли, як ватяні. Я буквально відчула, як нутрощі піднімаються вгору і перекривають дихання. Тому я покинула жінку в її власному дворі під трупом, у паніці рвонула до машини, розвернулася так, що у ґрунтовці залишилася борозна, і втекла з цього села. Кілометрів 20 я неслася, не оглядаючись і не розбираючи дороги. У канаві загубився бампер. Ззаду торохтіло, кермо відчутно вело вправо. Та мені байдуже. Навіть якщо газелька їхатиме на самих дисках, я не зупинюся. А якщо стане, то побіжу своїми ногами, куди очі бачать, тільки подалі звідси. Коли попереду виник блокпост, мені вперше було все одно, чий там прапор. «Стой, стрілять буду! Документи! Ти що, больная?» Я підняла руки над головою і виповзла з машини. Я добре чула, що вони вимагають, але не могла пригадати, які в мене документи, куди я їх поклала. Я все шукала очима прапор і намагалася порахувати смуги на ньому, але несподівано і дуже недоречно перестала розрізняти кольори. Усе довкола стало чорно-білим, потім сірим. У вухах дзвеніло, і дзвін наростав противним писком, ніби в повітря піднялися тисячі комарів. А потім світла пляма перед очима теж вимкнулася, і я опинилася в повній темряві. В останні секунди я здивувалася, що смерть така проста. За останні півроку я втрачала свідомість частіше, ніж за все попереднє життя. І це вже перетворюється на погану звичку. Ніби перегорає запобіжник, і система вимикається в аварійному режимі, щоб уникнути перевантаження. Ми з прикордонниками сиділи за столом у добротній хаті на краю села. Тут були великі сіни, де годилося знімати взуття, кухня з газовим балоном і справжньою лежанкою, 3 прохідні спальні з важкими дерев'яними дверима, пофарбованими в синій колір. Хлопці роздобули телевізор із саморобною антеною, який показував тільки російські канали, і зараз дивилися передачу «Жді меня». «Ти потерпи, доця, зараз будемо вечеряти. Знаєш, який я борщ варю? Божественний. Хто хоч раз попробував, той нічого другого їсти не може». Я кивала, безумовно погоджуючись. Мені так добре лежалося у старому продавленому кріслі, на кухні смачно шкварчала цибуля, під рукою простяглася кішка. І я була абсолютно і повністю п'яною, як то кажуть, у дрова. Перед тим бійці відлили мене водою і вислухали. Я довго затиналася і добирала слова,
усе повторювала, як та жіночка у селі. Мертві, мертві. Але хлопці на диво швидко зрозуміли, про що йдеться. Мене обійняв найстарший солдат із позивним «Дід» і всунув у руку металеву кружку із самогонкою. Я випила одним ковтком, не відчуваючи алкоголю. Тільки тепла хвиля пройшла від грудей до низу живота. «Дайте ще!» «Пий, дитино!» Ми пішли в дім, і вже на порозі, практично засинаючи, я згадала про каченят. «Будь ласка, випустіть качок, вони голодні». «Яких качок?» «У ящиках». Здається, я їх здивувала вдруге за день, але машину відкрили. Трохи прим'яті каченята віджили на повітрі, і хлопці зібрали цілий консиліум, вирішуючи, що з ними робити. Добре, що підійшов сусід по вулиці, який усе організував. Десь узялися варені яйця, і потенційна птахоферма розтерзала їх, як піраньї терзають необачного плавця. Потім коробки з пташатами забрали, а взамін принесли відро молока і кілька разків домашньої ковбаси. Я не заперечувала. Як на мене, то був справедливий обмін. Зараз дід неспішно курсував між мною і пательнею, на якій доходила підсмажка до борщу. Він весь час щось приговорював, але я слухала впівуха, інколи провалюючись у короткий сон. «То все, доця, он там, на горі б'ються, а у нас чуби тріщать. То політики між собою не поділили. Америка з Росією, а ми так, під руку попалися. Я тобі так скажу, не буде ніякої війни. Попугають один одного і відступляться. Нікому воно не нужне. Тут воювать». «Ви серйозно?» «А чого ж ні? От побачиш, як усе закрутилося, так і розкрутиться. Так люди гинуть. Уже скільки убитих. Ну що ж, хлопцям вічна пам'ять. Але я так скажу, не воювать нам із Росією треба, а договоряться. Бо як залупимося, то нас у порошок зітруть. Куди нам голим і босим проти них?» «Про що з ними можна домовитися?» «О, якби мені позволили, я б бистро порядок навів. Дивись», – показує рукою за вікно. «Ми тут, а їхні погранці он там, за яром, за кілометр звідси. Я в них кожну собаку знаю. Вони до нас по суботах на баньку їздять. Тут у нас готель і сауною є. Адель називається. А ми до них на рибу ходимо. Там дальше кар'єр непоганий. То з ким мені воювати? Чи ти думаєш, вони хочуть війни? Думаєш, кум мій буде у мене стрілять?» «Який ще кум?» «Начальник застави їхньої. Він теж з наших. Хохол. Ми разом училися в Харкові, а потім я у нього сина хрестив, Володьку. Як ото все началося, я йому подзвонив і кажу: «Ну що, куме, теж думаєш, що я фашист?» «Та ні, – каже, – я у таке не вірю». «Знаєте що? Ви хоч бліндаж викопайте, бо розстріляє вас кум, навіть не думаючи». «Ет, мелеш дурне, нічого тут не буде. Попугають і роз'їдуться. А бліндаж? На що мені бліндаж? Тут погріб знаєш який. Я сам його у скалі видовбав, і ще як зі строчки прийшов. У нас же тут ґрунту на метр, а дальше алевроліт. Чула про таке?» «А що, це ваш дім?» «Нє, діда мого. Тут багато хто з нашого села, у нас так заведено було. І служили дома, і жили на службі, можна сказати». І я замовкла. Не той був час, щоб сперечатися. Мене тут пригріли, зараз нагодують. У скло б'ється гілками яблуня, за вікном гудуть бджоли і порпаються кури. На колінах мурчить кицька, яка вчора народила, і хлопці поставили під столом ящик із 4 рудими кошенятами. Тут справді все по-домашньому, дуже мирно.
Дорогою бігають діти, які без страху підходять до солдатів і випрошують то банку згущенки, то жменю цукерок. Під хатами сидять баби на лавках, виглядаючи череду. За півгодини приженуть корів, і дід принесе свіжого молока. Я переночую в домі, на перині, на дерев'яному ліжку з великими шишками на бильцях, де кожну шишку можна відкрутити, а потім акуратно вставити назад. Кому я зроблю гірше, якщо почну щось доводити? Тільки собі, більше нікому. Ну все, готово, можна їсти. Я зараз хлопців покличу і в погріб спущуся. У мене там помідорчики мочені киснуть. Перший раз будемо пробувати. Так давайте я схожу, разом і на ваш знаменитий льох гляну. А піди, тільки на сходах акуратно, вони крутенькі. Зразу як зайдеш, справа від дверей бочка стоїть. Ось, тримай миску, кришку підважиш, а тоді назад покладеш і каменем придушиш. Добре. Мені хотілося провітритися. Полуденна спека вже спала, і був той короткий момент перед сутінками, коли на дворі ще видно, але вже пахнуть матіоли. Село дихало і жило своєю звичною вечірньою рутиною. Брязкала корба на колодязі, ревли корови, тріщали цвіркуни. Великий сірий пес у дворі повернув голову в мій бік, вирішив, що я не заслуговую на персональну увагу і знову задрімав. Лежи, лежи, песику, я тихенько, ось тільки за помідорами збігаю. Льох справді був капітальний. Акуратні сходи в камені вели вниз не менше, ніж на 3 метри. Внизу було тихо, холодно і вогко. Пахло розсолом. Стояли слоїки з варенням і консервацією. Ряди лечо і аджики губилися під павутинням у глибині. І якщо тут були миші, то надзвичайно виховані, тому що характерного мишачого запаху не відчувалося. Я нахилилася за помідорами, притримуючи важку дерев'яну ляду. І тут, у цей самий момент, пролунав перший вибух. Я раніше читала про ударну хвилю, але у страшному сні не могла уявити, що доведеться відчути це наживо. Я б хоч морально підготувалася, якщо до цього можна бути готовим. Напевно, так почувається людина, яка на повній швидкості врізається у бетонний стовп, або стрибає з 20-метрової скелі, над самою водою не встигає згрупуватися і падає животом. У груди влетів таран, так що ребра захрустіли, і мене відкинуло до дальньої стіни. Це була не секундна справа, а справа мілісекунд. Ось я стою з помідором у руці, а ось миттєво, без переходів і півтонів, лежу на твердому. На мене падають дошки і банки. Я не можу ні вдихнути, ні видихнути, ні крикнути, і тільки хапаю ротом повітря, як риба на льоду. Від страшного гуркоту заклало вуха, а потім я взагалі перестала чути. Саме суцільне гудіння. По обличчю тече, заливаючи очі. Може кров, може варення, я взагалі не відчуваю болю. Із вулицю потягло чорним димом. Дим швидко заповнив льох і піднявся під стелею. Розуміючи, що треба вибиратися, я поповзла на світло, але не наважилася піднятися сходами. Тут був маленький шанс на порятунок, навіть якщо мене завалить, а на горі шансів не було. Земля здригалася і просідала від серії вибухів, а потім снаряд влучив у склад із боєприпасами. Це було наче ядерний вибух або спалах на сонці. Я побачила вихор вогню, що пронісся над головою, і відчула, як горить волосся. Спина нестерпно запекла, і я інстинктивно покотилася по долівці, збиваючи полум'я. Не знаю, скільки тривав обстріл. Напевно, так жертви кінця світу не зможуть сказати, скільки тривав Армагеддон. Кілька секунд, вічність. Я припала до долівки і майже не дихала,
бо стіна гарячого пилу обпікала легені. Дід не збрехав. Льох справді видовбаний у скелі. Кам'яні стіни здригалися і вигиналися, але встояли. Я чекала до останнього, зариваючись обличчям у вогке місиво помідорів, але зрештою відчула, що зараз спечуся, як Байда Вишневецький. Треба вилазити. Я порачкувала нагору, і кожна з 15 сходинок була персональною Голгофою. Ноги не слухалися, я не могла спертися на долоні, руки підгиналися, як чужі. Тому я навалювалася грудьми на сходинку і підтягувала коліна. Підлога гойдалася, стіни тремтіли. Я нічого не бачила в темряві, крім спалахів далеко попереду. Вони закінчилися одночасно. І обстріл, і мій затяжний підйом. Я випала на поверхню і з останніх сил відкотилася вбік. Горіла хата і яблуня. Вікна, з якого я щойно виглядала, вже не було. Стіна завалилася. Від паркану лишилося кілька стовпів. На тому місці, де був сарай і собака, утворилася вирва. Я бачила кістяк своєї машини. Бачила чорний сніг у повітрі, відсторонено дивуючись, звідки у липні сніг. Але він був. Скрізь, куди не кинь оком, м'яко падали великі чорні сніжинки, і мене почало трусити від холоду. Довкола панувала тиша, ніби в телевізорі вимкнули звук. Від дерева безшумно відстрілювали і падали гілки, сипалися гравій і дрібне каміння. Здавалося, що замість голови в мене на плечах великий акваріум, і я, мов риба, дивлюся на все через товщу води. Раптом наді мною схилилися люди, чоловік і жінка. Чоловік дуже схожий на діда, і я радію, що старий живий, хоч і сєпар. На ньому жодної подряпини, і навіть одяг як новий. Де він знайшов білу сорочку? Жінка мені зовсім незнайома, худенька, русявий мишачий хвостик на голові, теж біле вбрання, схоже на медичний халат. Щось кричать мені удвох прямо в обличчя. Я бачу, як ворушаться вуста, але не розберу жодного слова. Трохи піднімаюся на ліктях, щоб краще роздивитися, і з зусиллям повертаю голову в акваріум. Очі злипаються, їх наглухо запечатало кров'ю, пилом і помідорами, і я пальцями роздираю кожну повіку. Не можу зрозуміти, чи є на мені лінзи, чи повилітали від вибуху. Зір не фокусується. «Сюда, скорее! Здесь ребенок!» Хтось волає прямо за спиною. Я спинаюся на коліна і розвертаюся на чотирьох, щоб подивитися на дитину, але нікого не бачу. «Лежи, лежи, не дьоргайся!» Це до мене? «Я не ребенок», – відповіла я, бо мені це видалося важливим. Але відповіла в голові, бо назовні вирвалося щось тупе «е-е-е». «Живая! Быстрее в машину! Я не вижу, что здесь? Осторожно, спина! Раз, два, бігом! Іщи вену!» Мене хтось підхопив на руки і поніс, притискаючи обличчям до твердої розгрузки. Я хотіла сказати, що все нормально, можна не бігти, мені не боляче, але передумала. Говоріння потребує зусиль. Кожне слово – то ціла робота, а я зайнята. Я дихала, носом вдих, ротом видих, пильнуючи, щоб не збитися, і ще збирала рибок у своєму акваріумі. «Дівчата, тримайтеся міцніше. Ми відпливаємо звідси». Частина 13. Дзеркала. Свідчене весілля. Наступний тиждень не зберігся у пам'яті. Не впевнена навіть, що це був тиждень, бо час зник. Була я, усвідомлюючи факт свого буття. Було тіло, у якому була я, і звідки могла ненадовго вийти.
Була стіна перед очима, і я розуміла, що вона стіна, і біла, але забула слова, якими це позначається. Я бачила ліжко, себе на ліжку, триногу з крапельницею. Заглядав лікар у комбінезоні, світив ліхтариком в очі, гортав аркуші аналізів, щось дописував історію хвороби, і тоді медсестра виходила і поверталася з новими флаконами. Приходили дівчата, лишали апельсини і йогурти. Санітарки без кінця мили підлогу, виносили і так чисте відро і вкладали нові пакети для сміття. І були люди, які, на перший погляд, не мали відношення до лікарняних процесів. Вони всідалися по двоє-троє на ковдру і тихо говорили між собою, не звертаючи на мене уваги. Пили чай, відкривали і закривали вікно, сміялися. Одна бабця у спортивній кофті і чорній спідниці плела шарф, не перериваючись на туалет чи сон. Я задрімаю, вона сидить. Прокидаюся, уже плете. Я пробувала з нею привітатися, але стара голови не повернула в мій бік. А потім з'явився інший лікар. Не той, що завше, а підтягнутий сивий чоловік із залисинами. Зупинився посеред палати і як гаркне: «Що за бардак? Сторонній на вихід, бігом!» І вони потяглися на вихід. Жінка з немовлям, молодий солдат. Останньою підвелася стара з плетінням, змотала кожен клубок, неспішно згорнула спиці і раптом підморгнула мені. Тим часом лікар не вгавав. «Щось ти залежалась. Так, будемо відміняти. Ось це і це припиняємо. Ось тут через 6 годин 05. На ранок зупиняємо повністю. Час прокидатися». Та хто ж проти? Я взагалі не просила мене присипляти. Я випала зі сну, як нога зі старої розношеної шкарпетки. У палаті нікого не було. За вікном барабанив дощ і підвивала сирена швидкої. Я роздивилася руки, підняла по черзі ноги. Лікарняна сорочка задерлася до стегон. Білизни під нею не було. Обережно торкнулася голови. Голова на місці – це добре. Замість звичної коси вкололося об щетину. Я лиса? Мушу на себе глянути. Дзеркало висіло над умивальником. Майже не дихаючи, повертаюся на бік і спускаю ноги на підлогу, піджимаючи пальці від холодної плитки. Нічого не болить, тільки в очах темніє від довгого лежання. І ще дивне відчуття, ніби між мозком і черепною коробкою з'явився проміжок, і його чимось щільно заповнили. Я відчуваю присутність чужого, але твердо наміряюся дійти до дзеркала. Зараз побачимо, може я взагалі не відображаюсь. Тоді перейдемо до плану Б, яким би він не був. Але план Б не знадобився, тому що мене перейняла медсестра, одна з 3, які позмінно чергували в палаті. «Господи!» – сплеснула руками. «Анатолійович геній! Только куда ты поднялась, девочка? Тебе нельзя!» «Все нормально», – прокашляла я. Таке враження, ніби довго і сильно кричала. І тепер сипіла на зірваних зв'язках. «Де ми? Яке сьогодні число?» «Так 20-те, і ти у Дніпрі». «20-те чого?» «Липня. Рахуй, 3-й день тут». «Що зі мною?» «Зараз лікар прийде і все розкаже. Лягай». М'яко підштовхує до ліжка. «Тобі не можна стояти». Дослухаюся до себе. По-моєму, я голодна. Коли в них сніданок? І як звідси подзвонити? Ніби прочитавши думки, жінка пропонує. «Ти пам'ятаєш, як тебе звати? Дати телефон, може, родичам подзвониш?» «Певно, що пам'ятаю». «Кого ж набрати? Бабу?» «Для неї ранувато, баба не любить дзвінків до обіду». «Ромчика?» «Ото вже ні, він іще встигне мене прибити за машину». «Тоді Тетяні. Таня в нас рання птаха і точно не кричатиме». «Алло, Тань,
Привіт, це я. Не розбудила? Можеш мене забрати? Крик. Абсолютно нелюдський, фізіологічно неможливий вереск розірвав тишу. Я підскочила на місці, медсестра впустила чашку, а на дворі спрацювала сигналізація. Та що за біда? Відкинутий телефон ожив за секунду. Дивлюся на екран. Номер Борисовича, хоча я вже не певна. Приймаю виклик і вислуховую потік найбруднішої лайки у своєму житті. Та ти, та я тебя, да із-под землі. Борисович, просто скажіть, ви здуріли? Ах ти ж! Будь ласка, передайте комусь трубку, хто біля вас. Олег, Ромчик, дівчата. Ти хто? У сенсі, може, це у вас контузія, не у мене? Ви там взагалі адекватні? Мовчанка у слухавці тривали вічність іще трошки. І тоді зовсім інший голос, старий і безмежно втомлений, прохрипів. Доця, ти? Я? А ти де? У Дніпрі, у лікарні, а що? Знову пауза. І тоді вже зовсім тихо. А кого ж ми зараз хоронимо? Похорон – не весілля. Його практично неможливо зупинити, навіть якщо покійник чи то воскрес, чи то передумав помирати. Тим більше мій похорон, прости Господи, ніколи не думала, що напишу ці слова в такому порядку. Виявився напрочуд велелюдним. Медсестра, добра душа, дала мені телефон і підказала пароль до Wi-Fi з ординаторської. І я тепер читала свою сторінку на Фейсбуці, по черзі заплющуючи то праве, то ліве око, щоб картинка не двоїлася. Перше, що я побачила, власне фото замість колишньої анімаційної заставки. Портрет із довоєнних часів із нашого каталогу. Далі йшов короткий некролог, у якому фігурувало моє повне ім'я і прізвище, і сотні жалобних дописів від друзів та знайомих. Стрічка тонула у свічках та букетах, усі робочі пости щодо зборів, закупок і звітів по доставці злетіли вниз, як у безодню. І на довершення фоторепортаж із самого поховання, практично у прямому ефірі. Ось біла закрита труна, прикрашена вельоном, виділяється в натовпі, як триярусний торт. Ось мої дівчата біля труни, запухлі та заплакані. У Тані чорна гіпюрова хустка сповзла на потилицю і стоїть майже вертикально, як очіпок. Ось баба крупним планом, на безкровному обличчі тонко врізані вуста. Бачу Ромчика, хлопців, впізнаю спину Борисовича. Одну зі світлин збільшую до максимуму, бо здалося, що в лаву військових затисався комар, хоча цього не могло бути. Як у кожної нормальної людини, моїм першим бажанням було припинити неподобство, змінити пароль, закрити чужим можливість публікацій у групі, подати якесь спростування чи пояснення. Але палець завис за міліметр від екрану. Ні, одна справа історія загибелі маловідомого волонтера, прикра і трагічна, але цілком рядова на тлі інших смертей цього літа. І зовсім інша історія чудесного воскресіння. Цього мені ніколи не забудуть, до кінця життя доведеться розповідати про своє успіння і вознесіння. Я не проти слави, звичайно, але не такою ціною. Тому просто повернула стару аватарку, витерла фотосесію з цвинтаря і повикидала особливо емоційні дописи, насамперед від реальних людей. Нічого їм підставлятися. А лікарня тим часом гула, як ранковий вокзал. Мені чомусь уявлялося, що у шпиталі має бути тихо і спокійно, але тут про спокій забули. Коридором щохвилини провозили каталки з пацієнтами, стукали двері, заглядав хтось із родичів, які шукали своїх у травматології чи хірургії. Зайшов лікар, довго пояснював природу моєї політравми,
Я запам'ятала тільки, що 3 тижні не можна вставати і нахилятися, і ще не кашляти і не чхати, і ніякого хвилювання. Звичайно, мені тут же захотілося чхнути, і бідне ребро прострелило болем так, ніби весь організм перетворився на єдиний больовий центр, і в цю точку хтось штрикнув розпеченою кочергою. Далі завітав капелан із молитвою, потім дівчата-волонтери принесли коробку зефіру. За ними проникла невисока жіночка з таким блаженним виразом обличчя, який у нас носять свідки Ієгови і продавці Емвею. «Хочете, я вам масаж голови зроблю?» «Га? Акупунктурний. Добре знімає біль. Я тут щодня з пораненими працюю». «Ні, дякую». «Та давайте хоч спробуємо. Побачите, вам сподобається. Недорого зовсім». «Ні, не чіпайте мене». Пані відступила, ображена моєю відмовою, і у дверях зіткнулася з процесією, яка остаточно викреслила мене зі списку потенційних клієнтів. Я б сказала, поставила хрест, якби це не був чорний гумор найгіршого гатунку. Вони не скасували поминки, а просто відлучилися за столу прояснити ситуацію. Баба у тій самій чорній сукні, суха і напружена, як африканська мамба, ножем крізь масло пройшла сестринський блокпост, не повернувши голови на заперечення персоналу. За нею крокували Борисович, Олег і Тетяна. Ззаду летіли Степанівна з Ромчиком. Роман стискав у руках похоронний вінок із ялиці та гвоздик. Двері палати з гуркутом розчахнулися, і всі завмерли. Я із зефіриною в зубах, маніпуляційна сестра біля крапельниці. Таня хапнула повітря і м'яко сіла на руки Борисовичу. Баба кивнула сама собі, підійшла до ліжка і взялася обмацувати мені потилицю, спину і руки. А вже за секунду мій ніс наглухо впечатався в бюст Степанівни, і я відчайдушно боролася за кожен ковток повітря. Борисович щось сказав, я не розчула, і випив склянку води. Ромчик витягнув цигарку і розім'яв її в зубах, не прикурюючи. Вінок передав ошалілій медсестрі, та примостила його в умивальник. Кожна історія має своє логічне пояснення, і моя не стала винятком. Із зони обстрілу мене вивезли парамедики на волонтерській машині. Вони були впевнені, що везуть дитину. Привіт, генетико, і мінус перший розмір бюсту. Поранених доправили у Старобешеве, а звідти всіх разом вертольотом у Дніпропетровськ, але я цього вже не пам'ятаю. Так само не пам'ятаю, як мене відмили від сажі, крові та квасних помідорів, і як потім зашивали. Дивом і божим промислом обійшлося без серйозних уражень, не рахуючи контузії, ребер та рани на голові. Моя сумка з телефоном та документами не згоріла, як можна було сподіватися, а лишилася під столом у зруйнованому домі, де її знайшли за кілька годин, коли включився зв'язок і телефон почав дзвонити без упину. За номером та паспортом ідентифікували власницю і, що найгірше, знайшли скелет у машині. Ми так і не дізналися, хто це був. Може, хтось із дітлахів заліз понатискати кнопочки. Може, уже під час обстрілу сусід застрибнув у відчайдушній спробі сховатися від уламків. Я не замикаю дверцята і завжди лишаю ключ у замку. Того дня маленький прикордонний хутір втратив 7. Серед бійців, які так і не встигли доїсти останній у своєму житті борщ, загинуло 4. Дід прийняв на себе пряме попадання 122-мм, і те, що від нього лишилося, потім зібрали у відро. Ромчик із Борисовичем приїхали вранці, їм усе розказали і навіть показали моїх каченят. Хлопці забрали тіло, оформили документи у Дніпрі, а далі я не хотіла слухати. «Ба!» – потерлася щокою об маленьку руку. «Ба, ну хай вони, а як же ти повірила?»
Війна, доця, війна все перемішала. Уже і не скажеш, що кому на роду написано. Усе змінилося. Я більше не бачу тебе. Тепер і мертві, і не мертві, всі укупі. Таня зі Степанівною сиділи в мене в ногах і ревіли. Тетяна ридала, як мала дитина, а Степанівна бурмотіла подячну молитву. Ісусе Христе, Боже наш, нехай буде мені в живіт вічний, і кров Твоя чесна. І ще за прибавляння ума почитай, попросив Ромчик. Я чув, що є таке, нам батюшка в церкві читав. І помогло? Ні грама. Тут уже засміялася і я, і дівчата, і Борисович. Слухайте, люди, а у вас немає нічого пожувати? Я голодна, як вовк. На слові поїсти в Тані висохли сльози, як пошептало. Ось, на, візьми, я прихопила на всяк випадок. І протягує судочок із коливом. Того ж вечора мене перевели з реанімації у звичайну палату, і я зрозуміла, що не долежу. Біля мене вийшла з наркозу бабця, колишня лікарка швидкої 60-літнім стажем. Вона заговорила раніше, ніж розплющила очі, і відтоді не змовкала. Я вислухала анамнез родини до останнього коліна, особливо про перспективного холостого внука, потім детальний репортаж про поїздку в Югославію у 60-х, отримала безліч порад щодо дієти, реабілітації та як вийти заміж. А паузи вона заповнювала віршами Пушкіна «У лукомор'я дуб зелений». Борисович витерпів цю какофонію хвилин 5. Потім нахилився і щось сказав бабці просто у вухо, і вона завмерла на півслові, як електронна іграшка, з якої вийняли батарейку. «Борисовичу, ви свята людина, дякую. Звертайся». Напередодні ми обговорили ситуацію. Ми не даємо спростування щодо загибелі волонтера, але група продовжує роботу. Я повертаюся під іншим ім'ям і фактично роблю те, що раніше. Виставляю оголошення про потреби, звіти, короткі замальовки з місця події, фотографії. Перевіреним друзям у приватні пояснимо, на широкий загал не виносимо. Лишалося відкритим питання документів. Після першої ейфорії ми зрозуміли, тепер на блокпостах я зможу пред'являти хіба свідоцтво про смерть. Теоретично його можна анулювати в судовому порядку і відновити мене у списках живих. Але ніхто не знав, як це зробити для донецької прописки. Попросити у сепарів довідку, що я – це я, для пред'явлення в українські суди? Тому ми пішли коротким шляхом. Коли в Донецьку почали захоплювати адмінбудівлі, одними з перших постраждали паспортні столи. Хороші такі, традиційні радянські контори без охорони, під зав'язку набиті бланками документів, які ніхто не подумав вивезти з міста. І тоді ж на чорному ринку, де наш Борисович почувався як реп'ях на собаці, з'явилися порожні паспортні бланки оптом. Потім говорили, що нібито номери було скасовано чи внесено в базу даних втрачених документів, але знаючі люди тільки посміювалися. «Борисович, а чого ви мені не призналися, що їх накупили?» «А воно тобі треба? Мало чого я не признався». Хлопці світилися, як мідні чайники, задоволені собою. Я тримала в руках ідеальний паспорт, не новий, у міру потертий, із 2 фотографіями. І з першої на мене дивився щокатий підліток у напрасованій блузі. З другої – серйозна 25-річна жінка, себто я, сторож Вікторія Степанівна, 1989 року народження. Але чому сторож? А це ми з Доном придумали, він же писав. Символічно, правда? Ти ж у нас як сторож на тих ваших висілках. Зрозуміла. Тоді Вікторія. Це перемога, так? А це наче дочка Бандери. Патріотизм.
Поняла, да? Ну і з віком ви набрехали. То нічого, поки побудеш так, а як все устаканиться, тоді розберемося. Ми дійсно вірили, що все устаканиться. Зона АТО в щоденних зведеннях всихала, як шагренева шкіра, все чіткіше вимальовувався тоненький перешийок між двома фронтами – Донецьким і Луганським, які розпадалися на очах. Було ясно, що Одеса встояла, Харків не піддався, у Херсоні та Миколаєві наваляли сепарам. Дніпро світився всіма кольорами жовто-блакитного. Сусіди, які в паніці рвонули із зони бойових дій, дзвонили і розвідували обстановку, щоб повернутися. Скільки можна? Не щуєшся, як літо мене, 1 вересня на носі, дітям у школу треба. Та й не будеш усе життя на морі сидіти. Відпустка закінчується. З бабою ми знову завелися на тему переселення. Я їй, ну подумай, а раптом хтось мою фотографію побачив, а раптом згадає, що я твоя внучка, а раптом донесуть. Давай все-таки вивеземо тебе на безпечні села, пересидиш кілька місяців. Баба ні за що. По-перше, на фото ти сама на себе не схожа. Такою красивою тебе ніхто не бачив. Бінго, нічим крити. По-друге, каже, могили не пускають. Які ще могили? А от проживеш, скільки я, знатимеш які. Мені вже треба думати не тільки про те, що тут, а і про те, що там. Тицяє пальцем в землю. А там мамка моя лежить, і мамина сестра, і хрещеночка. Батько ні, твій прадід у війну згинув. Ми не знаємо, де і коли. А мамка тут і бабця, царство їм небесне, коло неї на старому кладовищі. І мене туди покладуть, і це правильно. Ви ж не просто так воюєте, а за свою землю. А своя земля тільки тоді своя, коли її наші знизу підпирають. Ох, бабо, рано ви туди зібралися. З таким характером ви ще не одного поперед себе закопаєте. Частина 14. Оргскло. Гард вогнем при низьких температурах. Які ж вони суки, ти тільки глянь. Ми з Танькою лежимо на підлозі бабиної квартири в закутку між коридором і ванною. Під рукою пляшка мінералки і півбатона. Це найбезпечніше місце в домі. Ми намостили ковдр, щоб не бігати в підвал із кожним обстрілом, і тепер ночуємо тут, коли удвох, або я сплю у ванній, коли лишаюся вдома сама. Ми схилилися над тьмяним екраном мобільного, який згасне за годину. Було б добре вимкнути, бо невідомо, коли вдасться підзарядити. Але мобільний інтернет – єдина розвага цієї ночі і місток між нашим збоченим світом і нормальним життям. Що там таке? Дивися, вони мою квартиру продають. Ми читаємо оголошення на Донецькому форумі в розділі «Брошенки». Брошенки – це квартири біженців або донеччан, які вже ніколи не повернуться додому. Останнім часом на наших барахолках бум оголошень із килимами, технікою, меблями. Усе продається за безцінь, за половину чи третину реальної вартості, скрізь оплата в рублях, на условіях самовивоза. Тетянину квартиру продавали за всіма правилами маркетингу. Тут тобі і реальному покупателю скидка, заїжджай і живі, і чесне попередження, що зділка заключається по законодательству ДНР. І багато фотографій. Тетяна гортала екран, роздивлялася свою спальню, дитячу, ванну, кухню. Продавець бурятської зовнішності демонстрував нову сантехніку, добротні дерев'яні шафи та телевізор. О, машинку вже винесли.
І термомікс мій ноги зробив. Що це таке? Кухонний комбайн дорожезний. Я на нього цілий рік збирала. На море не поїхала з малою. А краще б поїхали. Блін, ти подивися, у спальні на ліжку мої простирадла. Вони сплять на моїй постелі. Так, дай сюди, не рви душу. Я забрала телефон і закрила сторінку. Ти не розумієш, я не жаліюсь. Я просто хочу запам'ятати. Дай, скріни пороблю. Там контактний номер цього козла. Подруга знову зайшла на сайт, але головна сторінка обновилася, і ми побачили нове оголошення. Сувениры из самолета для ценителей и коллекционеров. Косметика, одежда мужская и женская в хорошем состоянии. Игрушки, документы. Цена договорная. Оптовому покупателю скидка. Конфіденціальність гарантіруєм. Боже, це те, що я думаю? Так. Дна немає? Не в цьому місті. Таня вимкнула і відклала телефон. Витягла з-під подушки пачку цигарок і прикурила. До речі, я хотіла сказати. Я вагітна. Ось тут я запалила останню свічку. Хай вона згорить за кілька хвилин, але я мусила побачити Тетяну. Боже, яке в тебе обличчя! Я знала, що ти так зреагуєш. Ти впевнена? А як ти думаєш? Я вб'ю старого придурка. Ну, хай тобі гормони на мозок давлять, але що він думає? Чому ти тут? Ну, а де мені бути? Та хоч на місяці. Чекай, секунду. Я переповзла через барикаду подушок і обняла подругу. Ми лежали ніби на плоту над безоднею. За вікном гуркотіло і свистіло, десь вдалині рвалися снаряди і не було жодної гарантії, що наступний не прилетить до нас. Від шуму боліли зуби і підтискала діафрагма. Серце стукотіло не у грудині, а прямо в горлі, а ми ревіли посеред цього пекла. Не знаю тільки, чи від щастя, чи від страху, а може, просто всередині прорвало сльозогінну дамбу. Борисович хоч знає? Нічого він не знає, я не казала. Ніхто не знає, крім твоєї баби. Вона здогадується. Ну, баба вагітних зразу бачить. І я мала б. Ану, повернися до світла. Тетяна дійсно змінилася. І якби я була менш егоїстичною, то сама б усе зрозуміла. Вагітну неможливо не помітити, вона як прапороносець у натовпі, з величезним факелом над головою. Майбутнє материнство змінює риси обличчя. Навіть без натяку на живіт, вид і постава жінки змінюються, ніби невидимий скульптор стирає старі лінії та малює нове по-живому. Ну ти ж йому розповіси? Не знаю, ми з ним серйозно не говорили про майбутнє. Усе зуби скалимо. То він, то я, підколюємо одне одного. Та він весь час повторює, що старий холостяк. Тань, Борисовича можна назвати вредним, хитро зробленим, безсовісним, але ніхто не посміє сказати, що Борисович дурний. Щоб він втратив таку жінку, та ніколи в житті. Думаєш? Впевнена, хіба що інфаркт старого коня підкосить від несподіванки. От не треба. У коня сили не 10 вистачить. Він встоїть. Ну, тобі видніше. Ми розреготалися, як від супержарту, а потім затихли, спостерігаючи, як на стелі спалахують відблиски від зарева. На районі горіло. Я мовчала, бо, як казала колись моя бабця, жінки з тараканами в голові дуже тихі. Кожен тарган має свою думку і вічно мусиш чекати, доки вони домовляться між собою. Один кричить «це жопа», другий виправляє «не матюкайся, це складна життєва обставина». Третій Конфуцій казав «не доведи, Господи, жити у часи перемін» вагітною. Четвертий
Цікаво, мене хрещеною покличуть? Я б купила такого маленького баранчика на подарунок, крижму зв'язала. І ще альбом спеціальний для фотографій із ангеликами. Її треба вивозити звідси. От і вивозь. Завтра зранку і вивозь. А майбутній тато нащо? Хай забирає, та хоч би і на Волинь. Там приймуть наші. Це точно дівчинка. У неї складки над губою по-дівчачому залягли. Ану, цитьте, прикрикнула я голосам у голові, а тоді сформулювала спільну думку. Це жопа. Ідеальна, як у Конфуція. Ще в понеділок ми з Тетяною гуляли Дніпром, їли піцу, каталися на трамваї, дивилися з мосту на недобудований парус, де активісти намалювали гігантський 16-поверховий тризуб. За час хвороби я відвикла від людей і машин, від магазинів, від вертушки дверей у торговому центрі. Усе видавалося таким яскравим, чудним, ніби відмитим дощем. Я ходила вулицями, як той дурачок Артюша. Був у нас такий, відсидів 5 років по 152-й і повернувся геть не в собі. Пускав слину на школярок у транспорті. «О, дєвочки!» Цівка з рота капає, огидно. Так то дурачок, а то я щохвилини зупинялася і смикала Тетяну за лікоть. «Ой, дивися, розпродаж! Ой, морозиво! Ой, яка машина!» Діти на майданчику, розлогі дерева над колією, банери зі свіжими афішами, банкомати без черг, сімки у вільному продажу, наші прапори. І люди собі ходять, сміються, говорять по телефону в повний голос, сидять на зупинках, ніби нікуди не поспішають. Ліхтарі горять, ресторани працюють, тераси забиті під зав'язку, гримить попса. На перший погляд нічого не змінилося, все як до війни, хіба солдатів побільшало. Навіть я, знаючи це місто з вивороту, і з того боку, яким нам несли і везли допомогу, скидали гроші і підставляли живі руки на вантажних роботах, вивчивши його бази і аптечні склади, СТО і будівельні магазини, які давали 100% знижки і списували десятки тисяч на військових закупках. Навіть я велася на цю позірну, нарочиту картину мирного дозвілля. Так силікон у губах і манікюр зі стразіками вводить в оману, і ми не помічаємо розумного погляду з-під накладних повік на титульній сторінці глянцю. А потім ми повернулися в Донецьк. Якось не так я уявляла собі переїзд між вільною і окупованою територією. Чекала хай не кордону, але сигнальних табличок, шлагбаумів, якихось посилених перевірок, трусилася над своїм новим паспортом, гадаючи, чи вдасться проскочити через сито обшуків і допитів. Та нічого такого насправді не було. Ось ми проїжджаємо наші села, наші дороги, наші соняхи. Ми звичайні українці, трошки втомлені, трошки напружені, але, у принципі, нікому не цікаві. Нас забагато у цій маршрутці. Ми поштовхалися на посадці, комусь відтоптали ноги, хтось умліває від спеки, але зараз ми спокійно минаємо блокпости, і солдати з автоматами не дивляться в наш бік. Кілька кілометрів сірої зони, яка більше нагадує зібгану клаптикову ковдру, бо сам дідько не розбере, хто контролює ці поля і посадки, і де проходить межа між окупованою і вільною територією. Тут ми з громадян перетворюємося на мирняк, а втрати мирного населення, як відомо, у кожній війні закругляють до 1000. Ми лише сподіваємося на майстерність водія і на силу його зв'язків по обидва боки лінії фронту. Хочеться вірити, що пацан знає, що робить, і баби на передніх сидіннях побожно зацитькують балаканину. Тише, не відвлікайте водітеля. За Кураховим розмови припинилися, і перший сєпарський пост ми зустріли в тиші.
та нами і тут не зацікавилися. Ополченець заглянув у вікно, перекинувся парою слів із водієм і махнув рукою. «Їжджайте». Може, вони думали, що нас обшукають далі, а може, справді втомилися від затяжної комедії, і їм плювати, хто і для чого їде в той Донецьк. Я не з'являлася вдома більше як 2 тижні, а здається, минули роки. Таке враження, що за цей час іншопланетяни провели ротацію і знову перепрошили мозок моїм дорогим землякам. У Донецьку були цілі райони, у яких все хорошо. Як може бути хорошо, коли за кілометр від тебе розстрілюють людей? Для мене загадка, але в місті дійсно працювали басейни і фітнес-клуби, проводилися концерти і виставки котів. На тумбах з'являлися свіжі афіші, комунальники висаджували троянди і мили вулиці. Я так думаю, це ще один доказ на користь теорії про часову і просторову аномалію на Донбасі. Ми з моїми співгромадянами опинилися в паралельних світах, тільки я їх бачу, а вони мене чомусь ні. Пригнічувала підкреслена нелюдяність містян. Здається, це називається дегуманізацією, так? Не було такого, щоб спокійні, ситі райони з водою і світлом прийняли наших біженців із північних частин, дали помитися і виспатися, чи хоч би гарячого поїсти. Хто міг, той виїхав. Хто не зміг виїхати, той переймався тим, куди поставити машину, щоб не вкрали, як укріпити двері і вікна від мародерів. А про нас, вихідців із обстрілюваних мікрорайонів, майже не згадували. Ну да, там у вас жесть. Я знаю, що у нас жесть. А далі що? Якщо Донецьк перетворився на гетто Україні, то ми стали гетто у гетто. Моєму дому не пощастило. Минулого тижня у перший під'їзд вцілив снаряд. Вигорів 3-й поверх. Дивом ніхто не загинув, але після цього виїхали навіть ті, хто тримався за свої квартири до останнього. Зараз у будинку лишилося жменька жителів, переважно пенсіонери у глибокому маразмі, підправленому телевізором. У підвалі сусіди облаштували бомбосховище, зробили запас води та свічок, поставили нари. Там могло розміститися до 30 людей, але я для себе вирішила, що ноги моєї там не буде. Від самої перспективи спуститися нижче від рівня землі накривала паніка. На ранок після першого обстрілу я відправила Тетяну до Борисовича. Хай іде, вирішує свої питання. Якщо я трохи розумію старого, вже завтра Танька летітиме на материк, тільки підбори мелькнуть. Ну, а якщо ні, то принаймні пересидить у безпеці. Після того я лишилася вдома сама. Відключила телефон і залягла в порожній квартирі подумати. Кажуть, людський мозок – найпотужніший інструмент, здатний витіснити травматичні спогади і замінити чимось менш травматичним. Тож хай працює, говорила я собі. Давай, витісняй. Я створю ідеальні умови для витіснення. Он ті великі скрині в кутку. Бери, користуйся. Туди можна заховати терабайти спогадів. А мені залиш тільки поле, велике волошкове поле. Хай щоразу, коли засинаю, бачитиму це поле. Я згодна до віку слухати, як шелестить колося, як мліє земля під стиглим зерном. Я хочу падати і падати спиною в жито. І щоб у небі співав невидимий жайворонок. Якби можна було провести це літо у кріокамері, я б не вагалася ні секунди. Написала б маркером на дверцятах розморозити, коли вже все. І залягла б у сплячку. Але про все ми тільки мріяли. Я б так і не встала зі свого дивана, але коли в хаті 7 котів, залежатися не випадає. Бакса баба забрала з собою, а котяче царство спихнула на мене. Тому, хоч не хоч, наступного ранку я піднялася, витягла на вулицю 20-літровий казан
і зрубала першу в житті акацію. Молоденьке деревце горіло погано, але я розпалила вогонь, наносила води і зварила пшоняну кашу з тушонкою. Це був майже куліш, тільки без сала, грибів і цибулі. На запах диму вийшла Людка з другого під'їзду. Потім підтяглася пара з квартири над нами. Тоді ще кілька калік, і ми, так би мовити, підрахували активи і пасиви. В активі був казан із кашею, колонка у дворі, де можна безпечно брати воду, моя аптечка і тонометр. У пасиві 3 лежачих, із них 1 діабетик, 9 ходячих та жінка з дітьми з 18-ї. У нас не було газу, електрики, води, зв'язку, але працював інтернет. На район не виїжджали швидкі й таксі. Колодязь двору зі старим дубовим столом, іржавою гойдалкою та сарайчиками створював ілюзорне і нелогічне відчуття захищеності. Здавалося, тут безпечно, і дуже не хотілося виходити на волю. Наш будинок завжди був трохи відособленим. По-перше, на відміну від сусідів, ми мали закритий двір. Коли район тільки забудовували, у домі не було каналізації. До вітру жителі бігали у вуличні туалети, а воду брали з колонки. Капітальний ремонт провели після незалежності. Санвузли облаштували в домі, підключили газ, але дерев'яні сарайчики не знесли. Їх розподілили між квартирами-старожилами, які організували там комори, гаражі, а одна сім'я примудрялася тримати козу. Поступово наша технічна зона розросталася. Сусіди розкопали підгороди пустир за гаражами, поставили нові ракушки і, відповідно, перенесли рабицю паркану на кількадесят метрів углиб. У двір можна потрапити 2 шляхами – або через центральні ворота, або через непримітну хвірточку за городами. Ворота ми заварили, хвірточку замкнули на замок. Була думка ще організувати нічні чергування, але так і не знайшлося охочих. Та й що зробить купка мирних пенсіонерів проти озброєних терористів? Нам вистачило біди в сусідів, коли ті спробували вигнати з двору орків, які прикотили самохідну установку для обстрілу українських позицій. Бандити вбили людей, навіть не задумуючись. Наші потім ходили на похорон. 3 розстріляні трупи за раз. Ховали в закритій труні. Чого ми тут сидимо і чекаємо? Неясно. На одвічне питання російських класиків «Хто виноват?» у сусідів була одна відповідь – «Укропи». На питання «Що делать?» відповіді не було. Сходилися на тому, що все скоро закінчиться, треба молитися і терпіти. А там укропи зайдуть в місто, що малоймовірно, або наші мальчики завоюють Київ і все налагодиться. Ну і Росія прийде, звичайно. Пришестя Росії чекали як мани небесної, і я навіть не пробувала комусь щось доводити чи переконувати. Мовчки варила свою кашу щоранку, мовчки видавала по мисці варева всім охочим, а залишки відносила тваринам. Переконувала себе, що до цих людей треба ставитися як до хворих, одурманених, тобто ні грама не довіряти, ні на що не надіятися. Дай Боже, скоро це закінчиться, і їх якимось чином вилікують. Ну, або пристрелять. Мені вже байдуже. Я не мала сили ходити на далекі відстані, та і на близькі не дуже, тому прийняла Соломонове рішення нікуди не рипатися, сидіти вдома і чекати розв'язки. Із продуктами в нас проблем не було. Є крупа, сало, картопля. Та й біженці, які передавали ключі на збереження, прямо казали «Беріть, користуйтеся, їжте все, що бачите, все одно ми з собою не повеземо». Тому я, як Робінзон Крузо, притягла додому цілий склад, щоразу червоніючи і подумки дякуючи відсутнім господарям. Макарони, цукор, борошно, банки з салатами і варенням, закам'яніле печиво і сухарі, цукерки, консерви,
Все тут було потрібніше, ніж там. Війна швидко позбавляє умовностей. Мало хто з наших біженців думав, що їде надовго. Більшість хапали рюкзак, зо дві валізи і відбували на тиждень-два. Удома лишалися меблі, картини, сувеніри, іграшки, дитячі малюнки, магнітики і посуд. Усе те, чим ми непомітно для себе обростаємо, і що прив'язує до місця тисячами судин, які рвуться з кров'ю. Ми з Людою обходили будинок двічі за день, заглядали на горище, просвічували коридори, чи нема чужого сліду. Люда – єдина мама з дітьми, яка зосталася в домі. Ох, не буду відволікатися на цю історію. У них батька заарештували, сім'я вже другий викуп віднесла. Ми грошима скидалися. Сидять, чекають, доки тата випустять. Я майже впевнена, що даремно чекають, але сказати в очі не можу. Так от, ми по продукти удвох ходимо, тому що коли сам – це мародерство, а коли з сусідкою – то вже експедиція. Ви знаєте, як виглядає дім, куди ніхто не повернувся? Спочатку в домі помирають квіти. Тікаючи, жінки все одно лишали надію для своїх оранжерей. Чи не в кожній квартирі стояло відро, і з нього тягнулися бинтові джгути до вазонів. Квіти лежали під крапельницями, п'ючи воду через ці мотузки. Води їм вистачило надовго, до кінця місяця, а потім вони жили спогадами про воду, хто скільки зміг. Калачики відразу пожухли і обсипалися. Кактуси і орхідеї трималися до липня, але тепер у серпні засохли всі. А ще дім смердить. Майже в кожній квартирі було щось їстівне, щось недоварене на плиті або закисле в холодильнику. Уявіть борщ двомісячної давності. А одна жінка забула білизну в пральній машині, і шмаття згнило прямо в барабані. Коли я зайшла у квартиру, у ніс ударив такий сморід, що ми побігли додому за респіраторами. А ще дім припадає пилюкою, заростає павутинням, у ньому заводяться миші і таргани, під дахом селяться кажани, усією своєю присутністю натякаючи нам: «Ідіть геть, ваш час закінчився». Починають скрипіти сходи, які ніколи не скрипіли. Хтось ходить на горищі. У закинутих вікнах спалахує світло. Ти себе заспокоюєш, що то просто відблиски з вулиці, але водночас знаєш, що машини на вулиці не було. Перший під'їзд смердів не так, як усі, і з кожним днем ми все виразніше чули солодкий запах мертвого тіла, який ні з чим не сплутаєш. Напевно, у паніці від'їзду господарі замкнули собаку, і вона померла з голоду. «Пішли», – кажу Людмилі, – «глянемо. Відкриємо двері, приберемо і прикопаємо, бо до мене в хату вже мухи летять, як коні». Ну, пішли. Джерело смороду ми знайшли швидко. Це була квартира алкаша Бориса, який не просихав останні роки після смерті матері, а у травні пішов воювати проти хунти. Я сама не бачила, але баби казали, що лазив по двору вгашений із автоматом. «Ой, дивися, відчинено. Зайдемо?» «Не знаю, я боюся. Давай когось покличемо». «Та я хоч вікно на провітрювання відкрию, бо тут вчадіти можна». Ми заглянули всередину і погукали з порога. Ніхто не відповів. Потім Люда поткнулася у спальню і тут же вилетіла звідти. Я хотіла подивитися, а вона мене відштовхує. «Не заходь, мовляв. Та хіба таке сховаєш?» Труп розтікся по ліжку. Герметично закупорена кімната у спеку розжарилася, як духовка, і все те, що колись було плоттю і кров'ю, стекло вниз, роз'їдаючи матрац і паркет. Фактично, Боря, а це був він, судячи із залишків зеленого камуфляжу, перетворився на скелет. Усе довкола, стеля, стіни, старомодна стінка і навіть вікна
було вкрито бурими патьоками. Якщо це кров, то вона лилася рікою, як на скотобійні. «Пішли звідси, бігом!» – потягла я Людмилу. Там не нашого ума діло. Може, подзвонити в міліцію? Чи в комендатуру?» «Ти здуріла? Забудь!» Того ж вечора я покликала діда Василя, і ми викопали за сараєм неглибоку яму, а потім повернулися у страшну квартиру і винесли останки просто на ковдрі. Був би протигаз, я б одягла протигаз, а так тільки обмотала обличчя рушником. У 4 роки ми закидали Бориса землею і утрамбували лопатами. Завагалися трохи, може, якесь слово сказати? Але слів підходящих не знайшлося ні в мене, ні в діда. То була перша ніч за багато тижнів, коли я не чула ні вибухів за вікном, ні котів у себе на голові. А все тому, що дістала банку бабиної самогонки, чисто руки протерти, і механічно випила цілу чашку. Пішло, як вода у суху землю. Останнє, що пам'ятаю, це свої роздуми, чи обмежитися 2 підходами, чи зробити 3-й ковток. І потім вжух, уже ранок. Баба жене найкращу самогонку на районі. Не можу сказати, що той тиждень був геть трагічним. Траплялися і веселі моменти. Наприклад, на підвал забрали Степу. Господи, прости мене грішну, що регочу над чужим горем, але ця новина грітиме мені серце довгими зимовими вечорами. Саме вона першою вивісила на балконі триколор, а потім прапор із хрестом. Саме Степанида розносила по квартирах запрошення на сєпарський референдум. Саме вона кричала про нормальну, багатую страну, а не ету ніщую Хохляндію, про височенні пенсії та чудеса російської медицини. К нам еще американцы лечиться будут приезжать. У меня сестра зубы делала в Москве по полису, теперь как звезда, и все бесплатно. Здесь о таком і не мечтають. Саме вона керувала роздачею ахметівської гуманітарки і набирала дівчат на роботу в їхній центр. 5 днів пакуєш продуктові набори, на 6-й отримуєш 1 безкоштовний. І треба ж статися, що саме її машину зупинили сєпари для обшуку, а в багажнику зо 3 десятки пляшок олії з українськими етикетками, згущене молоко у пластикових тубах і ящики печива. Скільки не божилося, скільки не доводила, що вона своя, що це гуманітарний вантаж, їй не повірили. Снабжаєш укропов і все. Скоріше за все, бойовикам просто солодко захотілося, та й машина нормальна, не бита. Закрили на заводі на 3 дні, не давали спати, ні разу не погодували, тримали в підвалі, а зрештою викинули в чому стояла, без авто, грошей і документів. Так і повернулася додому. Брудна, заплакана, щось хоче сказати, розбиті губи ворушаться, а слів не розбереш. У квартиру зайти не може, ключів нема, так дід їй замок висвердлював. «Ой, — кажу, — ужас какой! Что же это они своих уничтожают? Вы же так за них боролись? Ой, как обидно!» «Іди в шраку!» От і почула від людини українське слово. Того разу видався на диво тихий вечір. У квартирі було млосно, я зійшла вниз і присіла на колодках. Стояв короткий штиль у передчутті сутінок, коли все довкола м'якне і розпливається, коли контури і плани втрачають чіткість. Запахло матіолами, стихли звуки міста, звуки війни, не чути ні машин, ні заліза. Я заплющила очі і слухала нічну птаху, яка озвалася вперше за літо. Потім сама заспівала, впівголоса, тільки для себе і для тієї птахи. Ой, у вишневому садку, там соловейко щебетав,
Додому я просилася, та він мене все не пускав. За якийсь час зауважила, що я не одна. З підвалу виглянули двоє. Сусід підтягнувся. Усі мовчали, нікому не хотілося псувати моменту. Я посунулася, вони посідали коло мене і спочатку несміливо, а тоді дедалі впевненіше підхоплювали другим голосом. «Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч. Чому розплетена коса, а на щоці бринить сльоза?» Ми співали і співали, безупину. Звідки я знала слова, а вони звідки знали? В саду гуляла, і Галю, і чом ти не прийшов, і червону руту, і гуцулку Ксеню. До нас підходили сусіди. Здається, тут зібралися всі жителі. Ніхто не поспішав до укриття, боялися поворухнутися. Я не бачила облич у темряві, я тільки чула, як у мене течуть сльози по щоках, і тремтить голос. І так само тремтіли і обривалися голоси моїх сусідок. Мені на хвилю стало шкода і їх, і себе, і цей захаращений, але такий знайомий двір, який уже ніколи не буде таким, як раніше. Ми дрейфуємо в океані, як пінгвіни на крижині, а крига тане і тріщить під ногами. «Послухай, послухай же!» Раптом шарпають за плече. Повертаю голову, поряд стоїть захекана Людмила. «Що таке?» Я тільки що від матері йшла, і прямо на дорозі, прямо на мене налетів великий голуб. Не такий, як наші прості, а білий, породистий, аж світиться. Він на мене несеться, як комета, а потім над головою піднявся і завис, крилами тріпоче. Я стою, і він висить, не відлітає. Скажи, це ж знак? Знак. Це ж хороший знак, правда? Це ж мій Петя вісточку подав, що скоро буде зі мною? З ним усе добре, скажи. Хапає за плечі так, що синці не зійдуть до осені. Трясе. І моя бідна голова гуде, як церковний дзвін. Скажи, що він живий, скажи. Мовчки обіймаю, і вона виє в мене на грудях. Частина 15. Аквамарин. Клепсидри. Це була остання ніч, коли я ночувала вдома, але ще зранку про це не здогадувалася. Усе йшло, як завжди. Десь о 7:00 розпалила вогонь і витягла казанок. Я вже зріднилася з цим казаном, починаю забувати, як ми готували на нормальній плиті. Здається, я завжди ходила прокопченою, із сальною головою під хусткою і з чорним обідком під нігтями. Трохи пізніше виповзли люди по воду, із нашого підвалу і з сусіднього. Короткий обмін новинами, до кого прилітало вночі, чи є поранені. Усі цілі, одну стіну уламками посікло. А потім задзвонив мобільний. Я не відразу впізнала звук, настільки ми відвикли від телефонного зв'язку. Алло, Ромчику? О, привіт. Послухай, ти можеш підійти в офіс? Виберешся зі своєї діри? От не треба, ми не діра, а форпост. Зараз буду. Давай, це важливо. Я тут же скинула фартух, умилася під колонкою і побігла на роботу. А, ні, ще заскочила додому і взяла трохи грошей і паспорт. Уже на виході перетнулася з Людою і тицнула їй у руки ключі. Погодуй котів, добре? Я ненадовго. Просто неймовірно, як ускладнюється дорога, коли йдеш пішки. Здавалося б, що таке 8 кілометрів. 5 хвилин машиною не встигнеш озирнутися. Або 3 години ногами, особливо коли ноги відвикли ходити. Десь на половині шляху з'явилася цивілізація. Спочатку у вигляді чистих баків для сміття. У нас на районі сміттєвоза не було з липня.
Щоб не дуже смерділо, ми з дідами перейшли до сортування. Органіку закопуємо, пластик спалюємо. А тут, бачиш, прибирають. Далі проминула відчинений супермаркет, а вже біля самої роботи довго дивилася, як комунальники сапають клумбу. Ущипніть мене. Нас уночі бомбили, а тут троянди сапають, як нічого не бувало. І ще раз завмерла перед самим офісом. Як баран на нові ворота витріщилася на наклейку «Под охраною МГБ ДНР», що прикрашала наш вхід. Такі самі наліпки красувалися на всіх вікнах. «Вітаю, друзі! Чи, як вам тепер казати, здравствуйте?» На мене з явним нерозумінням подивилися 4 пари очей. «Ти про що?» «А про нашу нову охоронну фірму». «А, це... забий». У кімнаті стояла стіна диму, аж очі виїдало. Попільничка на столі давно переповнилася, і хлопці пристосували під недопалки одну з моїх цукерниць. Ромко напівлежав на дивані, як жива ілюстрація до сцени з опійного притону. Медитує він чи що? Борисович ходив із кутка в куток, прикурюючи одну цигарку від другої. Олег із Доном зависли над ноутбуком. «Послухай», – зупинився переді мною Борисович, – «я з тобою говорю не як із жінкою, а як із бійцем. Добре? Якщо захочеш на мене покричати, влаштувати істерику, давай пізніше, через кілька днів». «Слухаю». Комар залишився тут не просто так. Він працював на наших і дуже ефективно. Злив цінну інформацію, особові списки, документи, розташування, багато всього. Працював? О, молодець, подає голос Ромчик. Вона зразу суть ловить. Працював. Він спалився на твоїх похоронах. Його засікли. Взяли тиждень тому. Тиждень ми шукали якісь виходи, де він і що з ним. І тільки вчора в нас вийшло. Ми непогано так занесли декому і його перевели в госпіталь. Зараз у реанімації під охороною, але це передишка на 2 дні. Тобто його треба сьогодні звідти забрати? Борисович кивнув, більше своїм думкам, ніж мені. Треба. У нас є план, але для нього потрібна швидка і жінка в ролі медсестри. Ну, жінка у вас є. А яка проблема зі швидкою? Проблема у тому, що її немає. Так викличте по 03. Ромко закашлявся на дивані, аж я не відразу збагнула, що він сміється. Не подобається мені його кашель, він так легені себе викашляє. Ну, як варіант. Давай ми тобі деталі розкажемо. Ти свіжим оком глянеш, може щось придумаєш. Тільки, Борисович помовчав, ти ж розумієш, може бути, що це пастка. Вони просто чекають, хто за ним прийде. Тоді нас живими не випустять. І наші шанси 50/50? Доця, наші шанси завжди 50/50. Я підійшла близько-близько, стала навшпиньки і видихнула у вухо, щоб більше ніхто не почув. Ти чому мені раніше не сказав, виродку? Не міг. Клянуся. Я слово дав. У будь-якій незрозумілій ситуації прикриваєш очі і дивишся вперед. Ось ти. Ось твоє найближче майбутнє. На секунду-дві. А ось потік, який несе тебе дорогою долі і який не можна ні змінити, ні завернути, але з яким можна домовитися. Так серфер домовляється із хвилею своєї мрії. Так розпечений на сонці вершник домовляється з горою м'язів під сідлом. Так породілля домовляється з лищатами болю і народжує сина. Так рука домовляється з зерном, яке лягає у вогку землю, і зерно вистрілює паростком. Щоб провернути цю корбу, щоб заручитися везінням у справді критичний момент, треба бути гранично чесним. Треба сказати «аз єсмь» і «єсмь»
піщинкою на березі океану. Я не зможу встояти чи зрівнятися з громаддям, яке лежить переді мною, але сьогодні я візьму з океану стільки, скільки потрібно, і він качатиме крізь мене свої потоки, тому що я прошу поправу крові, яка несе в собі одвічну молекулу прадавнього океану. Тому що за мною тіні жінок, які ступали слід у слід, і всі сліди зійшлися в одно. Тому що за мною туга вовчиці, яка відвела мисливців від лігва. За мною шелест кукурудзи, яка била по очах матері, коли та бігла навперейми тіні. Тому що за мною лежить попелище, і я вже знала, хто згорів у тому вогні. Потік під ногами тремтів і вібрував, як натягнутий лук перед першою стрілою, впивався в долоню, виламував плечі від великого нетерпіння. Спокійно, хлопці, без паніки, все в нас вийде. Думаєш? Гарантую. Насамперед я помилася і перевдяглася. Є справи, які можна робити тільки з чистою головою. Як же мудро ми свого часу вчинили, побудувавши нормальний санвузол у майстерні, і яка корисна в мене звичка – залишати свої штани і футболки де прийдеться, у тому числі на роботі. Доки я зішкрібала сажу і раз за разом намилювала волосся, пацани зібралися. Місяцями я не втручалася в їхні справи і не ставила запитань, тому для мене могли б стати сюрпризом і новенька горка на кожному з них, і автомати, і кобура з пістолетом, яку Борисович застебнув над коліном. Але не стали. Я взагалі нічому не дивувалася, у мене не було часу. Я трималася зубами за потік, вириваючи для себе і для хлопців щасливі вірогідності. І мела перед нами уявною мітлою, змітаючи з дороги перешкоди. До нас приєдналося кілька незнайомих чоловіків. Вони під'їхали на новісінькому ленд-крузері з дирявими номерами. «Корочка єсть? Покажи!» Борисович витягнув з кишені бордову посвідку із двоголовим гербом на фасаді. Посвідка пішла по руках. Новоприбулі прискіпливо крутили її, нюхали, брали на зуб і зрештою лишилися задоволені. «Годно! Хороша робота!» «Ще би! Якщо я правильно розумію, у нашого Олега давно немає поганих робіт». Ми разом проїхали до одного з покинутих будинків, із тих, чиї ключі лежали в мене в столі, чекаючи господарів. Тільки Роман не сів із нами. Він на опельку прикриватиме спину, у разі чого його машина заглохне, відсікаючи переслідувачів. Ну, таким був план. Коли всі приготувалися, я набрала швидку і заридала у слухавку. «Пожалуйста, пожалуйста, приезжайте, у нас ребенок задыхается, дедушка искусственное дыхание делает, я умоляю вас, быстрее, мы все оплатим, и бензин, и вызов, только приезжайте, 8 лет мальчику, я мама, адрес, у него аллергия, ему укол срочно нужен, помогите». Чи то день був такий, чи то на районі збереглися довоєнні стандарти медичної допомоги, чи то нам просто пощастило, але швидка прилетіла хвилин за 5. Ми почули сирену здалеку, і я побігла до воріт зустрічати лікарів. «Сюда, сюда!» – замахала руками і відкрила ворота. «Сюда заїжджайте!» Із кабіни вискочив молодий лікар і медсестра. Водій лишився всередині. Ми зайшли в будинок, де на бригаду вже чекали виставлені стволи. Усе відбулося дуже швидко. Менш як хвилина, і форма та медичний чемоданчик опинилися в нас. А лікар із сестрою сиділи на дивані з мішками на головах. Так, тепер водій. «Ідіть сюди!» – підбігаю до нього. «На минуточку, доктор просить. Помогите носилки винести». Водій вибрався з кабіни, навіть не дістаючи ключів і запалення, і попрямував за мною. «Що за...» Ну, от і все. Мені їх щиро шкода,
Я нахиляюся і шепочу дівчині на вухо. Не переживайте, усе буде добре. Вас відпустять. Медсестричка заридала. Один боєць залишається стерегти медиків, а Олег із Доном уже підключили свій ноут до бортового навігатора. До чого вправно вони працюють? Буквально кілька натискань, я б за цей час тільки програму увімкнула, а хлопці вже відходять задоволені. Тепер машина світитиметься за цією адресою стільки, скільки потрібно, а потім поїде на будь-яку задану адресу. По рації повідомили на базу, що бригада капає дитину на місці. Диспетчер прийняла повідомлення і відключилася. Ми стрибнули у швидку і погнали до лікарні. Найближчі півгодини в нас розписано по секундах. І ще ніколи секунди не були такими довгими. Чорна машина невідривно висіла на хвості. На територію містечка нас пропустили без питань. Борисович махнув посвідченням у вікно, і шлагбаум підняли. Перед 14-тим корпусом ми вишикувалися тевтонською свинею. Першими з машини виступили охоронці і відчинили дверцята перед Борисовичем. Двоє йшли попереду, далі Борисович, троє прикривали з боків, і останньою бігла я з медичним кейсом у руках. Чемодан реально важкий, але ніхто не подумав мені допомогти. Вхід стерегли двоє ополченців. Вони насторожено підвелися з нашою появою, але зброю не наставляли. Не стишуючи ходи, Борисович тицьнув під носа посвідку, і охорона відскочила. Один так і лишився чухати потилицю, вагаючись, чи треба комусь подзвонити. Усередину ми прийшли як невидимки, нас вперто не помічали. Якщо ми й ловили випадковий погляд пацієнта чи лікаря, людина моментально відводила очі. Навіть санітарка зі шваброю набрала повітря у груди. «Куди помитому?» І промовчала. Ігноруючи ліфт, ми сходами піднялися на 3-й поверх. Тільки один боєць відстав на другому. Нам потрібна остання палата по коридору. Під дверима чатували двоє. І ще як мінімум один наглядач усередині. Я пригальмувала біля сестринського посту і скомандувала розгубленій медсестрі. «Лєчищого в 13-ю! Бистро!» Палата малесенька, заледве вміщає 2 ліжка, і коли ми туди втиснулися, вільного простору не стало зовсім. У палаті стояв тяжкий дух крові, сечі та гнилого м'яса, але забране у грати вікно не відкривалося. На одному ліжку розвалився сєпар, у черевиках і камуфляжі поверх простирадла. Він через силу встав із нашою появою, відригнув перегаром і знову присів. На сусідньому лежало тіло. Я заледве стрималася, щоб не прикрити його пелюшкою, але зупинилася як загіпнотизована. Здавалося, чоловіка перед нами склали з 2 частин, і межа проходила посередині тулуба. Бліді ноги всипані чітко окресленими опіками. Пах і стегна вкривали десятки круглих плям, завбільшки, як копійчана монета. А від діафрагми і вище шия, руки були однорідного синюшного кольору, залиті суцільною гематомою, ніби людину занурили в діжку з чорнилом униз головою. Обличчя як такого майже не лишилося. Розтрощений ніс зібрали під гіпсову лангету. У розпухлі губи вставили трубку, і чоловік важко дихав, ритмічно видуваючи рожеву піну. Грубо зашита рана тягнулася від підборіддя через ліве око у волосся, яке запеклося від крові. Саме око повністю запливло. Зате правим поранений бачив, він змалював хлопців. Борисовича, а тоді втупився в мене. Ідентифікувати пацієнта неможливо. Він міг бути будь-якого віку, зросту і навіть раси. Доки я озиралася, Борисович давав короткі розпорядження присутнім. Він говорив зовсім інакше, не як із нами. Із мови кудись поділися українські «г» та «ш»,
Навіть ритміка наголосів стала іншою. «Готовьте каталку, мы его забираем. Немедленно. Но нас не предупредили. Не волнует, ми ждать не будем». Сєпар явно вагався, не знаючи, як правильно вчинити, коли від дверей почулося категоричне: «Я запрещаю його трогать, это невозможно». І з цими словами в палату війшла невисока рудоволоса лікарка з короткою стрижкою. Перед собою вона тримала паперову теку, прикриваючись нею як щитом, і явно не збиралася відступати. В одну мить вектор опозиційності змінився. Тепер уже сєпари сперечалися не з Борисовичем, а з лікаркою, опинившись, так би мовити, по один бік барикад з нами. «Да? Это еще почему? Он нетранспортабельный. Вне медицинского учреждения он проживет не больше 3 часов». «Так это ничего», – підхопив лікарку під лікоть Борисович. «Нам хватит. Нам как раз больше и не надо. Заезжай». «Я запрещаю». «Эй ты, чучундра!» – ожив наш сєпар на ліжку. «Тут запрещаю только я. Поняла?» У двері вкотилася каталка. Хлопці взялися за ковдру, на раз, два, три переклали пораненого і потіснили всіх до виходу. Ми вийшли в коридор. Лікарка мовчала, збираючись із думками, і я побачила, що вона не руда, а геть сива, із погано зафарбованою сивиною. Старший сєпар усе-таки зібрався подзвонити, витягнув телефон і махнув нам рукою. «Почекайте», – мовляв. І тут поверхом нижче прогримів вибух. Стіни здригнулися і обсипалися штукатуркою. Сходову клітку і коридор затягло димом. Заверещали жінки. Із палат повискакували люди. «Чого стоїм?» – гаркнув Борисович до ополченців. «Бігом!» Команду «бігом» кожен сприйняв по-своєму. Більшість кинулася подалі від пожежі, до сходів у кінці коридору, і тільки наш сєпар щось запідозрив. «Ану стоять!» – пересмикнув він затвор автомата. У відповідь вайлуватий дядько біля мене, схожий на водія маршрутки, зробив крок уперед і змахнув рукою. У його рухові не було ні загрози, ні прихованої сили. Ми так кладемо руку на плече, коли бачимо знайомого в натовпі. Але сєпар замовк від цього простого жесту, випустив зброю і схопився за підборіддя. Посередині, у яремній ямці, стирчало щось чорне, і на мить я подумала, що наш боєць причепив туди значок. А далі без жодного хрипу, як у німому кіно, сєпар завалився вперед. Його підхопили 4 руки, занесли в порожню палату і поклали на ліжко. «На виход!» Ми поспішили до аварійного виходу. Я притримувала крапельницю і не випускала з рук валізку, яка боляче гатила полиці на кожному кроці. Ми безперешкодно спустилися і вийшли через бокові двері, які стояли розчахнуті, бо хтось розстріляв замок. Від торця будівлі лунали крики і постріли, але ми не бачили, що там відбувається. Швидка чекала біля самого корпусу, ми завантажилися і рвонули з місця, петляючи між старими і новими будівлями обласної лікарні. Мої хлопці відстали, і я опинилася в череві швидкої в оточенні незнайомих чоловіків, не рахуючи Борисовича, який всівся в кабіну. На поворотах нас немилосердно кидало, наче в центрифузі. На вузенькій кушетці неможливо всидіти, треба триматися руками й ногами, щоб не вилетіти на віражі. Я не знала, чим допомогти пораненому. Я досі не могла зіставити це змучене тіло під ковдрою із комаром. Напевно, йому дуже боляче, бо старий фіат не мав амортизації. Ми чули кожну яму на дорозі. Я стягла з себе халат і підмостила під голову, а тоді нахилилася і зашепотіло прямо в губи. І байдуже, як ми виглядаємо збоку та що про нас подумають бійці. Світ на світи, вода на воді, земля на землі, добро на добрі.
От білі кості, от жовті шерсті, поставте йому кість на кості. Гора з горою, камінь з травою, риба з водою. Станьте, кості, на костях, жили на жилах, кров на крові. Ножа, швидко! Протягую руку до водія маршрутки. І він без питань вкладає в руку гостре лезо, яким щойно зарізав людину. Я стинаю себе по долоні, не жаліючи. Рука спухає червоним, і сукровиця щедро заливає тіло на ношах. Малюю широку лінію від грудей до паху. Немає кращого за кров провідника для наших помислів. Кров – це завжди екстрена пошта, пряма лінія на виворіт світу, найперший канал зв'язку в історії цивілізації. Там, де молитві треба дні, ворожбі години, кров донесе за секунду, тим паче така кров, як зараз, добровільно відкрита гарячим клинком. Кров на крові, тінь на землі, відки прийшов і з чого прийшов, чи зі скалів, чи зі степів, чи з вертепів, чи водами, чи дорогами, чи роздолами, чи з громів, чи з блискавиць, чи з огне, чи з воде. Відки прийшов, туди йди. Ади ніхто тя не видів, коли прийшов, аби ніхто тя не видів, коли і зійшов. Кров у кров, жила в жилу, ребро в ребро. Комар, не здумай померти, я тебе не відпускаю, чуєш? Повертайся, козаче, ти чуєш мій голос? Ти бачиш дорогу, ти знаєш мене біля себе? Давай, оживай. Може, здалося, але дихання вирівнялося, і зникла піна на губах. Холодна рука потепліла на 10 градуса, ледве вловимо, але під пальцями затріпотіла нитка живчика. У салоні було тихо, усі сиділи й дивилися на мене, і я була до неба вдячна хлопцям за відсутність запитань. «Доця!» – раптом заговорив один із супутників. Я аж смикнулася від незвичного звертання, бо досі доцею була тільки для Борисовича. «Тебе дальше нельзя. Мы прорываться будем. Это опасно. Ты не волнуйся, он тебя найдет. Он 7 дней продержался, теперь уже не страшно. А вот если командир узнает, что мы тебя под пули поставили, с нас шкуру спустит. Беги давай». Я глянула на командира, якому справді полегшало. Він навіть жестом показав, щоб вийняти трубку з горла, намагаючись щось сказати. Але, як не старався, вийшло незрозуміле булькання. Баркал, EQA. Машина зупинилася, і я вискочила. Я точно знала, що вони виїдуть із міста без жодного пострілу, але не сперечалася. Мені ще рано тікати з Донецька. У мене там коти. Чи він мене знайде? А куди він дінеться з моєю требою на грудях? Частина 16. Рубін. У крові моїй твої кольори. Обираючи між наукою і магією, я завжди стану на бік науки. Якщо явище можна описати формулою, виміряти, зважити, то краще зайнятися безпосередніми вимірюваннями, а не шукати друге і третє дно. Якщо скло плавиться за 600 градусів, то хоч молися, хоч ворожки, хоч танцюй довкола нього, воно не розм'якне за 400. Ну, хіба додати окіс заліза. Але до одного місця такі маніпуляції. Як казала бабина сестра, покрасить і вибросить. Проте існує кридяне коло, за яке не заступила наука. Щось таке, чию присутність ми визнаємо, але як його класифікувати і тим більше як цим керувати, незрозуміло. Щасливий випадок, удача, збіг обставин, доля – називайте як завгодно. Якщо ти стоїш під стелею і на голову падає цеглина,
то згідно з усіма законами динаміки тобі гаплик. Але яка сила затримала тебе в цій точці в даний момент, а не змусила відійти на півметра вбік? Фізика скаже чому? Та хто скаже чому я? Адже є люди як люди, у яких усе просто. Дім, робота, сім'я, малі діти, малі клопоти, великі діти, великі проблеми. І все в них на своєму місці. І дачка, і гараж, і відпустка в липні. І ти дивишся на них і тільки зітхаєш. Ну чому я так не можу? Скільки разів зарікаєшся, опускаєш очі, відходиш у бік, не втручаєшся, уникаєш конфліктів, але все одно десь у світі відбувається битва добра зі злом. І від цієї битви репає земля, і розлам завжди проходить у тебе під ногами. Як не крути, як не відкладай рішення, а земля роз'їжджається, і ти зависаєш у шпагаті над прірвою. І всі довкола повертають голови і чекають, ану на яку сторону стрибнеш. До кінця історії лишилося небагато. Знову і знову, згадуючи, як усе було, я ставлю собі запитання. А де та точка, у якій ще можна було переграти? Де те останнє роздоріжжя, на якому ми могли повернути ліворуч, а не перти плугом попри знаки? І щоразу повертаюся в цей день. У холодильнику зяяла діра. Нерівні краї загорнулися, і промінь ліхтарика вихоплював осколок, який припаявся до стінки. Під ногами рипіло бите скло. Згори лилася вода, а замість кухонного куточка громадилася арматура і шматки бетону. «Привіт! Можеш приїхати? До вас прильот!» Голос у слухавці був у міру схвильованим. Таким голосом до війни дзвонили сусіди по дачі. «Альо, Івановна, прийдіть гляньте, хтось по вашому участку лазить». Я тихенько піднялася, щоб не розбудити Ромчика з Тетяною, і вийшла на двір. Борисович іще вчора десь повіявся, то ми ночували втрьох. То була найтемніша пора серпневої ночі, саме за годину перед світанком, коли і так сліпі очі взагалі не бачать. Я закурила на дворі, вдихаючи запах диму разом із ароматами ночі, яблук, прілої трави та тяжкого духу немитого тіла. Напередодні ми перебралися до Ромчика. Його хата лишилася єдиною обжитою на кутку. Сусіди зліва і справа зникли, і нам здалося, що це буде вигідна конспіративна квартира на пару днів. Чому на пару днів? Тому що звідкись узялася і укріпилася думка, що до Дня Незалежності Донецьк буде відбито. На чому базувалася ця впевненість, хто запустив таку чутку, невідомо, але я весь час ловила себе на тому, що планую майбутнє до незалежності та після. Ми чекали цього дня, як дитина чекає Святого Миколая, хоч і не ділиться своїми надіями. На словах кожен із нас визнавав, що треба їхати. І тим не менше ми не виїжджали, ми кружляли, як вампіри на припоні, не в силах відійти від свого склепу. Я особисто не мала сил на переїзд, було відчуття, що не витримаю дороги. Відстань до Києва і взагалі на материк здавалася нездоланною, як до місяця. Роман категорично відкидав ідею евакуації, як і всі інші пропозиції. І з ним стало нестерпно тяжко, він прямим текстом посилав і мене, і хлопців, як тільки ми заговорювали про його постійний кашель, що треба звернутися до лікаря, і вперто смалив одну цигарку за іншою, шаленими темпами викурюючи наш запас тютюну. Танька проводила дні і ночі в туалеті, страждаючи від жорсткого токсикозу. У короткі хвилини просвітлення вона закидала щось у рота, випивала води і знову згиналася над відром. «Я стільки не їм, скільки ригаю. Звідки воно береться?» Борисович десь діставав лимони, бо тільки з лимоном у роті вона могла перепочити. Навіть засинала із долькою в зубах,
вимагаючи, щоб її пристрелили. Як би нам із Борисовичем не хотілося її вивести, ми не уявляли, як це технічно зробити. Під наркозом? З бабою зв'язку не було, але один раз я сходила її провідати. У Ромчика на горищі ми знайшли старий туристичний примус іще з радянських часів і трохи керосину. Я віднесла його пенсіонерам. Ольга Іванівна вправно розкочегарила цю приспособу і навіть закип'ятила чайник. Баби на диво добре обжилися у своєму погребі і теж відмовлялися рушати з місця. І от тепер прильот у квартиру. Як же недоречно. Взагалі-то Бог із нею, там нічого путнього не лишилося. Паспорт і карточки при мені, рюкзак, ноут. Коти. Як я забула про котів. Там же коти. Сусідка їх годує. Дідько, чорт, чорт, чорт. Я нікого не розбудила і не лишила записки, бо одній набагато легше проскочити по місту. Вислизнула з двору і побігла, пригинаючись попід парканами. Тут головне не впасти і ноги не підвернути. Іду, під носа молитву читаю своїми словами. Щось типу «Спаси і сохрани», і «Не доведи, і відведи». Після контузії я почала забувати прості речі. Наприклад, 2 дні згадувала, як буде кетчуп. І з молитвами те саме. Не можу проговорити «Отче наш», усе збиваюся. Там у кінці є слова «Твоя сила і воля, і царство небесне». Чи нема? Я не відразу зайшла в дім. Півгодини постояла між гаражами. Вночі тут горіло. Вигоріла наша квартира і квартира над нами. Основний удар прийшовся між під'їздами, так що наша кухня злилася із сусідською. Фронтальна стіна відпала, і тепер з вулиці видно червону плитку на стінах. У сусідів кухня в червоно-чорних тонах, із золотою фурнітурою. Вони страх як пишалися своїм євроремонтом, брали кредит на техніку, на плазму і німецький холодильник, у якому лід можна б добувати, не відкриваючи дверцят. У процесі ремонту ходили до мене радитися по дизайну, приносили розкладки з кольоропробами, я щось пропонувала, вони робили точно навпаки. Потім знову приходили, а табуретки краще чи стільці? А барну стійку, а арку? Зрештою знесли несучі стіни у хрущовці, об'єднали кухню з вітальнею і коридором, у спальні встановили сауну. Будинкова проводка сауну не витягувала, і коли Толік після зміни йшов купатися, світло вибивало по всьому стояку. Зрештою я наважилася зайти досередини, хоч би сходи не обвалилися. Усе довкола вкрито пилюкою, стіни пішли тріщинами, але двері на місці. Так дивно повертати ключ, знаючи, що квартири за дверима більше нема. Переступаю через гори сміття, усе, що колись було нашим із бабою майном, за одну мить перетворилося на купу мотлуху. У маленьку кімнату вхід завалений, у великий впала перегородка, вибухова хвиля розтрощила меблі, розкидала паркет і батареї. Що не зламалося, те згоріло. Розумію, ніхто б не вижив, ця хата стала могилою для 7 котів, і тільки за щасливим збігом обставин ми до них не приєдналися. Мені тут навіть на пам'ять узяти нічого, тому розвертаюся і сивію. Прямо за мною стоїть кицька Бася, одна з наших підопічних. Білосніжна сіамка, із якою ми так і не знайшли спільної мови. Вона не їла мою кашу, і спеціально для неї доводилося відкривати консерви з дефіцитним паштетом. Лоточок для Басі був окремий, кицька не ходила у спільний туалет, і на руки жодного разу не далася, випускала кіхті на всі спроби себе погладити. Ось так я вперше в житті побачила привида. «Бася!» У роті пересохло, занімілі губи ледве ворушилися. «Я не хотіла, щоб так вийшло. Ти прости мені». Привид підійшов ближче і потерся об мою ногу.
Няв. Я сіла на підлогу і заплакала. Той день був аномально спекотним навіть для цього літа. 8 ранку, а в тіні більше як 30. Я ледве волочила ноги, обливаючись потом, а кішка на руках гріла, ніби розпечена буржуйка. І в місці, де її тільце доторкалося мого, назрівав термічний опік. Байщин розкішний хвіст перетворився на сіру ганчірку і звисав майже до колін. Я була як пані з горностаєм да Вінчі. Кицька успішно імітувала тушку для відлову бліг, а я утримувала вираз обличчя, яким славилися жіночі портрети великого майстра. Ми не зайшли до сусідів, я нікого не хотіла бачити. Зараз чим далі від людей, тим безпечніше. Ми акуратно спустилися сходами, беззвучно переступаючи на кінчиках пальців, щоб уся конструкція не завалилася. Тихенько відчиняю двері і на виході стикаюся з Людмилою. Люді щось знадобилося у домі, і вона завмерла з піднятою рукою, коли нас побачила. У мене не було настрою вітатися, ледве кивнула головою і пішла собі. Повертаючи за ріг, озирнулася. Жінка стоїть нерухомо з піднятою рукою, ніби благословляючи нас у спину. Напевно, не одна я сьогодні зіткнулася з привидами. Хоча мені до стобіса набридло амплуа ожилої покійниці, почуваюся, як в тому анекдоті про Гуцула та його тещу. «Мамо, ви нині упокоїтеся чи ні?» Дорога назад зайняла кілька годин. Здавалося, я бреду по пустелі, переставляючи ноги по коліна в піску, а потрібна вулиця все не починалася. Раніше до війни я б спокійно попросила води в одному з цих подвір'їв, але нині про це не було мови. Ось таким треба зображати апокаліпсис, не індустріальні руїни, не картини повені чи страшних пожарищ, а спорожнілий приватний сектор на околицях Донецька. Район не просто помирав, він розчинявся, як пісок у воді, зникав із мапи буття цілими вулицями. Тут усе руйнувалося, ніби будинки були великими китовими тушами, котрі винесло на берег на поталу сонцю та стерв'ятникам. Ось господарі виїжджають уночі або рано вранці. Уже до обіду вікна в хаті будуть вибиті, а за парканом з'являться купи сміття. Стихійне звалище на чиємусь обійсті – це відмашка, чорна мітка, що вже можна. У той же вечір дім розкривають як консервну бляшанку. Спочатку йдуть із тачками найближчі сусіди, ті, з ким усе життя родичалися, пили на свята і хрестили дітей. Виносять одяг, техніку і з м'ясом вивертають змішувачі та розетки. Якщо є, скручують кондиціонери. Або ж їх випереджають організовані бригади мародерів. Ті підганяють вантажівку і вивозять усе, аж до дверних і віконних блоків, знімають залізо з даху. І довершують руйнування мисливці за металом, які виривають арматуру зі стін і парканів, знімають старий лінолеум і паркет, зрізають листи гіпсокартону, підбирають усе, що має найменшу цінність. 3 дні, максимум тиждень, і від чийогось родинного гнізда лишається голий кістяк. Але й це ще не кінець. Кінець настає, коли в такому пограбованому будинку роблять туалет. Я не маю пояснення цьому акту, але в кожній кімнаті буде насрано. Чому? Навіщо? Відходок вже у дворі. Ну йди туди зі своїми потребами. Ні, хтось обов'язково випорожниться на кухні. Постріли я почула здалеку, метрів за 500. Короткі автоматні черги, серіями по 6-8 набоїв. І з першим пострілом віднялися ноги, не в хімерному переносному значенні, а у прямому, коли коліна раптом просідають більше, ніж ти звикла, і хода робиться нестійкою, як у п'яної. Так, припадаючи до землі і тримаючись за паркани, я пошкандибала до Ромчикового двору. Спаси і сохрани, і відведи.
Це ж не в нас, тільки не в нас, не наші. Я прошу тебе. Я бігла, неслася через цей останній провулок зі швидкістю підбитої черепахи, думаючи, чи не краще впасти на живіт і повсти на ліктях. Так буде швидше. Коли я нарешті дійшла, біля дому було порожньо, і хвиля полегшення накрила золотим туманом. Дякувати Богу в милості твоїй, здалося. Примарилося, луною принесло з іншого кутка, і я повірила з переляку. Треба нерви лікувати, от прямо завтра їхати до лікаря, хай щось виписує. Розтискаю руки, і напівпридушена кицька падає на землю. Ти вже вибач, маленька, зараз я води винесу, почекай хвилину. Прочиняю хвіртку, у Ромчика дім-фортеця, з вулиці нічого не видно, 2-метровий паркан заріс плющем, і впираюсь поглядом у тіло на порозі. Як загіпнотизована, підходжу ближче, хоча голос у голові над загривком у вусі заходиться криком: «Тікай, дурепа, тікай!» Роман лежить обличчям униз. Права рука викинута вперед у судомній спробі кудись дотягнутися. Біля нього немає зброї, але ганок, усіяний гільзами, їх тут десятки. Несвідомо шукаю очима коляску, але її також не видно. Так, ніби сталося диво. Сліпі прозріли, глухі почули, а неходячий інвалід прийшов своїми ногами. Тіло прошило кулями. Голова, спина, ноги, і навіть не треба нахилятися, щоб зафіксувати смерть. І тут я чую шум. У самому будинку, там хтось є. Тихенько, силою думки відчиняю двері і прослизаю всередину. Згинаюсь у 3 погибелі і перебігаю по коридору до хазяйської спальні. Там коридор робить різкий поворот. Ромчик іще сміявся, що мамка спеціально закомандувала, щоб батя п'яним не міг зайти. Заглядаю за ріг і все бачу. Їх було 3. 3 здорових бугаїв у жаб'ячій уніформі та кірзових чоботях. Цими чобітьми вони зосереджено місили жінку, яка лежала перед ними. Вони важко хекали, і хекання накладалося на тріск зламаних кісток і мокре чавкання. Від Тетяни майже нічого не лишилося, і я себе заспокоюю тим, що вона була мертва, коли я зробила те, що зробила. Я дістала з кишені гранату, висмикнула кільце і пожбурила в кімнату, прямо під ноги тим 3. Опала курява і запанувала тиша. Тиша була в моїх вухах, тиша в голові. Нічого не порушувало тишу, жодного стороннього звуку. Я зайшла у спальню і подумала, як це тепер прибирати, і що треба відділити Тетяну від іншого м'яса, бо недобре, коли вони лежатимуть в одній могилі. І тут подзвонив Борисович. «Доця, привіт! Ти вибач, дитино, але у мене дуже мало часу. Я дзвоню попрощатися». «Де ви?» «Я на Териконі. Я тут у розвідці був. Поїхав дещо перевірити. Я знайшов їхні склади, доця. Тут снаряди і вибухівка. 1000 штабелів». Його голос переривався. У трубці чулися сторонні шуми. До війни я б сказала, що це ляскання батога по воді або салют, а зараз ні, звичайно. «У вас стріляють?» «Нічого, не страшно. Вони бояться у повну силу. Тут усе знесе. Ти не перебивай, добре? Я координати нашим передав. Тут зараз прильот буде по моїй наводці. Я не встигну сказати». «Говоріть, Борисович». «Ти Таньку мою не кинь, добре? Подбай про неї з малим, я тебе прошу. Я не зміг до неї додзвонитися. Ти скажи, що я сильно її люблю, і що мені дуже жалко, і якщо зможу, я все одно буду з ними, хоч ангелом, хоч ким, але проб'юся. Хай тільки не плаче дуже, хай живе і буде щаслива. Скажи їй, що таких, як вона, на світі нема, і що я ні про що не жалію». «Не кину. Я обіцяю.
Кров з-під Тані перестала текти і почала загусати. У калюжі лежала кругла цибулина. Я простягнула руку підняти, і тільки тоді зрозуміла, що це вибите око. І Роману передай, повинися від мене. Доця, це мій страшний гріх, я кожен день себе казнив. Це ж я його тоді внизу вдарив, це моя вина. Я такий дурний був, тільки як племяш загинув, от тоді наче очі відкрилися. Скажи йому, що тільки одне я б хотів у житті змінити – ось цю підлість мою. Не було хвилини, щоб я не каявся через це. Він пробачив вас, Борисовичу. Він коло мене все чує. Він вас пробачає. Правда? Синочка, ти прости мене, старого дурака. І ти, доця, я ж знаю про мамку твою. Я знаю, що там. Це був не вибух. Це було щось таке, чому немає слів у людській мові. На десятки кілометрів зметнулася й опала земля. Над містом піднявся атомний гриб, і по всіх російських сайтах того дня написали, що Україна підірвала під Донецьком атомну бомбу. Багряною загравою накрило півнеба. Почалася канонада дрібніших розривів. Це детонували боєприпаси, які не підірвалися від першого влучання. Горіли цистерни з мазутом, зайнялися сотні кострищ. Білий день заступила ніч, а на голови все падав і падав червоний попіл. Аутро. Жіночко, що ви мені тут кіна граєте? Це неможливо. Я ще раз вам повторюю, я не можу відпустити з вами неповнолітню пацієнтку. Ми за неї відповідаємо. Ми сиділи втрьох у кабінеті головного лікаря з високими царськими стелями та вікнами. Лікарка, жіночка середнього віку з рубінами у вухах, вочевидь хотіла мене здихатися. Її можна зрозуміти. Я 3 дні не милася. Штани, берці і камуфляжний рюкзак вкрилися шаром пилу. Із бокової кишені рюкзака виглядала кицька. «Аню, у тебе є речі?» – запитала я мовчазну дівчину, яка впродовж розмови не сказала жодного слова. Та кивнула. «Ну то йди збирайся, а ми поговоримо з пані Софією». Аня так само тихо вийшла. Я дочекалася, доки за нею причиняться тяжкі дубові двері, що не пропускали з коридору жодного звуку, і повернулася до лікарки. «Послухайте, ви в силу професії мусите розбиратися в людях. Давайте я вам коротко розповім, чому я тут і що маю до цієї дитини, і ми ухвалимо рішення. Попереджаю, у мене дуже мало часу». «Нічого, я коротко. Отже, я познайомилася з Анею до того, як зустріла її маму. Це було так. У будинку не знайшлося лопати, тому я нарізала землю ножем і виймала відром. Це тривало довго, до пізньої ночі. В одну могилу я поклала наших, а потім відійшла на інший кінець городу і викопала яму для тих 3. Я зібрала у домі всі рештки, які знайшла. Фаланги пальців, уламки кісток, волосся, все, що було. Але перед тим я обшукала їхні кишені та спалила документи. Яма вийшла не дуже глибокою, не більше як 1 метр глибиною, і мені довелося утрамбувати їх ногами, щоб помістилися. Я засипала землею і притоптала, щоб і горбочка не лишилося. А потім повернулася до своїх. Я не хотіла їх просто так закопувати, без жодного слова, це неправильно. Тож набрала в колодязі води і вмилася над могилою, змила руки, прочитала молитву замість священика і освятила землю. Там немає ні хреста, ні знаку, але я пам'ятаю, де вони лежать, і колись покажу дитині. Я пообіцяла подбати про цю дівчинку, стоячи над тілом її матері.
То ви мені скажіть, будь ласка, яким чином ви зможете мені завадити? Лікарка думала, я її не підганяла. Відверто кажучи, ця розмова була чисто формальністю. У мене в кишені лежали 2 квитки на потяг, і ще сьогодні ми заночуємо в Києві. Із вікна головлікаря відкривався чудовий вид на столітній панський парк. Доріжки потопали у жовтому листі, і мені хотілося розкинути руки і впасти спиною назад, прямо на ці осінні кучугури. Але що ж ви будете робити? Що? За нас не хвилюйтеся. Будемо жити. Листя під ногами шурхотіло саме так, як я собі уявляла. Ми пішли навпростець через парк, провалюючись по коліна у крихку вохру і багрянець, лишаючи за спиною 2 широкі колії. Ну, мала, не відставай. Я подала руку, і худенька долоня довірливо простяглася у відповідь. Давай іще погуляємо, а? У нас є трохи часу. Можемо на піцу зайти. А потім задзвонив телефон. Я глянула на екран і впізнала номер. Один абонент з'явився на зв'язку. Так, насамперед ми будемо жити. 1 вересня 2017, 23 грудня 2018 року.